Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Володимир Лис. Соло для Соломії. Кант для Соломії. Важко знайти краще пояснення тому, що є найцікавішим у літературі, ніж універсальна сентенція Канта. Та сама про дві речі, що викликають його захоплення і здивування: зоряне небо над головою і моральний закон всередині людини. Зоряне небо – це Божий світ, лад, який був створений і є ладом, хоч і незбагненним. А моральний закон – це та частка духу, яка присутня в кожній людині та робить її душу безсмертною. Моральний закон – духовний інстинкт відчуття різниці між добром і злом забезпечує виконання найбільшого людського обов'язку – права вибору. Особливо вражаючим виявом людськості, людяності є ті моменти вибору добра, коли всі обставини світу та часу сприяють тому, щоби не бути добрим. Зрештою, в житті кожної людини, де б вона колись не була, є чи буде, базових життєвих подій і дій і переживань не так багато. Радість, страх, любов, біль, відчай, віра. Поступ історії, зміна часів тільки додають колориту, надають можливості проявлятися цим базовим речам у спосіб, який здається неповторним. Але саме так, із сплетення історії життя окремої людини і історії великої, історії світу, народжується література, яка викликає зворушення і захоплення. Саме такою літературною історією є роман «Соло для Соломії». Історія цілого життя однієї неповторної жінки, якій було дано жити в неповторний час у неповторному місці. Майже ціле ХХ століття прожите на Волині давало добру нагоду для того, щоб існування не здавалося простим і нецікавим. Історичних перипетій було досить, щоби моменти вибору йшли один за одним з надзвичайною інтенсивністю. Навіть тоді, тобто особливо тоді, коли здавалося, що вибору нема, що від власної волі взагалі нічого не залежить. Величезна цінність роману «Соло для Соломії» полягає в тому, що він є історією цілого людського життя, від початку і до кінця. Нам дуже часто бракує саме такої картини світу, адже тільки знаючи всю історію людини, можна зрозуміти, чому і як вона чинить в кожному окремому епізоді свого тривання. До того ж, історія Соломії тільки називається «Солом». Насправді, в романі все так, як у найсправжнішому житті, коли біографія одного невіддільна від біографії тих, хто поруч. І поруч не фрагментарно, а глибоко, неперервно і довго. Історія тривалої близькості, тривалих близькостей – це той мотив роману, який видається особливо зворушливим. Якби ми більше знали про життя інших, то могли б краще розібратися із життям власним. Біографії найрізноманітніших людей – це основа будь-якої літератури. Зрештою, біографічною є головна книжка нашої цивілізації «Євангеліє». Брак життєписів – слабке місце літератури української. Цю прогалину талановито заповнює Володимир Лис. Ретельно виписану історію Соломії неможливо переповісти, неможливо запам'ятати так само ретельно. Але цього й не треба, бо романи слід читати і переживати. І знати, що таке буває,
таке життя, така історія, така Соломія, така пам'ять, така згадка, така розповідь про таке життя. Залишається найголовніше – уважніше придивитися до життя власного, до власної історії пам'яті. А ще є так, що згадуючи про когось, скажімо, про Соломію, називаючи ім'я того, кого вже нема, ми чинимо подобу молитви за ту безсмертну душу. Їм від того стає спокійніше. І нам також, бо ж молитва. Тарас Прохасько. Я скинула із себе мою одежу. Як мені її надягнути? Помила собі ноги. Як мені їх бруднити? Пісня пісень 5.3. Легко поламати соломину, навіть легше, як суху балину. Соломинка легко поломилась, дівчина ще легше залюбилась. Народна пісня, почута на Поліссі. Що ж можеш ти, надламана тростино? Євген Маланюк. Частина перша. Заспів. Розділ перший. Поява зірки. Щедрий вечір, котрий ставив віночок до свята Маланки, привів до хати Троцюків по вуличному Зазуликів перебиранців. Примітка. Перебиранці – ряджені, діалектизм. А їхній невістці Соломії, яку всі звали Соломкою, а чоловік Антін Соломинкою, подарував ще й особливу звістку. Звістка була солодка, як мед, тривожна, як далекий пронизливий звук, що вражає насамперед серце. Звістку вигадала вона сама, амо і не вигадала. Хотіла тої звістки, аж терпко і гаряче було воднораз, коли вперше про те подумала. А на Маланку вирішила для себе остаточно. Остаточно і трішечки бентежно буде. То й нехай. І як підтвердження, як стукіт пташки у вікно звук. Звуки. Пісня, гомін, коляда, перебиранці. Бо ж Маланка, бо щедрий вечір, бо звістка. Пустимо? Соломія до дітей. Мамо, мамо, обидва сини у два голоси. Хай заходять, як же не пустити, коли 4 ока зіроньки так світяться. Ну, звісно, перебиранці, як просилися до хати, то запевняли, що жодної шкоди не робитимуть, будуть чемні та лагідні. Ото й тико, що пощедрують, заколядують свята року нового та Василя святого побажають добре стріти. Для дітей Тарасика та Василька радість, бо ж козу й ведмедя уздріли, цигана й дідька рогатого, та жида писатого, і саму смішливу Маланку. То завтра моє свято, Василько хвалиться. А коли ж моє, кліпає Тарасик оченятами, от-от заплаче. Навесні твоє скоро вже, Соломія стиха. Циган спробував до горщика заглянути та ложку потягнути. Справдешній циган, гецелюватий, а коза Дереза відро перекинути. Але тато Антін тут як тут. Осьо, холєрники, зараз я вам лупня дам, а тебе коцюбою рогата. Хлопчики зарепетували, у долоні заплескали. До бійки, однак, не дійшло. Вигляд у господаря був серйозний, то мусили зважити. Поподякували і посміялися. Васильку й Тарасику по цукерчині саморобній із цукру паленого від гостей припало, а перебиранцям шмат домашньої, щедро приперченої ковбаски та трійко пирогів з маком.
Мине час, зміниться світ, обкрутиться десятки разів довкола небесного світила земля, і вже на смертному одрі, біля самісінького краю її земної стежки, згадає Соломія ті очі, що з-під маски ведмедя блиснули на неї. Точніше, одне єдине око, бо ж друге ліве, мов би перев'язане було і робило звіра схожим на лісового розбійника. І згадає по-особливому, бо за трудного свого життя згадувала його не раз. Те око. Око, що раптом пропекло наскрізь. Хто ж то мав бути? Ведмедем перебраний. І наступної миті зрозуміла, хто. Степан. Степанко, Степусько, Степурчик. По-різному кликали його дівчата. Дівчата. Вона теж кликала з особливим покликом, а він мов би, не чув. Чого ж ти, Степурчику, такий несміливий? Не раз подумки дорікала Соломія. На вечорницях на краю лавки сидить, очі, на які солом'яний чуб спадає, опускає, зітхає чогось. Дівчата та й хлопці піджартовують, а то й одверто насміхаються, а він голову ще нижче. І тико паленіє увесь, мов би маківка посеред поля. 2 рази одважився з вечорниць провести, бо ж жили неподалік через 3 хати, то від слова до слова 10, а то й 2 возів можна було проїхати. Раз до руки тико й торкнувся. Ну, того пішов я наостанок. Іди, бо воно місяць за хмару ховається, темно буде, кипкувала й Соломія. Вовчики з-за тину виглядають. І приснула. Сміх покотився під ноги, по вулиці, відбився об дерева в садку. А Степан, Степанко, Степась, ще більше знітився, навіть оглянувся, мов би справді вовків боявся. Степанку, Степасю, горе ти моє, озвався Соломіїн голос тепер із середини неї самої. Голос був теплим, іначе зримим, маленькою дівчинкою сказаним, котра йшла до хлопчика, щоб його погладити по білій солом'яній голові. Ось дівча простягне руку, і хлопчикові стане тепло. Та на неї дивилося ведмедеве око, наче справжнього ведмедя, що стояв перед нею пораненим, тамував у собі ревіння од болю, а з ока текла сльоза, і десь там під шкірою гасла, пропікаючи нутрощі. Між ведмедем і нею раптом з'явився Антін, брав Соломію на дуже й сміливі руки, ніс через річку до своєї господи, а ведмідь Степанко безсило ревів, безсило й розпачливо, і от того реву ховалася звірина домашня і тулилася одна до одної, як 2 берізки на острові посеред їхньої річки Мережки. Острова вже не буде, коли Соломія вмиратиме, його з'їсть меліорація, річка звузиться, та крик ревіння летітиме, і все не могтиме подолати воду і берега, що тулиться до землі, до води і цілого світу. Око, його поблиск згадає Соломія, а тепер їй робилося трохи зимно. А тепер вона думає, ото й звістка, про те, що, певно, з Новика Груба. Примітка. Груба, вагітна. Тут і далі від автора. 2 тижні, як затрималися місячні,
ніколи так не затримувалася. Хіба коли Василька чи Тарасика носити в собі починала? Певно, втретє. Пора б уже дочку мати. Така її новорічна звістка, наче принесена прибиранцями. О, прибиранці кудись зникають, з очей і наче б з пам'яті. Позаду їх іде ведмідь набрід. Соломія стримує себе, щоб не вийти за ними. Хай Антін проведе. Антін проведе. Антін проведе. Що з тобою, Соломка? Питає свекруха. Потому скажу, мамо. На двір вискакують напівроздягнені дітлахи. На них сабанить бабуся, на дворі таки ж зима. Примітка. Сабанить свариться. Давай весну покличемо, чує Соломія Тарасиків голос, котрий, як і сам хлопчина, народився на початку весни перед Явдохою, на Тарасія, майже в той день, що дід Тарас, чорно-білий портрет якого вранці під рушником, висить обіч ікон. Весна зміцнює Соломіїне бажання довідатися про дитинку. Кого ж послав пан Біг? Мой гріх то, але ж як охота, бо пора мати дівку побіля тих гицелів, хлопчисьок. Задовго до хитромудрих приладів, усіляких узів, чи то УЗД, у Загорянах жила баба Настя Луциха, котра вміла якось за відомими їй одній ознаками визначати стать майбутньої дитини. Причому вона робила це не тоді, коли плід виростав чи ворушився, а саме на початковій стадії, 3-му або 4-му місяці. Хто ж звертався пізніше? Баба Настя відмовляла, казала, що тут вона сили не має, що гріх тривожити дитя, котре вже все розуміє. Розуміє? Як то? Дивувалася було майбутня мама. Якими з тобою? Відказувала баба Настя. А тепер йди. Раніше треба було приходити. Я грішити і чинити наругу над маленькою людиною не хочу. Для багатьох ці слова здавалися загадковими. Той, хто пише ці рядки, також не знає їхнього змісту, що мала баба Настя на увазі. Будучи корінним загорянцем, я не застав уже баби Насті, тільки чув перекази про неї. Дехто вважав її відьмою, а не просто ворожкою і знахаркою. Баба таки добре зналася на всякому лікувальному помічному зіллі, але на середину 20-х років, 20-го також століття, час, коли відьом спалювали на вогнищах або вбивали у груди осиковий кілок, минув. Та й до того ж, баба Настя Луциха, окрім уміння визначати стать дитини, знімати вроки і знання, від чого помічна та чи інша квітка чи травинка або корінець, не відрізнялися від решти жінок. Хіба що хустки любила барвисті, що й рятувало її репутацію, бо за народним повір'ям відьмі годилося було вбраній у все чорне, на крайній випадок сіре, похмурих кольорів. Той ковтини чи блузи світлі носила. Отож, перш ніж піти до баби Насті, Соломія вибрала часницю, коли в хаті нікого не було. Чоловік поїхав разом із свекром молоти жито, свекруха поралася на подвір'ї, а Тарасик з Васильком упросилися до тата з дідом на віз. Соломія стала на коліна перед образом Божої Матері і попросила простити за те, що зважується на такий гріх, заглянути туди, куди поки що допускається тільки Боже око чи око його матері.
Вельми мені кортить знати, матінко Маріє, шептала Соломія. Вельми кортить, ну, не сила ще півроку ждати. Прошу ж тебе, подаруй мені дівчинку, дочечку, бо хочу її мати. А зате я назву дитинку Марією на твою честь. Так і буде, присягаюся. Вона подумала, що то буде рождення те десь коло Сплинця. Примітка. Народна назва свята Успіння Пресвятої Богородиці, що відзначається 28 серпня. Подумала, то якраз і випадає назвати Марійним іменем. Я не хитрю, матінко Божа, подумала Соломія і звела очі до образу. Їй-бо, не хитрю. Бо ж як на день-два дитятко буде раніше, то мона буде батюшку попросити, щоб Марію назвав. Він у нас добрий і покладистий, батюшка Андроній, особливо як бутельку казьоночки, це й самогоночки занести. Наступної миті Соломія збагнула, що то гріховна думка майнула, тому стала шепотіти слова молитви, звернутої до Богородиці. Вони були щирі й лагідні і зворушували Соломіїне серце. Проказавши їх, вона ще більше захотіла, аби її мрія справдилася. Хоча чомусь підвести очі до лику Діви Марії не одважилася, щоки спалахнули, мов би хто приложив до них дві великі квітки маку. Полізло до голови слово зовсім неочікуване, і те слово було Степан. І око зновика зблиснуло, ведмедеве око, хай і не справжнього ведмедя, а того маланченого. А чого б то? Вона ж і не согрішила, і дитина від чоловіка законного буде. Соломія звелася з колін, направилася до комори. Там у діжці взяла кусень сала, а в кошику, що стояв на другій діжці, 10 яєць. Дарма, що вже Великий піст почався, бабі Насті згодяться, та й до Паски рукою подати. На дворі її гукнула свекруха. «Куди ти, Соломко?» Та Соломія вдала, що не розчула. Брехати не хотілося, а коли правду скаже, то може передумати чи мати Антонова переконати. Бо ж попередні рази, коли мала народити цих гицеликів, до Луцихи не ходила. До Загорян завітала вже дівка весна. Крізь ту весну, під чавкання чобіт і кукурікання півня, що його з двору, Соломія йшла заглянути у своє майбутнє. На її ходу дивилися вікна хат, очі синього неба поміж хмар і примружений у півока краю весняного сонця, яке визирало з-за обійстя з хмарин. Луциха, на щастя, бо вдруге Соломія навряд чи пішла б, була вдома, лущила горох, як по-місцевому звали також квасолю. З вицвілих очей господині, коли підвела їх до гості, раптом проглянула така бездонна далечінь, що Соломії зробилося лячно. З тих очей, здавалося їй, дивляться сотні, а мо й більше дітей, майбутні матері яких, отак як вона, приходили до баби. «І ще раз вам доброго здоров'я», – сказала Соломія. «А собі, я думаю, чого, котисько мій? Сьон не вмивався та лапки свої чистив, як би котицю свою готувався голубити», – сказала баба. Баба Настя до гості, то а я була, на кота насварилася. Старий волоцюга шерсть вилазить,
А марець прийде, спасу нема от того нявкоту. Марець — березень. Та хай собі, хіба вам шкода, Соломія? Більше в нього теї похвальби, як любові, всміхнулася баба та скупо, ховаючи щерби. Думаєш, киці не знають ціну тому крикові? Баба посміхнулася ще раз і взялася детально розказувати про свого кота, та якось так, начебто був неїн сім'янин. Соломія знала. Луциха живе сама. Єдина її дочка десь замужем у сільці, що аж за Любомлем рідко коли навідується. Про бабу Настю розказували, що в юності вона була у служках при палаці, чи, як то називалося, літній дачі графа Драницького. Там її запримітив гість, приятель графового сина, студент якоїсь там інженерної академії. Закохався в покоївку, або ким там вона була, молода Настя, кликав за собою аж у Петербург. Та дівчина сказала, що як закінчить ту свою академію, то, коли не передумає панич, то й поберуться. А тут грянула російсько-турецька війна. Студент без 5 хвилин інженер, що рвався захистити братів сербів, а заодно і болгар від бусурманської напасті, записався добровольцем. Перед від'їздом на фронт навідався на 2 дні до коханої. Настя, котра була доволі рішучою дівчиною, вкрик «не пущу». Студент ніяк не можу. Слово побратимам дав, врешті сказав, хоч сам у Бога не вірить, згоден навіть обвінчатися, аби його законна жона дожидалася. І таки обвінчалися надвечір в неділю в церковці Загорянській. Батюшка, родич теперішнього отця Андронія, повінчав. А на ранок молодий чоловік у двоколку сів. Настуню свою на прощання обійняв. Загорянські баби, як ту історію оповідали, вмивалися рясними сльозами, що не заважало їм Луциху поза очі відьмою називати та всіляко неїну доньку обговорювати. А боженьку милий поїхав, отако рукою махав та з карети висовувався, доки видно було. Присій бо, бабця, покині самі бачили. Поїхав, абись не вернутися, зложити свою головоньку в далекій Болгарії за річкою Дунаєм. От тако. Але дочка народилася, зоставив таки панич той у Загорянах своє насіння. Файна дівка була в Луцихи, дарма що тоненька, очі, як 2 волошки серед макового цвіту. Правда, злі язики казали, що од молодого графа насправді того покоївці привітствія, бо ж родилася донька через 7,5 місяців. Дотошні загорянські жіночки точно вищитили після скоропостижного весілля. Мати Настина тоже гав-гав на те, щоби вам язики поотсихали, губи до цяцьок розтяглися окаянним. Тож розволнувалася дочка, як звістя про погибель молодого мужа, з яким одну тиконіченьку й провела, прийшло, і дитина того передчасно на світ появилася. Добре, що вижила. Такою була Луциха, що назавше зосталася вдовою, хоч охочих на вдовину лакоминку не бракувало. Та знаю, чого прийшла, сказала вона Соломії. Піду на руки помию та помолюся, чистими руками треба. Хоч, мабуть, і направду
гріха на душу беру. Луциха молилася довго, а тоді стала і ще раз над Соломією помолилася і взялася розпитувати, що в останні тижні почуває Соломія. Коли саме нудить неї, чого найбільше їсти хочеться, на що дивиться, а тоді поклала надовго руку на голову гості та так стояла мало не годину, наче про щось своє думала. Соломія сиділа на старому засмальцьованому стільці, боялася поворухнутися, страх і розкаяння, що прийшла сюди, перемішувалися у неї в дивне місиво і породжували якісь химерні картини. То вона кудись бігла, то вже ніби і не бігла, а летіла, енби птаха, хоча й велика, а легка, і бачила під собою внизу і хату їхню, свекрушину. Подумала, але поправилася, що таки їхню, і двір, і вулицю, і квіточу нічийну вишню в кінці вулиці навпроти хати старого Хоми-Баделяки. А тоді вже стала сама тою вишнею. Та вона таки чарівниця, подумала Соломія, іначе прокинулася із напівсну, напівдивної казки. Якася тривога з дитиною не пов'язана у тебе на серці, озвалася Луциха. Ні, не треба мені ніц сказати, то твоя печаль, що як надвоє розріжеш, то й докупи не складеш, і черв'яка з хитрим оком всередині побачиш. Хіба черв'яки мають очі? Подумала Соломія та змовчала. Зате Настя наказала їй дивитися в очі та при цьому думати про щось приємне, а потому про заповітне, а ще пригадати таке, що з вечора забула. Приємне, думала про Тарасика з Васильком. Заповітне, щоб усі були живі й здорові. Ой, і про замочений з вечора горох те, що забула. А ведмедеве око, що знов перед зором з'явилося, прогнала геть. Слава Богу, додому вернулася, почула, як сказала незрозуміло Луциха, і звеліла живота показати. Соломія соромливо кухвайку та станька, а там і ковтину підняла. Дивіться, бабо, животик ще наче ледь-ледь припухлий тико. Баба подивилася, провела руками, ще би вухом не притулилася, подумала Соломія, легенько натисла і спитала. Все, можу порадувати, дівчина в тебе буде, можеш не сумліватися. Ой, спасибочки, дякую, привельми, бабу Настуню. Соломія ледь не цьомнула бабу. Господи, якби ж так і було. Отож не мені, а Господу і Матері Божій дякуй, сказала Луциха. З їхньої волі тобі буде даровано дитя. А я що? Баба, котра навчилась дечому, мой гріховному, але ж як радість комусь подарую, то самій на душі теплішає. Я вам за те, Соломія заметушилася, і вузлик з салом та яйцями бабі в руку тицнула. Господи, як же мало. Тій жінці треба, сказала Луциха. Не откажіться, тітонько. Не метушися і слухай, що я скажу, мовила Луциха вже якоюсь особливою інтонацією. І вона сказала, що носити дитину, дасть Біг такий донечку, випало їй у хороший час.
то як котики вербові розпустяться, на котики більше дивись і очима гладь, а то й руками. На травичку диви зелену, як зацвітуть садки, на цвіт. На бджоли і хрущі, що над ними густимуть, свої пісні співатимуть. А як заспіває справжні пісні соловейко, вечорами найди время, аби спів той послухали ти і твоє дитятко. Літо настане, квіточки польові покажи донечці. Вона все бачитиме твоїми очима і твоєю душею. І до першої груші чи яблука прийди, добрі слова скажи. Здається, що зварювала баба, то я тобі мовлю, що вас тепер двоє. І вже все твоє царівна народжена видить і чує, і чутиме ще більше. А як послухаєш бабу, що дурнеї люди відьмою щитають, то буде в тебе, донечка, красунечка писана і для людської радості призначена. Ще сама їй тихенько пісеньки співай, та щося часом розказуй. Ну, йди собі з Богом, зморилася баба, до лавки цієї теплої печі старечі кістки тягне, сказала Луциха. Спаси вас біг, бабуню Насте, вклонилася Соломія. Ну, от іще, не пані баба велике, не на калачах виросла, не попадя, щоби поклони приймати. Вдавала баба, що сувора, а очі сміялися. Майбутня ж мати дочки, дочки. Додому, мов на крилах летіла. Соломія виконувала всі Настині накази. До котиків підходила і гладила, навіть щокою тулилася, відчуваючи лоскітливу прохолоду, на траву молоденьку, молочаєвими жовтими квітками густо в сіну очі спускала. І навпаки, до цвіту очі підводила, як стали загорянські садки вкриватися білосніжним шумовинням. Свекруха дивувалася, чого то невістка посеред роботи, садження бульби чи висаджування димки на яблуні та сливи задивляється. Що там таке вигляділа? На бацюнів видивлялася, що кругляли над їхнім кутком. На доброму десятку хат мали гнізда. Примітка. Боцюни – лелеки. Вважалося доброю прикметою, коли ці птахи гніздяться на хаті або на дереві коло хати, бути тоді оселі багатої на дітей. У неї й так були діти, а тепер мала бути радість дзвінка і довгоочікувана. Першими побачила летючих боцюнів, а то була прикмета на вдатний рік. Навіть одного разу, як ішла до тітки Мартохи, маминої сестри, за чимось, то коло садка ратенців, десь із північних країв, у село пристали, чи не найпишнішого в селі, хоч і були господарі не вельми багаті, спинилися і довго на цвіт, на диким голим бджоли і джмелі видивлялася. Аж вийшла Пріська, ратенчиха, і спитала: «Чого тобі, Соломію?» «До панського саду теж ходила. Там, окрім яблунь, слив, вишень, росли чудернацькі дерева, шовковиці і незнані в їхніх краях абрикоси, котрі нові пани, що їм граф Дранецький здавав плацдачу, висадили. Правда, ті дерева час від часу мерзли, і тоді управитель за панським наказом нові насаджував». Наслухалася Соломка і басовитого гудіння бджолиного та джмелиного, і вечірнього легшого, але пронизливішого, коли в маю стали хрущі літати.
Тоді ж і соловейки в повен голос озвалися, так вищебечували, витьохкували, здавалося, блищують мерехтливі небесні зорі. Певно, янголи теж хотіли послухати той спів маленької пташки. Соловейки не знали, що рулади виводять насправді для маленької істоти, котру так чекала Соломія. Сама ж вона тихенько, крадькома, а часом і вголос за роботою виспівувала різних пісень. Старалась, аби пригадувати добрі, душевні, несумні, а раз спинилася злякано, коли мимоволі завела горіла сосна, палала, під неї дівчина стояла. Не годилося такої пісні співати. Ще роки минуть, доки замужній час набіжить, коли донечка скаже, як і вона колись: «Ой, коси ви мої, довго служили ви мені, більше служить не будете, під вілий вельон підете». Соломія побачила себе у вельоні, і на щоку раптово викотилася велика солона сльоза. Її смак відчула ще до того, як стерла долонею. Чого б то? Чудною наша невістка стала, сказала свекруха до свого чоловіка. То видивляється на садок, а то виспівує, як на гостинах. Коби чого не лучилося? А що має статися? Грубо вона дитину носить, то й тривожиться, і тривогу старається пригасити, відказав свекор. Багато ти знаєш. Варка Карасьова після родів ледь з ума не поїхала. Так то пусля, тяжко кажуть. З неї той хлопак виходив, а тепер кади? Який гицеляка? Ой, щось я наказала їй те відьмачка Луциха. Бач, угадала. Каже, що дівка буде. Не людське то діло наперед у женську середину заглядувати. У жнива сталася біда. Дивна придебенція, що внесла ляк і смуток у радісну і щасливу Соломіїну душу. Якось ішла Соломія на поле з кошиком із серпом в нього покладеним, бо ж у селі до самих родин звикли в поле виходити, не було як відсиджуватися. Раптом позаду почула торохтіння воза і ржання коней, котрі явно мчали чвалом, і крик «Бережись!». Крик був. Ішов від знайомого, вельми знайомого голосу. Соломія озирнулася. Коні мчали, високо піднявши голову. Піна текла з їх перекошених морд, а на возі таки стояв Степан і щосили шмагав чиїхось буланних, бо ж у самих єдин кінь на хазяйстві батогом. Соломія з переляку ледве встигла відхилитися убік. Невже понесли? Але чого ж він батогом шмагає, а не стримує? Віз промчався до повороту в кінці вулиці, та Степан не повернув наліво, чи то не схотів повернути, і віз колесом тарахнувся об стару розсохлу грушу, що росла в тому закуті, напроти Ганусьової хати. Віз перекинувся, і Степан з усього розмаху гепнувся на землю. «Божечку мій!» – зойкнула Соломія. Як могла, кинулася до того місця. Степан лежав і стогнав, а зі скроні і розбитого носа густо цебеніла кров. «Я зараз!» Взялася краєм подолу витирати кров. Кого ж би покликати?
Закуток глухий, усі на жнивах. Стати можеш? Степан дивився геть затуманено і болісно. Захарчало в грудях. Він закашлявся і виплюнув згусток крові. Можу стати, тільки не тре. І раптом звівся на лікті, лице наблизив. Ти мене ліпше поцілуй. Що ти? Що ти, Степанку? Відхилилася Соломія. Не хош. А я би тебе кожен день цілував. Він упав на траву і вже прохрипів. У губ, в шию, а схотіла б тою гузницю. Соломія таки торкнулася розпашилими вустами його лоба. Степан зненацька схопив її обома руками, притис і зашепотів на вухо, як у гарячці. А хоч скажу, що дитина од мене? Степане. Соломія спробувала відсахнутися, та він рук не розщеплював. Коли шарпнулося сильніше, обм'як. І як люди підбігли з хату, за поворотом лежав напівпритомний. Правда, коли на воза стали вкладати, очнувся, прошепотів: я сам. Та заточився, ледь підхопили під руки. Степан не вмер, тільки з тої пригоди слабувати став. Скаржився на болі у боку і спині, що голова часом, особливо, як до тяжкої роботи брався, шумить. У селі по лікарнях їздити було не прийнято, та й грошей в родині не водилося. Тож покликали Настю Луциху і Варку Харитониху, котрі на травах зналися, а Варчин Демид хрипця вправив, то трохи полегшило. Переживала Соломія, що предчасних пологів не сталося, аби обійшлося. Більше того, наблизилося і минуло сплиння, а дитина не просилася на світ. Соломія було злякалася якось, часто серце загупотіло. Мов, не дай Бог, мертва вже її дитинка. І невимовно зраділа, як почула спершу слабкі, а потім сильніші і сильніші поштовхи. Дитинонько, мама тебе жде, прошептала щасливо. Народилася дочка Соломії Троцюк. Зозуликів невістки, жони їхнього сина Антона, мешканки поліського села Загоряни, громадянки Другої Жечі Посполитої, на 4-й день після Головосіка. Примітка Головосік – народна назва Дня усікновення голови Івана Хрестителя, відзначається 11 вересня. На другий день по святі, чи присвятку Семена 15 вересня 1925 року, від Різдва Христового, за новим, як у селі казали, польським стилем. Приймала пологи її бабила, себто перев'язувала пупа, двоюродна тітка Антона Рипина Трикальова. Примітка Рипина – поліська вимова ім'я Горпини. Коли дитя з'явилося на світ, і спочатку якось аж навіть жалісливо пхинькнуло, перш ніж гучно зарепетувати, баба Рипина, як годиться, ляснула по слизькій дубці і, як годиться, сказала: «Тьху-тьху, яке погане, щоб не зіврочити соломчину доцю». Дівка звістила весело і трохи стомлено. Рипина породіллі, вистраженій довгими пологами, те, що
Соломія і сама знала. На 4-й день після народин, як і годилося, батько Антін пішов до батюшки, отця Андроня, домовлятися про ім'я новонародженої та День Христин. Споконвіку давали ім'я за святцями, а за тим святим, преподобним чи ще кимось, на чий день припадали народини. Правда, в останні роки все менше дотримували суворих приписів канонів, та й отцем Андроніям за плящину чи інший хабарник можна було домовитися. Те добре загорянці знали. Соломія, котра вже й на ноги звелася, і почувалася добре, більше того, перебувала на 7-му небі від щастя, дивлячись на своє маленьке диво, що смічно плямкало, притуляючись до теплих маминих грудей. Навіть пронизливий, з невеличкою хрипотинкою крик манюпусенької крихітки. А втім, дочка вродилася нічогенька, звучав для матері, як прекрасна музика. До кошика вклала чималий шмат сала, кільце домашньої ковбаски, 2 десятки яєць, банку зі смальцем, 10 рум'яно-щоких яблук і свіжо зарубану корку. Ну і, звісно, поставила бляшку монопольки, вудки виборової. Марія, скажи, назвати хочемо, чуєш, Марією, напучувала Соломія. Не забудь. Та чом би я мав забути? Вдавано нахмурився Антін. Ну, я пойшов. Буде щось там впиратися, батюшка, то напомни, що позавтра друга причиста. Примітка позавтра, післязавтра. Свято Різдва Пресвятої Богородиці припадає на 21 вересня. Отже, Маріїн день. День, що передував другій причистій, був нічим непримітним осіннім днем, сірим і захмарним. Сонце воссіяло для отця Андронія, коли гість ступив до священникової хати, що тулилася до дзвіниці біля дерев'яної, ще з 17 століття церковки. Отець Андроній знав про аж 2 уродин, що трапилися цими днями в селі, і чекав приходу батьків, бо ще з довго в парафії не було хрестин. А що йому хотілося випити, та й матушка за доброї оказії пішла попліткувати аж на другий кінець села, то дари добросердних і таки богобоязливих парафіян частково опинилися на столі. Не найбагатший, але й не бідний сельчанин, котрий завітав до господи, годився за компаньйона, а отець Андроній любив побалакати, коли вип'є. Та перш ніж сісти за стіл, батюшка дістав святки і сказав, що зараз подивиться, день якої святої чи великомучениці на 50 чи по православному на 2 сентября припадає. А погортавши книжницю, прорік, що цей день то є день преподобної Руфини, то так і належить новороджену назвати Руфиною. Руфиною? Антін не на жарт злякався, аж всередині похолонуло. Змилуйтесь, батюшко, то ж якесь жидівське ім'я. Жидівське, кажеш? Отець Андроній примружив око, а потім значливо підняв вказівного пальця. У Христа немає ані елліна, ні єврея, а є паства Божа. От так-то, сину мій. Як же я Соломії скажу, подумав Антін, а вголос мовив. А не можна якось по-інакшому. По-інакшому?
Око батюшки прискалилось, а затим подивився, пильно зважуючи. Василисею або Домною можна, бо їх великомучениць десь якраз випадає після Руфини. Домною? Василиною? Антін почухав потилицю. Імена йому не вельми подобалися. Око ж батюшки прискалило ще більше. З нього чоловічок цікавий визирнув і сховався, моргнувши на блящину та чарку. — А ти як би хотів? — спитав батюшка. — Хочемо Марію назвати. На честь Пресвятої Діви Марії, у котрої позавтра іменини, і пречистої. — Що ж, добре ім'я, — схвалив батюшка. — Зараз поміркуємо. Наливай, таточку. Випили, закусили і забалакали. Про справи церковні і мирські, про цьогорічний урожай і майбутні хрестини, які, повідомив Антін, хочуть справити в неділю перед Воздвиженням. Про жінок завели мову. Батюшка скаржився на непонятливу до його потреб матушку. І тут раптом Антін подумав, що йому, власне, на свою жінку скаржитися гріх, добра, покладиста. Як і вип'є він часом, то хіба дорікне м'якенько. А що була в Антона одна особливість, випивши, він ставав сентиментальним, аж сльози виступали, то подумав, що от слідом за синами, які козарлюги ростуть, і дочку йому родила Соломія, а він же їй обіцяв нові чоботи справити, а не справив. І кожушок, якого колись у любовні бачили, так і лишився некупленим. Та й руку на жінку якось підняв у сварці. І взагалі, якщо добре подумати, по правді, то винен перед нею. Бо, можна сказати, в іншого у того Стьопки Тюхтія з-перед носа вкрав, нахрапом узяв. А заноза ж, певно, в серці лишилася. Он у нього сім'я, вже дітей 3, а Стьопка друг колишній. Мало того, що досі не женився, а тепер ще й покалічений. І захотілося Антонові, жінці своїй Соломії, чимось віддячити. І не завтра, чи на той рік, а зараз, цей момент. Слухайте, батюшко, раптом, несподівано для самого себе, сказав він, а якби я вас попросив, вельми попросив, не Марію мою дочку назвати, а гіншим ім'ям. Гіншим? Отець Андрої вже дивився ледь осоловіло. І яким же? Соломією, як мою жінку. Подарок їй хочу зробити. Соломією, кажеш? Отець Андроній взяв ще раз до рук святки і, погортавши, прорік, що преподобної Соломії ще не скоро, дуже не скоро, цілий 10, а то й 2 женських імен минає. Та я вельми прошу, отче, голос Антона став жалісливим. Вельми. Вельми, кажеш? Ну і той ще за одною блящиною збігаю. Спокушуєш, сказав отець Андроній. Але ти чоловік добрий і парафіянин щирий. Токмо за це, може, й уважу. Біжи вже. Чого стоїш, аки стовп соляний? Вдома, дізнавшись про неочікуване ім'я для доньки, Антон збрехав, що так уперся батюшка. Соломія спершу заплакала, Марію поназивати обіцяла Матері Божій, а потім подумала,
щоб батюшці видніше. До того ж полестило, що доньку назвуть її ім'ям. Хай же, сказала, буде теперка в нас 2 Соломії. Соломія старша і Соломійка молодша. Соломиночка, кровиночка наша. Через місяців 2 потому Соломія прокинулась посеред ночі, зиркнула у вікно. Судячи з усього, на дворі ще не збиралося навіть сіріти. Спали свекор з свекрухою. Спав чоловік, обидва синочки. Тихенько, наче мишка, спала маленька Соломієчка. Єдина велика кімната їхньої селянської хати була наповнена умиротвореним посопуванням і Антоновим похропуванням. То що ж її збудило? І не болить нічого. Враз Соломія відчула, що її груди переповнені материнським молоком. Дедалі дужче розпирають оцієї повноти. Та Соломійка молодша їстоньки не хоче і прокидатися не збирається. Соломія зцідила молоко у ладишку і лягла в ліжко. Однак не спалася. Щось наче кликало її на двір. Може, там стоїть хто під вікном, який-небудь зороченик чи зорочениця її дитини. Та ж Бровко б загавкав, зачувши чужого, а за вікном тиша. Соломія знову тихенько встала, накинула поверх нічної сорочки кожушка, взула ноги в чоботи і тихо, тихо натисла на клямку. Відсунула сінешню засувку. Двір дихнув осінньою прохолодою, бо лишилося менше тижня до Михайла. Снігу ще нема, та паморозь ранками вже приходить. Підбіг і став лащитися спущений на ніч сепу Бровко. Потім і старий поважний кіт Рудик випірнув з ночі та взявся об чобота тертися. Соломія погладила пса, потім і до кота нагнулася. Оглянулася. Ніде ні душі, не майнула тінь за хату. Ніщо не крикнуло. Соломія підійшла до воріт. Спало наморене село. Тільки ледь помітно блимав нічний вогник на сусідній вулиці. Здогадалася, що то, певно, не сплять у Мациків. Вона знала, Мацикова Марина народила з нею в один день. І теж дочку. Справді, 15 вересня 1925 року в Загорянах було 2 уродин. Кирило Луць, по вуличному Мацик, тихий, сумирний чоловік. Батько вже 6 дітей ходив до батюшки Андронія домовлятися на другий день після Антона. І батюшка, заглянувши у святки, сказав те саме, що на початку Антонові. Дитину, дівчинку, треба назвати Руфиною. Покірної і матері, і жінці своїй, навіть дітям, Кирило й тут не став перечити. Як скажете, отче, тільки зітхнув, бо ж хотіли назвати Вірою або Марусею. Але раз батюшка каже, так і охрестили новонароджену. Дівчина народилася ні в року, тільки вельми крикливою. От і тепер вона не давала матері і всій сім'ї спати. 2 старших братиків і 3 сестричок тихо ненавиділи крикливицю. «Коли ще ти?» – сказала Марина до чоловіка. Той покірно підвівся з ліжка, де перед цим задрімав, може, на якусь годинку. Марині хотілося вийти на двір, що вона й зробила. Ще подумала, цікаво, а в зазуликів теж не сплять?
Та коли вийшла, скільки не вдивлялася в темряву в той бік, де мала бути хата бісової соломки і красунчика Гантона, жодного блимання не побачила. «Ай, везеш людям», – подумала заздрісно і відчула, як ще більше хочеться спати. А на другій вулиці стояли під зірним небом жінка, кіт і пес. Жінці ставало все холодніше і холодніше, але щось стримувало, щоб піти до хати. Раптом дивна думка прийшла до неї. А що як пошукати дончину зірку? Кажуть же, коли людина рождається, то на небі засвічується нова зірка, її душа. Янгол дивиться на небо очима тієї зірки, казали Соломіна бабця Мокрина. То де ж зірка її любого янголятка? Соломія пошукала очима, намагаючись вгадати, котра зірниця Соломійки молодшої. Може, ота чи та? Зірки безмовно мерехтіли, мов дражнилися. Ану ж не вгадаєш. І раптом Соломія побачила маленьку, але досить яскраву зірочку. Їй-бо, раніше її не помічала. Може, то вона? Ні, не дано людині того знати. Соломія ще раз глянула на небо і нахилилася до кота. Може, тобі холодно? До сіни хочеш? Кіт замуркав і торкнувся об її пальці. Шерсть його була холодною і наче б трохи мокрою. Заросився чи десь у воду вліз, подумала Соломія. Вона підвела голову, і раптом здалося, тисячі зір просяться бути зіркою і янголом її доньки. Я вже вибрала, подумала Соломія. Вже. Бо вибрала, бо то нова зірка. Але що я можу знати? Проста сільська баба. Враз почула стогін. Господи, що то? Звір чи людина? Здалося, щось дивне, вороже наближається до їхнього двору. Ось-ось ступить за ворота. Вдивилася в темінь, ніде нікого, але чиясь незрима присутність відчувається. Поспішно пішла до хати. Вже в сіннях, притулившись спиною до дверей, подумала, а може, то стогнав Степан? Розділ 2. Сестра Джмелів. Дуже швидко і рано, ще й року доньці не було, Соломія зрозуміла, що її диво дивне росте справжньою красунею. Ця певність дедалі більше зростала. Втім, кожна мати, особливо в ранньому дитинстві, вважає своє чадо, та ще й, коли воно довгожданне, найкращим у світі. День за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, а далі рік за роком поступово вимальовувався, витворювався Богом, природою, самою Соломійкою при заохітливій і захопленій участі її матері, образ і характер, які не могли не викликати дедалі більшого захоплення. Про таке личко, як у Соломійки, кажуть, що у молодці викупане та росою умите. Сміхотливі ямочки, що з'явилися на щічках, робили його ще привітнішим. Великі очі ставали все виразнішими, а головне, і світло-сірих, небесними, синіми, наче дві великі волошки над маковими квітами щік. Віями, як сказав одного разу тато Антін, можна землю заволочувати, такі пишні. Бровенята ще маленькими,
просилися в пісню. Щодо статури, то Соломійка із пухкенької, якою здавалася на початку, формувалася у нехудющу, але й не гладку дівчинку із гарненькими, наче вилитими вельми вмілим майстром ніжками, на які вона зіп'ялася за 2 тижні до ручку. Ще разючу непосиду Соломійку відрізняла дивовижна цікавість до всього на світі. Це були природні запитання маленької дівчинки, яка пізнавала світ, про квіти, рослини, про небо і сонце, про тварин і людей. Але наведемо запитання, котрі ставили в глухий кут батьків, а особливо маму Соломію старшу, зате викликали довгі роздуми Соломійки молодшої. Наприклад, чому світять зорі і на чому вони тримаються? Як же дме вітер, якщо ми його не бачимо? Зорі – то душі янголів, які оберігають людину, казала мама. І в мене є зірка. А як же, доню? Яка? Того ніхто не знає. Чого ж не знає? Так рішив Бог. А мені так хочеться дізнатися. І мені хотілося би, але не мона. А якщо ми Бога вельми попросимо, так вельми, що боженці стане нас шкода, і він скаже: ось о ваші зірки. Але тоді інші люди захочуть дізнатися. А ми їм не скажемо те, що нам скаже Бог. І Соломійка пішла до хати і стала на коліна перед іконою Христа Спасителя, шептала прохання до Бога. Підвелася з колін, повернулася до мами і сказала розчаровано: Боженько не хоче зі мною говорити. Мама Соломія не знала, що сказати. Вона лише погладила доньку по голові. Соломійка підвела очі, такі як небо, у безхмарну погоду. Він колись заговорить з тобою, сказала Соломія старша. А коли? Як будеш слухняною. Соломійка зітхає, але через хвилину забуває про своє питання, прибігає до матері, торкає за рукав. Матусю, дивись на мою ручку, сів Петрусь. Примітка. Петрусь, сонечко, Божа корівка. Спитай щось у нього, радить мама. А що? Що хочеш? Як же дме вітер, коли ми його не бачимо, серйозно каже Соломійка до Комашки. Треба буде обов'язково віддати її до школи, думає Соломія. Петрусь розтуляє крильця і летить. Полетів, полетів, плескає в долоньки Соломійка. Він спитає у вітру: от побачиш, він уміє говорити з вітром. Соломійка просить маму, яка саме пере в ночвах білизну. Я тобі поможу, добре? Добре. Вона помагає мамі терти золою татові підштаники. Вона геть до всього береться: прати, лущити горох квасолю, різати зело, годувати курей і качок. Що б не робила мама, тато, дід чи баба, а то й братки. Золота дитина, думає Соломія. Десь після 3 років золотої дитини Соломія старша розуміє, їй не хочеться більше мати дітей. Вона каже про те чоловікові. Про те, що коли раптом народиться ще одна дівчинка, їй буде образливо, що вона не така вродлива і розумна, як сестра. Антін стоїть посеред їхнього двору. Думка жінки його радує. Не треба буде сушити голову над майбутнім приданим. Завше клопіт, як є дочки в хаті. Якщо ти так вважаєш, так, я боюся за нашу доню. Що з неї виросте? Як то що? Дівчина, потім жінка заміж вийде
За доброго жениха, дасть Бог. Ми ж таки не останні люди в селі. Доброго? Якби ж то доброго? Я хотів сказати багатого. Багатого? Ну, красива ж у нас буде дівка. І родина не дьогтем на лиці мазана. Мені страшно, Антоне. Соломія. Занадто вона красива і добра, наче б ангелочка нам біг послав. Яка вдалася? Ти он як її любиш? Ну, не хоч мати більше дітей, то й не тре. Хлопчачі руки вже є, а дівки, як хош. Я чогось думаю, що такої, як наша Соломійка, у нас більше не буде. Горниться до чоловіка Соломія. Хай буде вона одна. Соломія сама дивується цій думці, ніби звідкись іздалеку їй посланій. Та бажання мати лише одну доньку, цю, яку вона безмежно так, що аж самій страшно любить, дивне і непереборне бажання живе в ній. Соломієчка навіть не вміє довго гніватися, а коли закопилює губки чи опускає очка, то робить це якось так винувато безневинно, що мамі Соломії чи бабусі з дідусем, а то й братикам хочеться дочасно перепросити малу винуватицю, що зробила якусь там, зовсім дрібнюсеньку шкоду, заговорити першими до цього синьокого дива. Дива, що їм послане долею, Господом, літом, лагідним вітром урожайної пори. Не тільки мати, а й братик з кожним роком не по-дитячому закохуються в сестричку. Ставлення Тарасика і Василька від підсвідомої неприязні, сестричка, дівчисько, міняється до зацікавленості, до бажання захистити малу переміж із деякою хлоп'ячою зверхністю. Могли й смикнути за кіску і дражнити, коли з носа вискакувала козюлька, і в чомусь піддурити, але якось непомітно це природне дитяче ставлення відходило на другий план. Доброта майже повна нездатність ображатися, дивний магнетизм, що йшов від сестрички, поступово обезброювали братиків, і водночас росло їхнє захоплення, що ставало неусвідомленою дитячою закоханістю, майже обожнюванням, як якоїсь неземної істоти, що живе поруч. Коли Соломійці було років 7, Тарасикові 12, а Василькові 10 з половиною, старший брат каже до молодшого: «Давай поклянемося, що ніколи не женимося». Чого? Бо я питав у мами, братам та сестрі женитися не можна, а ліпшої за нашу сестру ми не знайдемо. Твоя правда, зітхає Василько. Ми на ній не женимося, але нікому чужому й не віддамо. А діти? Що діти? У неї мусять бути діти. Молодший замислюється, думає довго і зосереджено, зрештою каже: доведеться таки її комусь отдати. А шкода? Ну і мені теж шкода, брат. Тільки дівчині такі, як наша Соломка, не можна без чоловіка. Зурочать. Зурочать? Ага, всі старі діви зрочені. Так наші бабуня кажуть. Вони біжать гратися. А Соломійка в цей час поспішала до своїх джмелів. Джмелі. Соломійка зовсім не боялася цих великих волохатих комах. Не боялася з раннього дитинства. Ще коли ледь говорити вчилася,
побачила великого Джмалиська і заплескала в долоньки. Мамо, пташечка. Ой то, донечко, Джміль, злякалася Соломія старша. Не махай ручками, бо вкусить. То птасечка, тупнула Соломійка ніжкою. Не вкусить, чуєш, як піває. Джмелине гудіння дивним чином її приворожувало. Могла слухати, як гуде бджола, дзищить комар, пізні весни гудуть хрущі над садом. Але джмелинне гудіння чомусь по-особливому притягувало. Наче була в цьому якась тільки їй одній зрозуміла чарівна мелодія. У тих звуках, думала Соломійка, живуть іще якісь маленькі пташечки, котрих вона не бачить. Їхній спів і складається в оте джу-джу, бо пташечки не можуть вибратися з того басовитого співу. А сам спів ще здається схожим на густющу сметану. Таку густу, що можна краяти ножем. Соломійка розсікала своєю ручкою повітря, уявляючи, як воно крає ту джмелину сметану. А може, й мед? Бабуня кажуть, що джмелиний мед ще солодший за бджолиний і водночас трохи гіркуватий. А все тому, кажуть бабця, що джмелі люблять брати нектар із волошок, а найбільше з квіток весняних, лапатих, яких у них так і називають джмелики. Жмелики, сплескає долоньками Соломійка. Хочу показувати, хочу бачити. Покажіть мені жмеликів. Бабуся показує, і Соломійка тепер прокладає стежку от тих джмелиних нір до дивних квіток і ще дивнішою назвою жмелійки. А скільки то було крику, коли вона дізналася, що Петрик, який он там живе, забрав собі мед із джмелиних нірок. Мусив хлопець клястися, що ніколи так не робитиме. Соломійка вже мала над ним владу, як і над його другом і однолітком Павликом. Павлусем, якого вона називала спочатку Павиком. Мене ще трохи часу, і Петрик з Павлом обоє дружно, до безтями, закохаються в Соломійку. Вони були майже сусідами через 2 хати. Народилися з різницею в 4 дні. Їхні матері Гафія Злотиха і Маруська Плотина, вирахувавши, що діти мають з'явитися десь коло свята Петра і Павла, так постановили: доньок назовуть Петрина і Павлина, а коли сини – Петром і Павлом. Той, що першим з'явиться на світ, буде Петром, бо ж той апостол мов би старший. Он і батюшка казав, що найближче на небі до Ісуса сидить. Ну, а той, хто другим буде – Павло. Народилися хлопчики. Петрусь був худющим, гінким, наче лозина, мав очі темно-карі, як у батька, довгі пальці, злодійські, жартувала Гафія, ледь загострений ніс і смішні настобурчені вуха. Павлик виріс, хоч теж високий та міцний, вже в дитинстві мав руки мов налиті, і голубуваті очі та ледь-ледь плескатий ніс. До теї любови ще тре доїхати, казали, бувало, баба Луциха. Соломійка біжить стежиною до їхньої хати, а там на подвір'ї мама Соломія старшина злякано на доню дивиться. Соломочко, не руш, у тебе у волоссі джміль заплутався. Жмелик? Соломійка вертить головою, мов би може його побачити. Хочу жмелика, зніми його, мамо. Не крутися, гримає мама.
бо злякаєш, то вкусить. Вони болісно кусаються. Нє, мене не вкусить. Хочу побачити джмелик у волоссі. Джміль на її голові не заплутався. Він просто собі присів відпочити. І кусати Соломійку не збирається. Взагалі диво дивне. За весь час її спілкування з жмелями вони жодного разу не вкусили дівчинку. Навіть коли простягала руку, щоб волохаті комахи на неї сіли. За таку дивну взаємну любов якось і прозвав Тарасик сестричку Джмелина сестра. Сестра Джмелів. Соломійка спочатку надула губки та швидко перегнівалася, сонечком зазоріла, братику в плече носиком ткнулася, а потім подвір'ям дзвінкий сміх розсипала. Сестра Джмеликів, сестра Жмеликів. І до бабці, котра якраз на кілка гладущика вішала сушитися. Примітка. Гладущик глек для молока. Бабуню, а я сестра Жмеликів. Чуєте, бабуню? Та чую, непосидюче. Взагалі Соломійка довго не вміла гніватися. Спалахне, бувало, як справжня солома, на яку вогник потрапив, диво оченятами кресоне, пхенькне, а то й ніжкою тупне, та гнів швидко, мов би гаряча вода у баліх вилита, випаровується. І все ж при загальній любові до цієї дитини, родини сусідів, старих і малих, мала Соломійка, як би тепер сказали, і свого персонального ворога, нелюбов якого розпочалася чи не з першої зустрічі та росла, наче сніжка, залишена на стежці посеред снігопаду. Не злюбила Соломійку її ровесниця Руфина. Народжені одного дня, вони обоє виростали вродливими. Тільки врода Руфини була інакшою, надто яскравою, мов би викличною, аж пекучою, вилиці, чоло, великі соковиті губи, очі з косинкою, сірі, що бігли, наче два маятники, все кидало виклик. Якщо Соломійка не задумувалася над тим, вродлива вона чи ні, і чому її люблять, для неї то було природне і ніби таке, що існувало саме по собі, як і її увага до мами, тата, бабуні, братиків. То Руфина швидко, не по-дитячому, склала собі ціну. Вона несла свою красу, мов особливий дар, який належить тільки їй і за який інші мусять платити, кожен по-своєму, лагідними словами, похвалами, подарунками. Природно, що суперників у Руфини не повинно було водитися. Руфина, котра, наколовши ніжку, репетувала на цілу вулицю, доки до неї не прибігали мама чи старша сестра, відразу відчула ворожість до привітної, всехлюбної Соломійки. Руфиночку щось тягло до своєї малої суперниці. Але більше для того, щоб посеред гри підставити, мов би ненароком, ніжку, сипнути, граючись, піску межі очі, покласти на стежці, де бігали обоє босими ногами, будь-яка. Найбільше дратував Соломійчин сміх, коли та падала на бігу, чи на образливе «у тебе руки, як у вороніки крила», починала вдавати, що вона справжня маленька воронка, ще й ручками, крильцями смішно махала. Руфина дивилася, і їй здавалося, що Соломійка справді не дівчинка, а пташка. Дивна, незбагненна, не така, як вона, Руфина. Але ж вона не пташка, а Соломія.
Чого вона така дивна? Звідки неїн Руфинчин страх? І не страх, а щось інакше. Ходімо, каже Соломійка. Куди? Я тобі щось покажу. Ти дай слово, що ти їх полюбиш. Кого? Моїх жмеликів. От іще, хоче сказати Руфина, та слово дає. Стежка виводить їх за город. Ніхто не знає, наскільки ця стежка важлива для них обох. Соломійка легко віддає Руфині свою таємницю. Коли ж Соломійка показала Руфинці джмелинине гніздо, що розросталося у справжню колонію, та, побачивши, як блищать у ворогині подружки оченята, нова володарка таємниці відразу збагнула, як цій соломці можна досадити. Крадькома у надвечір'я принесла в подолі піску і висипала на джмелині нірки. А тоді іншим піском, що набрала на гірці джмелиній, пересилюючи страх від кусючих комах, засипала гнізда. Дрібний, тихий смішок полоскотав квіточки дзвоники, що росли побіля джмелини гірки, і змусив столитися чашечки. Тихим, хоч вельми гірким, був Соломійчин плач, коли вона наступного дня те шкідництво уздріла. Даремно гладило сонце своїм променем солом'яну біляву голівку. Та, виплакавшись, Соломійка взялася сама відгортати пісок. І яка ж була її радість, коли з нірки почулося таке знайоме дзищання гудіння. А потім і волоханчик вилетів. Очі, що пекли від сліз, самі витерлися. Та й не всі джмелі загинули. Кілька на той час, як їхні оселі засипала Руфина, ще не вернулися до домівки. А один впертюх, його й порятувала Соломійка, копав собі вихід, якимось дивом, не задихнувшись всередині. Та коли про шкоду хлопці дізналися, майже одразу збагнули, чи їх рук то діло. Тарасик саморіч прийшов до Мациків і Руфинку за вухо схопив. Якщо ти, сьондра Мациківська, ще раз до джмелів поткнешся, без вух своїх ходитимеш, та й ноги кроповою обростуть. Руфина заврещала, не так от болю чи погроз, як самого посягання на тіло, що, окрім неї, тільки хіба Бозі належало. Вискочили брати і сестри, Кирило і Марина, ціла мациківська родина. Дарма Тарасик взявся казати про те, що їхня Руфина вчинила. Дісталося його вухам, плечам і дупі. Та тут, на подвір'я, Василько вбіг і головою з усього розгону Мацикові батькові вниз живота бух, той з несподіванки так злякався, аж у його жінки вуха в'янути стали. Старший Мациків, син Демид, майже парубок, Василька було за сорочку, та над землею спробував підняти. Та хлопчисько ногою його в кістку трах. Тату, скрикнув Демид, я його вб'ю, виплатка Зазулицького. Та раптом крізь той рейвах дзвінке дівчаче. Пустіть, Василька, пустіть. Всі до воріт, звідкиля голос, очі повертом, а там Соломійка у синьому, полотняному платичку стоїть. Ручку у жменю стиснуту простягає. Коли ж розтулила, на долонці 4 мертвих джмеликів лежать. Свят, мати Божа, цей в роки ще якийсь до двору принесла. Марина, продавши витрішки, перехрестилася.
То не вроки, тітонько, а жмелики. Тихо і урочисто якось сказала Соломійка. Хай ваша Руфинка їх похоронить, бо інакше у неї на долонях бородавки виростуть, я знаю. Свят, а вже ж вроки, вдарила руками по колінах Марина. Чуйте, людоньки, що вона говорить? Руфина розтулила стиснуті кулачки, глянула на дороні і заверещала. Мамо, вони вже ростуть. Бородавки? А, боженьку милий, гоніте цих циганят з нашого двору, ще голосніше зарепетувала Марина, бо спалять хату і всеньке добро. Вони ж самошедші з самого маленства, це і зозулики. Брати й сестричка отримали по кілька штурханів, доки їх випровадували за ворота. На подвір'ї зосталися лежати мертві комахи. Їх Демид вигорнув на вулицю, склювали кури. Та ми їх не злякалися, казав тим часом дорогою додому Василько. Хай спробують нам щось зробити. Долучився Тарас, у якого добряче пекло вухо. Та я тій видрі таке учвару. Соломійка спинилася, глянула на братів і сумно, і соняшно водночас. Не тре її бити, хлопці, сказала. Вона й так набита. У неї на оці маленький рогалик сидить, я сама бачила. Соломійка зітхнула. Не дай Бог, ще й хвостика покаже. Така була Соломійчина мова. Тарасик не знав, це сміятися, це сміх прикусити. А Василько за руку сестричку взяв, стис легенько пальчики. Журно йому стало. Чогось так журно, мов би кашель у грудях засів, та дряпає його хлопчачі груденята. Над трьома малими людьми синіло небо. На другій вулиці в хаті сиділа старша Соломія коло Степанового ліжка і гладила болящою рукою по чолі. Вона ходила тепер доглядати Степана. І Антін тому не перечив. Якби Степан простяг до неї руку, вона б нічого теж не перечила. Та він тільки дивився сумними очима. Я ще виздоровію, ото й вимовив тихо, як Соломія підвелася. А вже ж, сказала Соломія, її груди розривав нечутний плач. Маленька Соломійка вирішила піти до церкви, помолитися за здоров'я уцілілих джмелів і пам'ять неврятованих. Стара Дмитрівська церковка, хоч був буднічний день, виявилася відчинена. Завтра випадало Маковіє, тож годилося підготуватися до служби Божої. Отець Андроній, ще більш постарілий і сивий, оглянув, ці лежать, де треба, молитовники, перевірив, ці протерли перед тим матушка і старостиха, як належить, ікони і престола. Він лишився задоволеним. Палець був чистим. Чиста ж душа отця Андронія потребувала підкріплення, особливо ж тому, що завтра на свято починався Успенський піст і приходила нелегка пора воздержання. Роки брали своє, та навіть за поважних літ, але й Отець Небесний те, що може, прощає, подумав отець Андроній. До того ж не годиться у храмі та ще й у піст тримати сей напиток. І він намацав рукою невеличку фляжку, та ледве приклався, як від дверей почувся тоненький голосок. Спасибі, спаси. Ледве, не захлинувшись од несподіванки, отець Андроній
Коли глянув у бік дверей до храму, занімів. В отворі дверей в сяйві літнього сонця стояв маленький, кучерявий янгол. Він посміхався, як тільки може посміхатися земна дівчина. Коли отець Андроній це збагнув, то рука його сама собою шарпнулася за спину. Гріхи мої, встиг подумати, а вголос мовив. Чого тобі, дитино? Соломійка трохи боязно поглянула на батюшку. Ви могли б помолитися за жмеликів. Кого? Од несподіванки отець Андроній впустив фляжку. Встиг подумати, що завтра тут пахнутиме не кагором, а наливкою. Жмеликів, комашок таких. За людей треба молитися. Отроче це не смешльона, сказав отець Андрій. А бабуня кажуть, що всеньке живе, боженько. Соломійка заїкнулася, намагаючись пригадати слово. Бог дійсно створив усе суще, прийшов їй на поміч батюшка. Но одне тиковище Боже творіння суть людина, за образом і подобієм Божим, сотворена душею Господом наділена, то ім'я її в радості чи в горі може в храмі звучати. Шкода, зітхнула Соломійка, джмелики такі хороші, і теї, що живі, і теї, що вже не полетять. О, Боже, такої придебенці в мене ще не було, подумав отець Андроній, не знаючи, що сказати. Через якихось півгодини старий священник і маленька дівчинка сиділи на сходинках храму. Соломійка розказувала про пташок і квіти, про джмелів, котрі жодного разу її не вжалили, про братиків і вредну Руфину, гнів на яку у неї кудись полетів. Її мова заколисувала батюшку. Він заплющив очі. Соломійка поглянула здивовано і собі схилила голівку на батюшчине коліна. Отець Андроній спав і не спав. У напівсні, напівмарні він раптом побачив, як вони йдуть удвох польовою дорогою, а над ними летить густий джмелиний рій. Ось уже він, той рій, закриває сонце й обрій, але дивна річ, якоїсь миті отець Андроній відчуває себе великим волохатим джмелем, що летить з іншими джмелями над маленькою, схожою на янгола дівчиною. Він хоче помолитися, аби Господь знову перетворив його у людину, тим більше, що завтра належить правити службу Божу, до того ж маківки й мед освячувати, бо ж першого Спаса ще й медовим називають, а там же й до яблучного та горіхового Спасів, та до Успіння святого рукою подати. Уста отця Андронія шепочуть молитву. Та вона чомусь звертається не до владики небесного, як належало б, а до великого Божого джмеля. Тим часом Соломія старша, на щоках якої замерзають під гарячим серпневим сонцем густі пекучі сльози, добирається туди, куди її саму мимохідь приносять ноги, до постарілої за цеї літа настілу цихи. Вагається, та все ж заходить. Баба суче неслухняними пальцями нитку, каже, що мала мішка для бульби зашити. Ой, рученьки мої, бідкається баба. Соломія помагає. Замовою про те, про се, ніяк не одважується підібратися до того,
за цим прийшла. А прийшла просити ліків для Степана. Як не ліків, то розради якоїсь. Хоч хто вона Степанові? Хто вона цему світові, де в неї чоловік і діти, як і належить? Але є й людина, котрій вона не те, що не віддала свого серця, належаного йому, а хоча б на день не позичила. Вони сиділи і розмовляли, добували і просівали слова, солоні, солодкі, в'їдливі і приперчені, про те, про се. Баба, видно, була рада, що є до кого озватися, з ким поговорити, і раптом спитала: «А Степан все хорує?» «Степан?» На лице Соломії хтось вилив ціле відро червоної фарби. «А вже ж», – сказала баба. «Знаєш, бо про якого Степана питаю?» Соломія тихесенько: «Він би не просив якихось ліків. Нє, то полікуйте, тітонько». І несподівано опустилася перед Луцихою на коліна. Баба поклала їй на голову руку і ще несподіваніше заплакала. І сказала: «Помниш, я ото у війну, як у Росію вивозили, тож їздила?» «Ага, разом з панами. І треба було, тамочки, остатися, бо мені покійний чоловік, з яким одну ніченьку тико й провела, сниться. Мов би то обоє молоді, кудись їдемо, а куди? В темноті все їдемо. Соломочко, між нами тепер границя. Я би й до Совєтів пішла, абись могилку його побачити». Соломія поглянула вбік, побачила перекособочене вікно, за ним гілку, що колихалася на вітрові. «Порятую я Стьопку твого», – сказала баба. «Нещастя з тими дівками, що самі не знають, чого хочуть. А з заможніми нещасниця ще більша». «Любові, тітенько», – отказала Соломія. «Любові хочемо, кажеш, любові. А хіба в тебе чоловіка нема? Хіба він тобі злецько щось робить, а? Ой, тітонько, думати треба було, тоді як заміжжя свербіло. Ой, тітонько». Така розмова вийшла. Стривожена довгою відсутністю батюшки, матушка Єфросиня вийшла з хатини подивитися, де ж він дівся. Картина, яку побачила, здивувала і стривожила, бо ж пан отець сидів на сходинках, що вели до храму, схиливши голову, а на його коліна поклала біляву голівку малесенька дівчинка. «Чи не зозуликівся є дитина?» – подумала матушка Єфросиня, котра, на відміну від свого не надто уважного чоловіка, знала геть усіх в селі, і старих, і малих. Їй стало лячно. Здалося, що чоловік не дихає, чого доброго, отдав Богові душу, не спитавши у неї пані матки дозволу. Кахикнула, а потім і за плече торкнула. Дівчинка першою підвела голову, зиркнула блакитними оченятами, в яких майнув легкий переляк. Тут і батюшка спросоння закрихтав, мовив винувато, коли протер очі. «Ах-хо-хо, заснули ми ото, покровительнице і радільниця наша». З того дня і почалася дивна дружба маленької Соломійки зі старим священником. Відтепер вона щонеділі обов'язково просила маму або ж бабусю взяти її до церкви. Їй задавало
великої утіхи спостерігати, як промовляє панотець дивні, незрозумілі слова, схожі і не схожі на ті, що вона вдома чи на вулиці чула. Як читає із старовинної, окованої позолоченим металом важезної книжки, як ходить з кадилом, а з нього пахущий запах розноситься. Раз, проходячи мимо, отець Андроній ніби ненароком торкнувся її голови, покритої білою з блакитними волошками, вишитими мамою хустиною. Погладив ледь-ледь, а Соломійка от того доторку опинилася вище 7-го неба. Свята не могла діждатися, щоб зновика до церкви піти, пальчики загинала, крадькома, деньочки рахуючи, до 10 рахувати Тарасик навчив, що вже 2 класи польської школи скінчив, та зітхала, бо день репучим возом до ночі їхав. Зате кілько ж радості було, коли панотець знову на голівоньку руку, шкарубку і трохи димом пахлу поклав. Відтоді стало наче б своєрідним ритуалом, щонеділі та у свята, великі й менші, отець Андроній, обходячи паству, мусив торкнутися Соломійчиної голови, а вона звести очі і сяйнути на батюшку блакиттю тільки їй належного неба. А ще ж було причастя, поцілунки Христа і теплої батюшчиної руки. І в будні, ні та й ні, забігала Соломійка на подвір'я панотця, терпеливо чекала, доки він вийде, не одважувалась зайти до хати. А вже як виходив, сідали парою на призьбі, і починав панотець оповідати біблійні історії про Ноя, який великий дивний ковчег збудував, про Авраама, що сином заради любови до Бога пожертвувати хотів, про Йону, який в череві кита опинився, про битви князів і царів юдейських, про народження у яслах поруч з ягнятами Сина Божого, про те, як маленького Ісуса перший раз до храму принесли, де уздрів його старець Симеон. Соломійка слухала, очі її росли і росли від почутих див, які вона уявити і осягнути намагалася. Особливо чомусь їй запам'яталось, як Ной із ковчега, то човен, крипа така велика, пояснив отець Андроній, голубів відпускав, аби розвідали, чи є вже де земля серед безмір води, моря, океану. Той океан за наше озеро більший? Наївно питала Соломійка. Більший. Отець Андроній значливо вказівного пальця зводив. У 100 тисяч разів більший. Його голос приглушено рокітливий. Соломійка захоплено дивиться на піднятий палець, намагаючись уявити безмір води. Та уявляє раптом себе голубкою, котра летить над тою безкінченною водою. Вона дивиться і дивиться, шукаючи маленький острівок, хоча б такий, як посеред броду в селі, де річка Мережка розливається. Але острівка не видно. Голубці Соломійці стає страшно. А що, як вона не знайде шляху назад? Та раптом вона помічає поруч себе голуба, тільки не білого, як вона, а сивого, сивого, як отець Андроній. Вони летять удвох і раптом бачать маленький шматочок землі серед безмежі води. Соломійка знає з розповіді отця Андронія, голуб принесе Ноєві з тої землі оливку
То дерево таке, пояснив отець. Гілочку. Голуб? Один? Кілько ной пустив голубів, питає вона. Одного, відказує батюшка, що почав був дрімати. Єдного? Соловійка розчарована. А як же голубка? Потому голуб не повернувся, і Ной збагнув, що води відпливли, чує вона голос. Час було знову заселяти землю. Шкода, зітхає дівчинка. Шкода? Чого? Земля мусила заселитися, а люди розмножуватися. Що голуб був єден? Їх узяв Ной пару, як і всякої тварі. Отець Андроній пригортає Соломійку. А відпускав по одному, так у Писанні сказано. Тобі не холодно? Ні, мені тепло. Їй тепло от цих розмов, от чогось такого, що й не пояснити словами. Коли ж Соломійка якось не приходить на ці їхні посиденьки, отець Андроній тривожиться і рушає до її оселі. Може, захворіла? Ні, вона здоровенька, сидить на подвір'ї на колоді і чистить ножиком молоду бульбу. Після привітання «Слава Богу, навіки слава» зводить на вітця блакитні оченята, гукає. Тарасику, принеси батюші ще одного ножика. Він мені поможе бульбу чистити. Отець Андроній не знає, сердитись йому чи сміятися. Повагавшись, покірно опускається, крекчучи поряд з малою на трухляву, соснову, хто зна якого віку колоду. Коли ж бере до рук старого ножа з дерев'яною колодкою і починає здрати ним ще тонке лушпиння, дивне блаженство обвиває його душу. Він починає подумки молитися за цю дитину, що стала йому рідніше рідної, за її чисте, як йорданська вода, як сльоза небесне серце. Господи, пригорни її і захисти, думає. А повітрям розливається невидимий, густий і терпкий щем. З хати вибігає мама Соломія, сплескує руками. Отче, що ви те робите? Як видите, картоплю чищу, отказує отець Андроній. Але ж, отче, вгадайте, я не вмію чистити сі округлі штукенці, трохи з лукавинкою питає батюшка. Якщо навіть німець, як писав наш великий Піїта Кобзар Тарас, та прочий неправославний народ уміє садити, а значить, і збирати сей овоч, то нам на благословенному Поліссі сам Бог велів і садити, і чистити, і споживати. Соломійка, що винувато було, опустила голову, не витримує величивої промови отця Андронія і прискає у рукав. Розуміє, мама сваритися не буде, а їй так хочеться спитати, що то за риба така велика, що ковтнула праведного Йону, чи далеко звідси земля ханаанська, і чи схожа на пастушку дудка, певно ж більша, яка своїм дудінням цілу стіну розвалила. Як не дивно, Соломійку не зацікавила шкільна наука. До школи віддатись наполіг отець Андроній. Непосидюча, вона важко переносила уроки, все норовила спитати вчителя, часом зовсім не про те, що він розповідав на даному уроці. Запитань пан Казиміж не любив, чи за програмою, чи поза нею, а за неналежну поведінку боляче бив лінійкою по долонях. Легко давалися Соломійці незнайомі польські слова, та в ній сиділо бісеня, вічно
неспокійний дідечко й гудів, спонукаючи до запитань і до переінакшення чужих слів, веселий волохатий джмелик. «Калечить польський язик не позволям!» – кричав пан Казіміш і хапався за лінійку. Остаточно ж пропало бажання вчитися після 2 випадків. До школи з міста приїхали лікарі, котрі, як було сказано, перевірять зір учнів за новою, вельми прогресивною методикою, яка полягала в тому, що пан доктор довготелеса тараня з цапиною борідкою брав на металеву лопаточку дістати з очниці з допомогою спеціальної трубочки око і пильно його роздивлявся. Ця процедура, здається, доставляла йому неабияке задоволення. Діти, коли побачили таку екзекуцію, плакали і мліли. Та на дверцях стояв суворий пан Казіміш з одвічною лінійкою в руках. Соломійка сиділа на лаві за столом виструнчена, намагаючись не дивитися в бік, де глядав очі пан доктор. Коли ж черга йти до вчительського столу стала наближатися до неї, вона раптом зірвалася з ніг, підбігла до вікна, розчинила його і стрибнула, заплющивши очі вниз на квітник. Приземлилася вдало та ба, пан Казімеш передбачив можливість утечі. Соломійчине вухо опинилося в руках пані учительової, огрядної дружини пана Казімежа, пані Аліни. Вона й повернула втікачку до класу. Та коли лікар простяг до неї свій апарат, Соломійка подалася вперед. Не бійся, дитино, це не боляче, казав польською пан доктор. Боляче, сказала Соломійка і вкусила пана доктора за палець. Він зойкнув, засичав. Соломійка штовхнула пані Аліну, котра тримала її за плече, і знову кинулася до вікна. Наступного дня вона ніби нічого й не сталося, з'явилася у школу. Терпляче вислухала монолог учителя, що заслуговує покарання, мовчки ж і простягла долоні. Пан Казімеш вдарив раз, вдруге, втретє. Соломійка стояла, та очі, якими захоплювалися всі, хто її бачив, були сухими, навіть після 10-го і 20-го удару. Пан Казімеш люто жбурнув лінійку і велів іти на місце. Але Соломійка пройшла мимо свого місця. Обернулася вона вже в дверях. Полотняна торбинка, котру взяла до рук, ще більше обпекла побиті долоні. «До відзення, пане Казімеш», – сказала, і голос їй дзвенів мелодійніше за шкільний дзвоник, і не було в ньому ні краплі сльозинки, як і в сухих очах. «Панна вчитель, є велика дупа». З тим і вийшла, лишивши ошелешеного наставника і учнів, що ледве стримували сміх і захопленими поглядами проводжали однокласницю. Уже за ворітьми маленької, на 4 кімнати школи, сльози хлинули з її оченят рясним потоком. Невдовзі після розмови з Соломією Настя Луциха зібралася в неблизьку дорогу. Мала вона подолати її пішки, а дорога була таки істинно неблизькою. Аж за Володимир, у містечко Порицьк, куди вийшла заміж її донька Зариця. Таке чудернацьке ім'я дав їй ще ненароджений неїн чоловік за одну ніч Дмитро. Дмитко, Дмитрик, всяко називала за ту ніч
А він сміявся радо, задоволено, щасливо, мов би не на війну їхав, а в подорож весільну. Казав, що обов'язково їй чудернацької мови навчиться, бо ж його предки теж з хохлів тико-чернігівських, а ім'я десь там далеко на півдні, казав, так називаються брати слав'яни. І я хочу, як донька буде, щоб Зорицею звалася, а як син, то Олександр. Іскандер на честь якогось там чоловіка, що з-за границі колись кликав царя скинути. Ти сама моя Зориця, зіронька ясная. Ті слова, той шепіт досі звучать у настаних вухах. Не по-нашому, по-руському. То вже вона собі по-тому по-своєму, наському переложила. Правду. Ой, правду, мовлять злі загорянські язичниці. Од їхніх довгих язиків слово таки носила на той час од Вікентія Панича, в котрого до безтями закохалася, дитину під серцем. Ще тико зернятко маленьке, зерня її тривоги і безумної надії. Хоча чого там, знала, що Панич на ній ніколи не жениться, про плани батьків його знала. У столиці мали вигідну партію для сина, графиною стати їй не світило. А тут цей Митрик худе, але які очі, поривисте, очиська, те й полохкають, коли про якесь там всесвітнє братерство потік слів випускає. І нею захопився не на жарт, бо ще один пунктик має бути жінка з народу. Вона те бачила, ставилася трошки насмішкувато, а трохи співчутливо, з дівоцьким, а чи й не дівоцьким інтересом. Сміялася, що колись-мо і поберуться, а тоді примчався. Трах-бах, на войну. Брати слав'яни ждуть, не діждуться, коли саме він, Дмитро Соловенчик, приїде їх визволяти. І весілля мусить бути, ну, вінчення хоча б, бо до жони вертатися мусить. О, Господи! Хлопчисько, зовсім хлопак, і тут в настанім серці щось як обірвалося. Та ні, не обірвалося, а зірка велика спалахнула, бо хтось як шепнув їй, а може, то таки доля твоя. І хлопця до сліз жалько стало. Погине таке молоденьке та дурне у своєму пориві когось там чужого захищати. Тоді закричала. Закричала, як у горячці, не пущу. А він як зиркнув. А тоді по дворі панським ходить туди-сюди, туди-сюди і спиняється зрештою. Я хоч і не віруючий, своєму 19 століттю належу, але згоден обвінчатися. Сьогодні ж, бо завтра від'їжджати. Вона здалася, згодилася. Невідомо, яка вітерниця напала. Думала, вінчання те, його от кулі, от шаблі турецької, от погибелі врятує. Не врятувало. А потому товариш приїжджав, щось там про обов'язок потурбуватися про неї белькотів, навіть заміж за нього вийти пропонував. Панею, бач, теж хотів зробити. Я вже раз сходила, стомлено сказала Настя, котра на руках маленьку зоречку оцикала. Він виринув десь через 1,5 десятки літ. Виявилося, доля Зновика закинула у їхній край, на якомусь там заводі інженерствує. Приїхав не сам, а з сином, хлопчиськом, на 4 роки молодшим
за нейну зоречку. І хлопчиськові тому Платончику зорінка у вічі впала. За руки взявшись, пішли в поле квіти рвати, а далі малий став письма писати. Мало що донька 2 класи церковно-приходської школи закінчила. І, незважаючи на опір матері, селянка Нерівня таки добився свого. Стала зориця худюща, але з великими очима, інженерською невісткою. Свекор неї тикою всього, що волосним писарем був. На германській войнонці голову зложив, а зориця, котрій вже 6-й десяток середини добіг, доглядала ту саму стареньку свекруху, яка давно вже розкаялася, що колись не хотіла такої невістки. 2 синів жили окремо, мали свої сім'ї, а от донька Анастина, внучка, з несільським ім'ям Віталія, була старою дівою. У містечку всі знали її страшну історію. У 20-м році її 15-річну перестріли в полі і зґвалтували будьонівці. Відтоді, як її знайшли мати і бабуся, геть потерзану, в голові дівчини, до того доволі вродливої, щось зрушилося. Стала тихою і неприкаяною, одягалася все довге і темне, і була схожа на монашку. Помагала по хазяйству, читала книжки, що лишилися від батька, видані ще в минулому столітті, а найчастіше сиділа коло вікна і дивилася, мов би виглядала невідомо кого. Найчастіше за цілий день не промовляла жодного слова. Мати й бабуся вже змирилися з такою поведінкою. Настя дісталася Порицька на 5-й день. Віталія сиділа все так же біля вікна, мляво привіталась, і очі її були так само печальними. Після взаємних привітань із донькою і свахою та обіду Настя попросила залишити їх удвох з внучкою. Може, сваха і донька подумали, що з Новика вона вилікувати попробує, бо ж знахарка, хоч внучці, як і вони, досі помогти нічим не могла. Лишившись наодинці з внучкою, Настя спитала: «Знаєш, що я до вас придипцяла?» «Провідати?» — кволо озвалася Віталія. «Нє, за іншим. Скажете, то знатиму. Забрати хочу тебе з собою», — повідомила Настя. «Я нікуди не поїду». «Поїдеш», — сказала Настя. «Поїдеш, бо я відьма, не забувай. Оком накину і робитимеш, що захочу». Вона сама не вірила в те, що казала, та все ж казала. Мусила казати. Раз у неї задумка народилась, то хоч би в що сповнити мусить. І вона сказала, що хоче видати внучку заміж, що є такий чоловік, теж нещасний, може, й нещасніший за неї, бо в неї постраждало тіло. Не сперечайся, тіло твоє постраждало, а душу ти сама в комору у погріб тіла зачинила. Тихо я знаю, що душа твоя плаче і проситься, аби її випустили на сонечко, Боже, поглянути. «Бабусю, я ненавиджу чоловіків», — сказала Віталія. «Всіх? Усіх до одного». Настя приступила до неї і звеліла: «Роздягайся». «Що?» «Те, що чуєш», — твердо сказала бабуся. «Хочу на твоє тіло глянути, яке ти в тюрму засадила. Думаю, воно в тебе вельми гарне. Думаю, ти часом на нього дивишся.
Я його ненавиджу, сказала з притиском внучка. За що? За те, що хтось колись позбиткувався, але ж воно гіршим не стало, і бруд той давно одмився, а хлопець, за якого сватою, вельми добрий, тільки хворий. Мусиш його вилікувати і от болезні душевної, і от туги за життям, яке було в того чоловіка, а вилікуєш, то й сама виздоровієш. Я не хочу. Внучка те прошептала. Настя взяла її за руку, гарячу, повернула внучку до себе і заглянула їй в очі. Ти же не хочеш, щоб я тебе зачарувала? У дерево сухе перетворила. Ви таки відьма, бабуню, прошептала внучка. Настя Луциха вернулася додому в Загоряне з внучкою. Дорога була далекою. Тільки раз їх підвіз якийсь добросердний чоловік на возі. За ту дорогу Настя нарозказувалася, наговорилася і про родину розказала, маму і батька своїх, бабусю та діда, про одне своє незвичне сватання і життя. А тоді про Степана почала говорити. Віталія, що спершу проклинала свою згоду піти невідомо куди, поступово і собі почала вставляти слово за слово. Ночували вони в добрих людей при монастирі в Настиних родичів. Чим далі йшла Віталія, у неї поступово зникав чомусь страх. Будь-що буде, вирішила вона. Здригалася, правда, як уявляла себе поруч з чужим чоловічиськом на ліжкові. А що він з нею робитиме? Невже як ті прокляті кати? Ні, подумки шептала дівчина, а ноги самі несли за бабусею. Так вони дісталися до села. Віталія вдивлялась у сільські хати, більшість із яких була вкрита соломою. Бабусю, ви мене не покинете? Раптом спитала вона. Чом я тебе мала кидати? Відказала Настя. Сьогодні ото повечеряємо, добре виспишся, а там і до Степана підемо. А хоч я його до нас приведу. А якщо він мені не сподобається, силувати не буду, сказала Настя. Господи, дівонько, люди в нас як люди. Давненько тобі була пора у бабуні побувати. Насправді, весь той похід Луциха заради Соломії старшої задумала. Хоча теперка розуміла, що і заради внучки. На другий день Віталія хрипко прошелестіла, що хай вже той чоловік приходить. І Луциха привела Степана. Сказала, що ліки має для нього. Степан спершу отказав, що «нє, хай ну потому воно на дворі роботи багацько. Завтра на поле копати бульбу, а він як робить, то не так болить». Ходімо, вперто наполягала Настя. Тамика для тебе й знахарка є. Ліпша за мене. Знахаркою виявилася молода, не вельми гарна, але й непогана дівчина. Онучка моя, сказала правду Настя, я вас лишу на трохи, то тут собі побесідуйте, а мой полічитися. Бабуню, спробувала кволо заперечити Віталія. У селі потому розповідали, як було далі, бо народу рота не зашиєш. Казали, що, лишивши їх удвох, тая Луциха наслала те, чого колись від покійної бабусі своєї навчилася в роки. Око повелітельне,
що людину змушує робити, що тая відьма схоче. Вона ж звеліла спочатку роздягтися своїй внучці, а потім Степанові, а тоді взяла їхню одежу і вийшла з хати. Двоє в хаті прокидалися поступово. Віталія закричала. — Чого ти кричиш, Соломіє? — спитав Степан, зводячись на ноги. — Я не Соломія, — сказала Віталія. — Я знаю. Невідомо, хто першому селі розпустив чутку про те, що відьма Настя заставила двох, дівку і хлопця, голими в хаті. Насправді, було не так. Двоє, лишившись на самоті, вдягнені, звісно, довго сиділи одне проти одного. Якась сила змусила Віталію не підводитися, щоб податися геть світ завчі з цієї бабиної хати, з цього села, а може, й з цілої землі. Чоловік чи хлопець, яка різниця, стояв перед нею, доволі вродливий, доладний, хоч і худий. А очі, як Віталія одважилася заглянути, її власні нагадали, наче у воді втоплені. Казала мама. — То правда, що ви те, Настина онука? — спитав зрештою Степан. — Так, — видихнула дівчина. — І на лікарствах, і травах знаєтеся. — Ні. Віталія відчувала, що от-от заплаче. Раптом вона не знала, з чого подумала, що із двох у цій хаті вона щасливіша, бо більша відстань від її нещастя, бо вона пройшла цей шлях, а раз пройшла, то вже повернення не буде. Чи буде, подумала вона, і відчула, як щось підкочується до горла. Віталія боролася з тим клубком, і з мовчанкою, що знову настала, і з тишею, і відсутністю слів у них обох. Зрештою, вона ревно заплакала, а Степан встав і поклав їй на голову руку та став гладити, як маленьку, по голові, мовчки, не спитавши і не здивувавшись, чого вона плаче. Отець Андроній помер восени 1939 року, через кілька місяців по тому, як прийшли перші совєти. То не мій світ, були його останні слова. Їх чула матушка і Соломія, котру він попросив покликати, бо відчув, що його душа проситься відлетіти у кращий світ. Соломії йшов 15-й рік. Вона виросла вже у вельми гарне дівча. Волосся з білого стало світло пшеничним. На неї задивлялися і загравали з нею не тільки ровесники, а й старші загорянські парубки. А двоє вже точно знали, що Соломія належатиме котромусь із них. Сусідські парубки Петро і Павло, названі так на честь двох перших за каноном апостолів. Вони терпеливо чекали, доки ця дівчина, вродлива, як цей світ, прекрасна, як сонце, як небо, як найкрасивіший цвіт на землі, дозріє, аби війти до котрогось із них у хату господинею. Щоб це сталося, вони готові були битися з цілим світом. От тільки до кого? Котрого з них? Соломійка, яка й не знала про те, як завмирають і бухають хлопчачі серця при одному її наближенні, верталася з похорону свого наставника і друга. Коли вже підходила до хати, раптом згадала, що давно не навідувалася до своїх дмалів.
Дивно, їй чогось минулого літа не хотілося цього робити. Тільки всміхнулася, згадавши, як її називали сестрою Джмелів. Навідається завтра. А може, й меду попробує. Думати про мед було гріх, ідучи з похорону. І Соломійка стала думати про отця Андронія, про його притчі і давню прив'язаність до неї. Єдиний раз сварив батюшка, як казала, що школу покинула. «Нащо мені школа, отче?» – сказала Соломійка. «Тато, кажуть, то не мужицьке діло вчитися». «Ніколи не кажи чужими словами», – мовив отець Андроній. «Ніколи не кажи, чуєш, дитино? Але ж ви те, отче, у церкві теж мовите чужими». «То не чужі слова, а Божі». Отець Андроній замислився. Вчитель, звісно, не вельми сердечна людина, я то є казав йому, але іноді й потерпіти треба. «Отче, я не хочу більше вчитися», – сказала твердо Соломійка. Згадалося. Завтра до матушки навідається і до Джмелів. Та ж на дворі пізня осінь, подумала Соломійка. Пізня осінь і Джмелі сплять. Я геть все переплутала, як стара бабуся. Та їй було не сумно от такої плутанини. Сумно, що не стало отця Андронія. За нею ішли тато й мама, а трохи далі дядько Степан і його жінка, котру в селі називали Вітькою Євсійською. У них вже було 2 дітей – хлопчик і дівчинка. А теперка добре видно, що тітка Вітька зновика груба. Нащо ж вона на похорон в такім положенні ходила, подумала Соломійка. Вона стишила ходу, і коли тато з мамою порівнялися, спитала: «Отець Андроній у рай потрапить?» «Те є один Господь віде», – сказала Соломія старша. «Добрий був батюшка, хоч трохи і чужий, але тебе, видно, крепко любив. Гень би онучку свою». «Мене всі люблять», – подумала Соломійка, – «хіба кроме Руфини». Розділ 3. Фройлян Соломея. Восени 40-го року старшого Соломійчиного брата Тараса забрали до Червоної армії. За 2 тижні до того, разом ще з кількома загрянськими хлопцями, його викликали в район, волость по-колишньому, по-царськи, по-польське гміна, а може й повіт, це повят. Та теперка, як совєти прийшли, все було по-новому, по-інакшому, іноді й не розбереш що до чого. Поліщуки придивлялися, принюхувалися, як у селі казали, до нової влади, котру минулої осені вітали при в'їзді до Загарен аркою, уквітченою червоними і жовто-блакитними прапорами, флагами по-їхньому. Але через рік про жовто-блакитний колір і згадувати не можна було, казали вражеський, буржуазний, це ще якийсь теї совєти напридумували слів, що язик поламається. Найпростіше з тих слів, хіба понятне, куперація, гамазин. То й колись було, тільки тепер у тій куперації на полицях вітер босий гуляє. Коли газ, сіль чи сірники привозять, велике свято. То без сірників обійтися мона, є кресало, труд, хіба то звикати, а от без солі. Про матерію й не казали, тільки завезли сувій ситцю на Первомай. Яка то була штурханина. Зникли нитки, особливо кольорові. А то для Соломійки було особливо прикро, бо ж вона якраз до вишивання пристрастилася. Бабця вчила і вже сама вишила мамі й татові.
сорочки. Збиралася й собі та майбутньому чоловікові, а ще почала вишивати великого розкішного рушника, такого, щоб од бильця до бильця ліжка діставав. Крамор Гершко, якому веліли закривати часною лавочку, ходив тепер селом сам не свій. Правда, дещо сховане за горінцем, то тико вам, чоловіче добрий, сей крам пропонував з-під поли, оглядаючись навіть у хаті. Притому хвалив у повен голос товариша Сталіна, Йоську Саривонича, котрий дбає про всенький люд од малого до великого. Очі притім у Гершка це то сміялися, це плакали невідомими, невидимими сльозами. Не розбереш, що в того жида в оці сидить. Та й на який досвідок ото кукурікає. З Головна, яке тепер було районним містечком, Тарас вернувся з бумажкою, повісткою. Прочитав такого-то числа через неділю явитися на зборний пункт воєнкомата для прохождення дійствительної воєнної служби. Що ж то буде, синку? Соломія старша заойкала та захмарилася. Ну, що буде, те й буде. От служу, як ото хлопці польським війську служили, а я в червоному, ти хоч по всьому. А не дай бо війна. Мати вже й сльозу пустила. Жінка, звісно. Та яка там війна? З фіном воно замирилися, з німаками повна дружба. Соломіха відчула веселість у брата удавана. Йти до війська йому було в п'ятницю. У четвер мали вечірку зобрати з родичів на проводини. А в середу під вечір Тарасик сказав: давай-но, сестричко, трохи пройдемось на прощання. Соломійка зиркнула на брата, збентежений, іначе б вистрончений якийсь чи що, ніби його вже під ружо поставили. Ходімо, братику. Вона спустилася городом до ковбані і струмка, що обтікав невеличкого горбика, а далі в річку мережку впадав. Вздовж струмка було густо насипано листя з дерев, що росли з правого берега. Куди ж він мене веде? Подумала Соломійка. Тарас наче почув її думку і сказав, що вийдуть на он ту вулицю, альбо коло гірки посидять. Тоді давай до гірки, сказала Соломійка. А як сіли рядком, Соломійка раптом почула жаль, що вона його сестра. А то би до війська провожала, як дівчина. Тарас того вечора багато чого згадав з їхнього спільного дитинства, ігрища, суперечки. А найбільше все добре, що було між ними. Раптом Соломійка збагнула, прощається, бо має перечуття, що не вернеться. Щемкий жаль охопив її душу. Як його заспокоїти? Вона взяла Тараса за руку, відчула, як ледь-ледь тремтять його пальці. А знаєш, я насправді великий боягуз, сказав Тарас. Ти не мовчи, сказав брат. Мовчи, заодно я радий. Мама тепер стали гіншими, як були. Так не тривожиться, як раніше. Правда? Обоє знали чого. Вже знали, бо доросли. Ну, хай Соломійка менша, та ж на розум бистра. Знали. Знали, що мама любила одного, а вийшла за другого. Тільки тоді Соломійка не знала про свою долю. А час покотився стрімко, що він так ото котиться,
Не котиться, а біжить. Вони потім зрозуміли. Тарас із війська прислав письмо аж через місяць. Уже й тривожитися почали, а він повідомляв, що живий, здоровий, чого й вам желаю, так і написав не по-нашому. Довго не писав, бо їхали довго, через всю Росію аж до китайської границі. Ті два слова закреслені були. Але ж Соломійці вельми цікаво було, де ж то братик служить. То вона і так, і сяк вертіла, і до газової лямпи, яка теперка в них була, підносила, аж поки на сонці не здогадалася потримати. А тоді пальчиком потерла, нігтиком пошкрябала, воно й проступило. Бо, видно, олівцем закреслювали, а Тарас чорнилом писав. Аж засміялася Соломійка від своєї здогадливості. Вона хитра. А Тарасик писав, що тут морози великі, тільки чудно, ні деревця кругом, степ один, то так місцевість називається. На братові каракулі дивилося і відлягало від серця. Далеко від границі, від німця, котрий тепер за Бугом стояв, а отець Андроній покійний казали, що до Бугу від їхнього села верстов зо 20. За зиму й весну 5 писям ще прислав брат. Отписувала Соломійка і дякувала батюшці, котрий тепер у ліпшім світі був, що їй грамоти підучив. З Біблії цільні, бувало, сторінки велів переписувати. Бач, згодилося, бо з тої переписі, на яку спершу сердилася, а не послухатися не посміла. І сміялася. Було, теперка думала, що даремно зі школи пішла, бо за пару днів після тої оказії з очима і пан Казимиш приходив, питав, у чим справа. А Соломійка крадькома язика йому показала з-за маминої спини. Вперлася. Не піду. Хоч пан Казиміш казав, що до науки вона здатна, нахил має. Шкода таку ученицю втрачати. Соломійка вперлася, не хочу і все. Батько й мати не вельми наполягали, а Соломійка через пару днів з Новика виплакалася та й по всьому. Весною Василько на шахти завербувався. Признався Соломійці, чув звідтам, з тих шахт до армії не беруть. Соломійка не хотіла з братом розлучатися, та все ж шахта була ліпша, ніж армія. А виявилось, не ліпш, бо навесні брат вернувся геть з побитою рукою. Добре, хоч казав, що ліва. Балка впала, як кріплення робили, сказав. Соломійка ті покалічені пальці гладила і дмухала на них, дивилася на брата винувато. Тої весни ішов Соломійці 16-й рік, вже й на вечорниці ходила, а з вечорницю 2 і проводжали по праву руку Петрик, Петрусь, а по ліву Павлик, Павлусь. На другий вечір місцями мінялися. Так тривало й коли війна почалася. Бо що війна? Дні 3 погуркотіло на заході, а більше на півдні. Десь коло Любовня. В село німці прийшли в четвер, як 2 неповних роки тому більшовиків зустрічали їх з к'ятами. А як було не зустрічати, коли 7 сімей вже на Сибір вивезли, 2 в Луцькій, а 4 в Ковельській тюрмі, коли вже війна почалася, постріляли. Ну, поставили старостою Семена Бартоха, чогось сам згодився, хоч і небагатий був, та й далі на схід посунули.
Що тепер буде, Васильку? Спитала Соломійка, як з того збориська верталися. А що буде? Вони більшовиків битимуть, а нам в країну треба зводити, хату свою українську. Вперше у братових очах побачила Соломійка якусь дивну затятість, наче нагострена коса проти сонця. Погляд зблиснув. Восени 42-го року, у неділю перед Покровою, коли вже бульби покопали, надумали дівчата з їхнього млинища, кутка Загорянського, на ярмарок вибратися. Отако гуртом, як на вечорницях збиралися. Можна було й батьків попросити, тільки гуртом дівоцьким хотілося. Так і крам вибирати ліпше, і рада-порада поруч. Настя Троцького батька намовила, щоб поїхати в їхню компанію взяв, а ще Герасима панського, бо в панів колись заїздового чи то кучера служив. Тому пообіцяли блящину самограю та добру закуску. То на 2 возах і вирушили раненько до Любомля, або, як у їхньому селі казали, Любовня, це й просто місто. Війна війною, то десь там далеко, а раз ярмарок є, та прослухали, що з других міст люди поз'їжджаються, то й мона який намисто, а який і спідничину, це кохтину на свято прикупити. Бо ж багато хто мав родичів у сусідському селі, де на Покрову праздник храмовий, а то гостина, що в обновці годиться заявитися до родичів. Ну, а там уже й до Дмитра, коли у них праздник, рукою подати. Соломійка і Руфинка були наймолодшими серед того дівоцького базарникового гурту, але, вважай, і найвродливішими. Віднедавна стали помічати на собі ревниві погляди дівоцькі, бо ж могли відбити жаданих наречених. Ну, щодо Соломійки, то вже ясно. Павлусь і Петрусь нікому їй не віддадуть. Дорогою ж тепер з Соломійки кпили хі-хі та ха-ха, кого ж ти вибереш. Як одного, то другий диви уб'є, а як другого, то той усеньке життя мучитися буде. Як ото той Степан, бо ж кажуть, і каліцтво собі учварив, що за твоєю мамою. Соломко сохнув. Ну, але ж таки женився. Соломійка. Бо то баба Луциха так щарувала. Внучку треба було замуж віддати, а по тій ціла червона кавалерія, кажуть, пройшлася. Соломійка, як вам не стидно? Тож добре живуть, 4 дітей мають, все як у людей. Та ти кого вибереш? Не відстають дівчата. Обох. Як то обох? То є гріх? А мені покійні батюшка позволили. Ой, то й мені треба було з батюшкою дружити, сало масло йому носити. Котрась, а решта так і приснула, сміх по шосейці, аж до Любовня покотився. Дівчатам хахоньки, а їй Соломці біда, бо таки 2 причепи з вечорниць проваджають, і стоять 2, і поступитися жоден, аніяк. З одним до танцю піде, у другого очі такі іскри викрешують, що цілу хату спалити можна. Мусить одразу із другим, щоб його і своє серце вспокоїти. Не раз натякали. Вибирай. А в неї серце до обох наче б однакове. Про обох думає. І як до хати, після проводин, і стояння коло хвіртки йде, і як щось на городі, це на полі робить. Ну, а як 16-й минуло, ще у пришлім 41-м році, обоє враз сказали,
що сватів засилатимуть. Соломійці знов, як приском сипнуло. Кому одмовить, а кому ні? Ви те, хлопці, того, не спішите. Я сама скажу, кому присилати. Диво дивне, обоє вони між собою й далі дружили. Жодного разу не побилися, навіть не посварилися, ще й підсміювалися, коли на вечорницях хтось піддівав. А як же? Ми, гляди, й кулачний бій устроїмо. Обоє ж виросли вдатними женихами, тільки хіба характери трохи різнилися. Павло кремезніший і спокійніший, розсудливіший. А Петро тонший, гінкіший, тихий, та часом як спалахне, мов копиця сіна, в яку сірника кинули. Правда, й відходить так само швидко. Не одна ж дівка думала, після того, як та гонорова соломка когось таки вибере, або котрий сам отступиться, то генше їй дістанеться. Руфина ж, як на їхньому кутку казали, вже починала крутити хлопцями, як циган сонцем. То до того усміхнеться, пригорнеться, надію подасть, а другого вечора ні поглядом, ні порухом пальчика не удостоїть. Ну, звісно, другий кавалер і радий. Тільки пісня ненадовго. То в того носюра, як у бугая ріг, то в того праве око на друге село дивиться. Перебірлива, як дрібний горох, кажуть про таких. Проте Руфина дівка хоч худи, не тілиста, але й не худа. На лиці дві маківки зі щік виглядають, а з очей дві хитрі лисички. Навіть казали, що не міг тихий Кирило таку доньку встрогнути. Позичила Марина у когось доччиної краси. Після ярмарку сталося те лихо. Вже й поскуплялися. Соломійка собі спідницю та чобітки вибрала на гроші, що мама дала. Дівчата теж були з обновками. Час є, то рішили містом пройтися. Цікаво ж, а декотрі, як ото Юстинка Пертусьова, взагалі ще ніколи тута не була. Ну й просили Грасама, щоби пуждав, а трот старий до сестри троюродної подався. Інші балакали, по боках обдивлялися. Місто як місто. Якби не брук, та не отих зотри будинків у 2 поверхи, то щитай, і від їхнього села не вельми різниця. Ну, в розмові котрась до Руфини звернулася. Ледь 10 кроків пройшли, як німець перед ними виріс. У сіро-зеленому строї, з автоматом на плечі, і як гавкне «Хальт!» І вже як дівчата спинилися ошелешені. «Хто єсть Руфіна? Отвечает, шель!» «Я Руфина», — сказала після короткої мовчанки Руфина, і голос у дівчини тремтів, добре було чути. Німець стояв, похитуючись, як зелений маятник, а тоді ноги розставив, підняв руку і відставленого вказівного пальця на Руфину направив. «Йоде! Та що ви те, пане?» Вірка Рикунцева першою озвалася, бо в Руфини губи чомусь стали тремтіти. Наша вона, Загорянська, тутешня, українка, хіба ж не видно? «Йоде!» – сказав німець, та якось так задоволено, що в Соломійки мороз по шкірі пробіг. Погляд у нього був теж задоволеним, наче в кота, що вполював після довгих ловів велику мишку. Пальцем поманив Руфину. «Ком, цумір, пістро!» Руфина аж взад ступила. Тремтіла вже, мов у пропасниці.
Пане солдат, я не жидівка, я з села. Так лише назвали. І додала чогось. Наших жидів уже забрали. Найн, сказав німець уже твердіше. Du ist Jude. Поворушив губами і додав уже на ламаній руській мові. Пойдеш к своїм. Встретиться. Мутер und Vater. Ні, не піду, пане солдат. Німець спокійно взяв з плеча автомата, клацнув затвором, на них наставив. Ком, шнель! Схопив Руфину за руку, рвучко витяг до себе, тоді автоматом з другої руки вибив кошика з купленим крамом, вдарив по руці так, що дівчина несамовито зойкнула. Уперед! Шнель! Марширен! Вже як вони відійшли трохи, Руфина оглянулася, крикнула розпачливо. Дівчата, робіть же щось, мене ж уб'ють. Вони, звісно, чули, що тут, у Любомлі, де жило багато юдеїв, частину їх розстріляли десь там за містом, а частина жила в якомусь таборі, що звався Гетто. Та й з їхнього села 5 юдейських сімей забрали. І Гершка Кармаря, і Хайку, котра всіх обшивала. Кажуть, тільки мала Хайчина Ривка, наймолодша дочка, зуміла втекти, це то перед приїздом німців до сусідів мати одвела, а де теперки невідомо. Дівчата з переповненими жахом поглядами проводжали Руфину і солдата, котрі віддалялися. Що вони могли вдіяти? У німця була зброя, здатна була будь-який з них, а то й усім разом, коротити віку. Батькам нейним скажемо, Люба Лейчункова, вони приїдуть, роз'яснять. Ну, як то щось візьмуть та й откупляться, альбо старості. Він же знає, що мацики не жиди. Тільки хай не каже, що їх мациками прозивають, бо ж на жидівське прозвисько схоже. Отак вони заспокоювали одна одну, іначе б легше ставало. Спокійніше на душі, поки Вірка не сказала. Хоч би він дорогою Руфку не застрелив. І тоді Соломійка, що наче в заціпенілому сні маренні перебувала, таким неймовірним і жахливим було це видовисько, скинулася. Ви як хочете, а я за ними піду. Куди? Любка за рукав ухопила. Інші теж дивилися нажахано, а швидше жалісливо. Він і тебе може стрелити. Я піду. Голос їй тремтів, проте вже наливався крицею, як і все її єство. Геть виструнчена стояла, хоч і дрижала дрібно. Над, передасте коли що, і торбинку свою Любці до рук ткнула. Соломко, Вірка зойкнула, не дурій, подруго, чуєш? І пожартувати спробувала, бо й заміж не вийдеш. Обоє ухажорів плакатимуть. Соломко, ну що ти за людина, дівоньки? Та Соломійка вже не йшла, бігла. Бруківка горіла під її ногами. У голову наче хто жару насипав. Здавалося, її розпалена голова от-от одірветься і полетить. Хай. Соломійка знала, вона все одно бігтиме, доки стачить сил. Бо хіба мов людині ні за що, ні про що смерті завдавати, навіть якщо ця є людина Руфка. Хай, яка вона не є, та ж не мона і таку
ні за що вбивати. У голові раптом застукало дивним стуком, наче манюсінькі молоточки тико не по залізу, а по всьому висхлому дереву. Щось ніби просилося до неї бідної, мов би розпухлої на всеньке місто голови. І вона почула голос отця Андронія. Нема порятунку синам Ізраїлевим, споконвіку нема, а не тільки тоді, як вони Божого Сина на смерть отдавали. То він їй одказував у відповідь на неїне запитання, чого теї юдеї по всьому світу розбрелися, і ще додав. Раніше вони словом рятувалися, та слово їхнє Бог на їхній землі чув, а тепер не можуть і словом порятуватися, золотом сріблом намагаються. Тільки його Бог не бачить, а мой не хоче побачити. Отче, прошептала Соломійка, що вже не бігла, а йшла задихана. Руфина не Ізраїлева дочка, а якби й нею була, то хіба можна за те умертвляти неї? Голова стала звужуватися. Вже їй ніби тисли обручі, гарячі, тяжкі і невблаганні. Вони заважали щось вимовити. Таке, що конче тре сказати. Стиснута голова гасила мову. Ще перше, ніж вона побачила німця і Руфину, котрі завертали на другу вулицю, встигла пригадати, навіть не пригадати, а наче впали звідкись самі слова. Юдита припала лицем до землі, посипала собі голову попелом, відкрила волосяницю, в яку була одягнена. Здивовано дивилися на її гонитву одинокі перехожі. Німець, певно, почув стукіт жіночих чобітків, бо повернувся, а як вже ближче Соломійка підійшла, направив автомата. «Хальт цюрюк! Фіссен!» «Пане!» – звідчим гукнула Соломійка. «Сказати вам щось маю, пане!» Вона простягла руки навстріч німцеві. Той не опустив автомати. «Пане, тільки 3 слова, 2 слова!» Німець стояв, мов соляний стовп серед зимної пустелі. Раптом Соломійка подумала, а як він неї теж боїться? Думала, що й в неї під пальтом, як не револьвер, то ніж схований. Ступила вперед, і за погрозливим порухом німака зрозуміла, що крок, і він може справді стрелити. Юдита припала лицем до землі, почула знову Соломійка. Наче блискавка сяйнула перед нею. Вона опустилася на коліна і на колінах поповзла до німця. Він дивився здивовано, все здивованіше, як і Руфина. Соломійка те добре бачила, бо голова не була опущена, а очі вбирали 2 – ката і його жертву. За 3 метрів вона спинилася, хотіла підвестися, але побоялася. Як же йому сказати? Як сказати і що? Головне, що? Ти теж юде? Німець питав з цікавістю, трохи збентежено, але й трохи насмішливо. Ні, сказала Соломійка, ми з одного села, в один день і родилися. Вона не юдейка, пане. От пустіть її, то наша дівчина. І раптом сказала несподіване.
Якщо треба, то ми обоє до Німеччини на роботу поїдемо. Німець пожував спершу нижньою губою верхню, потім, навпаки, став схожим на розгубленого хлопчика. Щось намагався збагнути, хоч суть сказаного була очевидною. Отпустить? Юде? Вона не юдейка. То ім'я таке, пане. Він скривився, мов з'їв дику грушку. Ставайте. Соломійка зрозуміла, їй дозволяють підвестися. Вони стояли одне проти одного, мовчали. Соломійка бачила, в Руфининих очах зблиснула надія. Німець про щось думав, міркував. «Отпустить? За Оїсієм?» «Пане солдат, ми вам яєць привеземо, і сала, і молока, і курочку», – спромоглася на слово Руфина. «Дві, скільки схочете, яйка, млеко, курочка». Видно було, він вагається, думає і вирішує. Зрештою, обвів поглядом обох, зупинив очі на Соломійці, посміхнувся. «Найн, не курочка, другой курочка», ткнув пальцем у Соломійчині груди, тоді взяв пальцями за підборіддя. «Тобін, майн курочка, майн лібе Метхен. Ти будеш моєю любою дівчиною? Мій будеш, ділай любов, тут гешефт. Гарна угода». Соломійка похолола, задерев'яніла, бо збагнула, що пропонує цей німець, що годився їй у батьки. Який такий гешефт? Руфина вхопила її за руку, благально заглянула в очі. «Соломочко!» Соломійка зиркнула на неї, в очі затуманені слізьми. «Ти хочеш, щоб я...» «Соломочко!» Руфина вхопила її руку і зашептала, мов у гарячці. Я не знаю, Німець стояв і вже відверто широко посміхався. Йому було цікаво, чим все закінчиться. Зрештою, направив автомата на Руфину. «Шпацірен, шнель! Млеко, яйка, найн! Курочка, найн!» «Господи!» – зойкнула Руфина. «Пане!» – зойкнула Соломійка. Німець ткнув її автоматом. «Дувек! Афендерзейн, майн лібе! Є курочка! Ну, Варумштейн!» Примітка. «Рухайся швидко, ти геть, до побачення, моя люба. Чому стоїш?» Соломійка зробила порух в один бік, потім в другий, видихнула. «Я згодна. Вас?» Примітка. «Вас?» Німецькою «що?» Певно, і він був ошелешений. Чи не зрозумів? «Я згодна піти з вами», – сказала просто, хоч слова крижаніли на люту. «Соломійка». Вони йдуть поруч. Німець знову закинув автомата на плече. Десь там, за їхніми спинами, даленіє Руфина. Соломійці морозно і страшно. І того, що з нею станеться, страшно так, що холодніє все тіло, а внизу вона вже відчуває, як по нозі до її лона повзе велика рапата жаба, а може, й змія. Їй не сила скинути, позбутися. Що робити? Сказати, що вона передумала? Хай німець її уб'є, як мав убити Руфину. Це заведе в те гетто. Вона боїться, але більше того, що станеться, боїться, що буде потім. Не слави. Руфина, певно ж, не скаже, як вона її порятувала. І чому порятувала дівчину,
яка завдавала їй стільки прикрощів у цьому житті. Пожаліла. Щось інше, думає Соломійка. Так, щось інше покликало за Руфиною і німцем. Негодно сказати, що. Порив, жаль, блискавка. Все було іначе не було. Але ж не на смерть, виходить, вона пішла. Руфина не скаже нікому. Але вона сама мусить сказати Петрусеві і Павлусю. Неїм вірним лицарям, яких обох любить. От і рішилося, само собою, кого вибирати, гірко думає Соломійка. Сказати, а тоді втопитися, це повіситися. Господи, то ж великий гріх, про що я думаю. Соломійка спиняється. Вона вирішила. Пане, каже вона, я юдейка, чуєте? То я юдейка, жидівка, мене звуть Соломка, Соломія. Німець дивиться, і тепер уже іронічна посмішка заповзає на його бресклі губи. Дуїст юде? Ти єврейка? Так, юдейка, жидівка. Ха-ха-ха. Німець регоче, а тоді виголошує довгий монолог німецькою, часом вставляючи російські слова. Суть його мови, він розуміє, що Метхен, хай навіть її звуть Саламея, це нічого не означає. Хотіла порятувати свою одноплемінницю подругу Саламея. Хай, це ім'я є у юдеїв, але й у німців є також. То чому ж йому не бути у слав'ян? Але вона хотіла обдурити німецького вояка, доблесного солдата фюрера, а то набагато гірше. Тому вона буде покарана. Вона кохатиме не тільки його, а й кількох його товаришів по службі. Ферштейн? Зрозуміло? Я юдейка, майже пошепки каже Соломія, а на очах її блищать сльози. Він знову сміється і дістає з кишені дзеркальце. Маленьке, кругле люстерко. Тицяє їй під ніс. Щось белькоче по-своєму. Вона розуміє, каже, подивися, яка ж ти юдейка, ти слав'янка, типова слав'янка, як усі дівчата в цьому краї, хоч і не в цьому, наполовину юдейському місці. Тільки ти вродливіша, справжня красуня. І Соломійка розуміє його мову без перекладу. І розуміє, вона приречена. Не втекти, ні щось виблагати не зможе. Хай ліпше смерть вирішує. Шарпається вбік, вона побіжить, хай стріляє, якщо вже нема рятунку. Та німець їдним стрибком доганяє, міцно хапає за руку, грубо стискає зап'ястя. Його сірі очі трохи презирливо, але більше добродушно сміються. Він веде її далі попереду себе. Саламея, ха? І ще раз ха, біблейське ім'я. Певно, та Саламея, що прагнула отримати голову Йоханна, була не така вродлива. Шкода, що він не Йоханн, не Йоган. Була б вивернута геть біблейська картинка. Чорт мало не скрикує. У ногу в чоботі врізається цвяшок. Та ж він його забивав? Ні, то в іншому місці. Висунувся в такий момент, коли він ось-ось отримує насолоду. Цікаво, чи вона не займана? Швидко всього так. Його Грета не була незайманою, але що з того? Грета пише, що їхня донька Марлен
погуляє з солдатами, напиши їй щось. Кляті тилові щурі, в той час, як він і такі, як він, здобувають перемогу для фюрера і Німеччини. На цьому проклятому сході вони там жирують, лапають молоденьких дівчат, а найгірше його рідну Марлен, названо так на честь знаменитої Марлен Дітріх, улюбленої акторки фюрера. Втім тоді, коли народилася донька Марлен, богиня Марлен була ще зовсім молоденькою і не такою знаменитою. До того ж, Марлен, якщо по правді, звали тітку Грети, котра обіцяла за ім'я заповісти їм 10 тисяч марок. Тітка померла рік тому і безсовісно їх обдурила. Бо, бачте, їй не сподобалося, що Грета десь там сказала, наче б доньку назвали на честь улюбленої актриси фюрера, а не тітки. Якби тітка не померла, на неї варто було донести. Хоча б за недодані 5 тисяч, ціна яких тепер зовсім інша, ніж 17 років тому. Марлен він, звісно, написав гнівного листа, у відповідь отримав аркуш паперу з єдиним реченням. Коли повернешся, любий таточку, розпитай нашу матусю, як вона тебе вірно чекала. Ідіотизм. Звісно, він не святий, але вона, Грета, дружина солдата, ще раз ідіотизм. Він, фронтовик, доблесний солдат фюрера, який вже пролив за нього кров, а вона, дружина солдата. Втім, якщо направду, він теж тиловик. Йому пощастило, що після легкого поранення і доволі легкого обмороження під російським містом з дивною назвою Тула його направили в це тихе, богом забуте містечко. Донедавна мешкали євреї і жодного партизана. Любомел. Чорт, то про що він думає? Несподівано він шарпає Соломійку з руку. «Mein Name ist Ганс. Моє ім'я Ганс». «Що?» «Ганс Йоахім». Навіщось уточнює він. Соломійка розуміє, це його ім'я, сказати своє. Але вона вже сказала, назвалася. До того йшла і подумки прощалася з татом, мамою, Васильком, Тарасиком, бабусею, їхною і другою, з дідусем, селом своїм, дівчатами, Петрусем і Павликом, навіть джмелями. Хоча неї вже й не називають сестрою джмелів, навіть брат Василько, бо виросла дівка на виданні, можна сказати. От Тараса останнє письмо було десь за місяць перед війною. А вже ж на весняного Миколая у листі брат прислав якусь тамтешню засохлу квіточку. Як вона зветься, Тарас і сам не знав, але вона йому сподобалася. Писав, що в степу вирвав на ученнях. Бабуся порадили помаленьку намочити квітку в холодній воді, мовляв, запахне. І квітка справді запахла, дивно і терпко, наче вдихнула краплю вина, чимось приправленого, якоюсь травою. На джмелівку їхню ще був схожий запах. «Дякую, Тарасику», – шепоче тепер Соломійка. «Спаси біг тебе. Може, не відправлять на той фронт?» Вона зводить голову на небо, по якому пливуть білі хмари. Найбездонніше і найзріліше небо буває восени, казав отець Андроній. Хіба небо буває зрілим? Спитала тоді Соломійка. А вже ж, казав батюшка, трохи сумовито, навесні небо зовсім інше, як і літом, і зимою. У нього, як і в людей, 4 пори року. Тільки
В людини раз у житті і весна, і літо, і осінь, і зима, а в неба щороку зміна. Небо проживає всі наші літа і всі наші життя. А в мене тепер яка пора? Спитала Соломійка. Рання весна, а сама ти пролісок моєї душі. Отець Андроній сказав майже без пафосу, тільки голос його наче зволожився. Добре бути проліском, подумала тоді Соломійка, і чомусь геть зашарілася. Зиркнула. Ні, отець Андроній, здається, не помітив. Уявила себе квіткою посеред лісу і раптом подумала, як їй було холодно виглядати з-під снігу і ловити хоча б маленький соняшний промінчик, щоб зігрітися. Холодно їй було й теперка. Вельми зимно, наче в місці дочасно випав сніг, а під ногами була не бруківка, а холодний тонкий лід, що потріскував і от-от міг провалитися. Якби так сталося, Соломійка була би тільки вдячна. Вони прийшли. Вже прийшли. Ганс Йоахім привів її до хати, в якій квартирував. Гарнізон у Любомлі був маленьким, довкола тихо, і унтер-офіцерам і старшим солдатам дозволяли квартирувати по хатах місцевих мешканців-українців, наказавши тим годувати вояків вермахту. Жили компактно, у сусідніх оселях, щоб на випадок тривоги швидше зібратися. Але тривоги не передбачалося, доблесна армія фюрера стояла вже на Волзі, то чого боятися тут, у глибокім тилу. А він, Ганс Йоахім Кацтербергер, один з переможців, який сьогодні здобув свій доволі непоганий, більше того, привабливий трофей. То він і належить насамперед йому, а вже потім поділитися з тими придурками Фрідріхом, Людвігом, Куртом і це ж треба Адольфом, тільки не Гітлером, а Вертедом. Ну, цей прищавий сморчок, чистюля професорська, напевне, відмовиться. І Курт, що зневажає злягання з неарійками. Хай. Знаємо ми тих чистюль з їхніми грошовитими батечками. Можна покликати найстаршого серед них, Віллі Траймера. Нехай спробує молоденьку суничку. Побачимо, що з того вийде. А то тільки хвалиться своїми колишніми перемогами, та ще їх помчає старий пердун. Ганс Йоахім завів Соломійку до кімнати, в якій квартирував. Окрім залізного ліжка з 3 подушками і килимком з лебедями на стіні, тут стояли стіл, тумбочка, невелика шафа для одежі, крісло і 2 табуретки. Він, Ганс Йоахім Кацтенбергер, солдат фюрера, сам не захотів більшого комфорту, хоч господиня, котра смерділа від страху, і запропонувала ліпшу кімнату. Німець жестами показав Соломійці, що їй треба роздягтися, а тоді сказав, що вийде, і попередив: «Бігайт, пуф-пуф!» Проте, глянувши на дівчину, збагнув, що вона, можливо, і прагне більше пуф-пуф. І тоді підійшов до стіни і кілька разів грюкнув по ній кулаком. Майже одразу з'явилася огрядна жінка років 45. Вона глянула на Соломійку і запитливо вперлася поглядом у постояльця. «Фрау Гальїна», – сказав, – «обід, яєшен і шпік, und помідор, und знайт, und кофе». «Добре, ждіть». «Но бістро»,
Господиня вийшла, а коли зайшла до кухні, де допивав чай з малиною худющий хлопець років 20, той спитав: наш Ганс? Яким? Він знову не сам? Якусь лярву знову привів, буркнула хазяйка, судячи з одягу, цього разу з села. Цікаво. Хлопець відсербнув чаю. До Блеснярійці з міщанок прийшли на пейзанок. Колись ти поплатишся за язик, Генику, сердито сказала мати, і поставила на гарячу плиту, була навчена швидко готувати обід, сковорідку, на яку згодом поклала шматочки сала. У кімнаті німець простяг до Соломійки руки, і вона зрозуміла, що таки треба роздягатися. Зняла пальтечко, яке, зображуючи галантність, Ганс Йоахім повісив на спинку крісла. Після цього дістав з тумбочки пляшку шнапсу і 2 чарки, розлив горілку і підняв чарку. «Віп'єт?» «Я не хочу», – сказала Соломійка. «П'є». Німець майже силоміць втиснув їй чарку в руку і дзенькнув чарку об чарку. «Прозіт». Соломійка відпила трохи і закашлялася. Ні, вона вже пробувала домашньої, але тут, з цим насильником. Тим часом Ганс Йоахім, який залком випив свою порцію, відверто милувався Соломійчиним обличчям, стрункою фігурою, що ще більше відкрилося, коли вона зняла пальто і постала у світло-сірій ковтині, яку продовжувала довга барвиста спідниця. Ганс Йоахім раптом відчув незбагненне. Йому просто хочеться милуватися цією дівчиною, цією слав'янкою, її гордою поставою, навіть гнівним блиском блакитних див очей. Обличчя обвітрене. Видно, вона багато буває на свіжому повітрі, проте є у цьому щось таке, що змушує думати. Ця обвітреність йому навіть пасує. Цьому дивовижному обличчю це наче вміло накладений шар тонованої пудри чи світло коричневого крему. О, Ганс Йоахім на цьому добре розумівся. Він був перукарем у косметичному салоні в Дюссельдорфі, і тепер, дивлячись очима професіонала, він не тільки відзначав пропорційну досконалість цього обличчя, хай не арійського, а слав'янського, а й, о майн год, о мій Боже, він би не відважився сказати, що воно належить унтерменшеві, тобто не до людині. Двічі, майн год, він відзначає, клята професія, дивну гармонію цього дівочого обличчя, вже не страх, а гордий дух, що випромінює воно, а особливо дивовижно, виразні очі. Сум у їхній глибині – це сум приреченої людини, але такої, наче вона. Ганс Йоахім здригнувся, ніби вона людина з Європи, і потрапила, як полонянка, до канібалів. До біса ці міркування, подумав Ганс Йоахім. Вона таки моя полонянка. Полонянка по праву сильнішого сама напросилася. Ніхто не змушував її йти визволяти ту другу слав'янку, дурепу, які ще дурніші батьки дали єврейське ім'я. І тут він здригнувся вдруге. Вона, ця слов'яночка, пішла сама замість того, щоб рятувати своє нікчемне, дешеве життя. О, він чув, що слов'яни аж ніяк не цінують цей Божий дар життя.
Він сам бачив, як вони кидалися в атаку на їхні німецькі танки і підтанки, як ішли на них навіть без зброї. Правда, там їх стріляли в спину свої ж, а тут що змусило піти цю Саламею? Прив'язаність до іншої слав'янки, але ж та не спробувала навіть лишитися з нею. Ганс Йоахім Катценбергер налив собі горілки і залпом осушив чарку. Він пригадав, як ця дівчина унтерменш повзла до нього на колінах, так і мало бути. Але якби не та обставина, що, ризикуючи наразитися на кулю, вона повзла визволяти цю Руфину. Сестра? Не схоже. Раптом подумав, а як би вчинила на місці цієї чужеземки його люба Марлен? І гіркота хлюпнула йому в душу. Марлен за жодних обставин не пішла б визволяти подругу. Принести себе в жертву чужоземному солдатові? Марлен швидше охоче в йому віддалася, з гіркотою подумав Ганс Йоахім. Як тепер віддається своїм воякам не тому, що вони солдати фюрера, а тому, що... Його думки вчасно перебив прихід хазяйки. Вона несла тарілки з яєшнею на салі і сало, посипане дрібно нарізаною цибулею і перцем. Коли ж вона ставила тарілки на стіл, Соломійка нахилилася до господині і тихо, благально сказала: «Врятуйте мене, тітонько». Хазяйка Галина глянула здивовано і ледь відсахнулася. Згустки такого болю бризнули на неї з цих синіх, мов небо, очей. Вона швидко вийшла і сказала на кухні до сина: «Здається, це не лярва. Він, певно, привів її силою». «Не лярва?» Генник непідробно здивувався. «А хто ж?» «Ця дівка просила мене порятувати її. А як я можу порятувати, скажи на милість, якщо вона й не курва, не німецька підстилка? Чим проти цього бугая? Тоді чому прийшла?» «Захопив на базарі. Там багато було сьогодні таких сільських роззяв, як ця. А може, де-інде злапав. Ой, Боже мій, що за світ?» Галина сердито грюкнула тарілкою, взялася накидати квашених помідор і капусти, що син приніс перед тим з погреба. «Красива?» – спитав Генник. «Не те слово», – відказала мати. Коли вона хотіла нести ще 2 тарілки з провіантом, Генник раптом скинувся, ступив крок до матері. «Давай я сам віднесу. Заодно й подивлюся, що за цяця залетіла на наше сідало». У кімнаті Генник чемно привітався. «Гутен так, гер Катценбергер». І до гості: «Доброго дня, пані». «Доброго дня», – прошелестіла Соломійка. «О, Генник!» – зарадів Ганс Йоахім. «Вип'єш? Какие то, по-вашим, за компанія?» «Чому б і не випити, Ганс Йоахім?» – вдавано весело мовив Генник. Ганс Йоахім налив йому й собі. Підняли чарки, навіть Соломійка. «Прозіт, прозіт, гер Катценбергер». «Ваше здоров'я, пані». Вони випили й закусили. Господар кімнати навіть дістав з тумбочки 3-ю виделку, а тоді Генник спитав: «Ви дозволите, пане Ганс, познайомитися з вашою чудовою гостею?» «Познайомиться? О, я». Ганс Йоахім закивав головою. «Я знает этот слов «познайомиться». О, я Гергеник и фройлен Соломея Любов? Как это, с первых глаз?» Він погрозив пальцем Геннику, а потім Соломійці. Видно було, що вже трохи захмеліло. «Відповідайте тільки швидко», – сказав Генник. «Вас звати Соломея?» «Ні, Соломія. Як ви сюди потрапили?» «Я... довго розказувати. Я хотіла визволити подругу». Він думав, що вона жидівка. А вона? «З нашого села.
Тоді він сказав, коли піду з ним, тоді відпустить неї он як. Генник налив Гансу Йоахімові і собі, обоє випили, тільки тепер і Генник залпом, а тоді сказав, що мусить їх покинути. Щаслива, пане гер, пані Соломія. У коридорі він глибоко видихнув, притулився спиною до стіни, у кухні ж сказав матері. Виявляється, в цьому задріпаному, забутому Богом містечку є благородні люди. Мало того, здатні пожертвувати собою заради іншого. Ну, не в містечку, але це не міняє суті. Отже, вона тобі сподобалася. Як ти кажеш, Люба Мамахин, не те слово, не те речення і навіть не той абзац. Господи, та вона не тільки вродлива дівчина, а й справжня людина. З двох великих літер – латиницею і кирилицею. Ти навіть тут лишаєшся філологом, Геннику, констатувала мати. І вже тривожно. Що ти задумав? Що ти задумав? Я ж бачу, задумав. Не смій нічого робити. У нього зброя. Ти чув, що ми за квартирантів з цього клятого вермахту відповідаємо головою? Обіцяєш? Я ще думаю, чи можна щось зробити. Генник опустився на стілець. Твій недовчений філолог шкодує, що він філологічна тютя, яка навіть не має завалящого пістолета. Я приготую їм каву, сказала мати. А в кімнаті, де сиділи двоє інших, Соломійка думала про те, аби швидше скінчилася ця наруга. Хай буде, що буде, аби швидше. Неї не порятує ні ця жінка, ні цей худорлявий молодик з довгими тонкими пальцями і виразними карими очима, мабуть, її син. Проти страшної ворожої сили, що вона може зробити? Проста дівчина, котрій всього лише перед другою причистою пішов 17-й рік. Тим часом Ганс Йоахім дістав з кишені фотографію, простяг Соломійці. «Майн тохтер Марлен, моя дочка Марлен». Соломійка дивилася на біляву дівчину, що, посміхаючись, мружила очі. Пишне волосся розкинулося по плечах. Здавалося, дівчина на картиці вдивляється в цей світ і втікає від нього. «Красива я!» «От так», – визнала Соломійка. Ганс Йоахім подумав, що вони ровесниці. Може, з різницею у рік-два. Навіщо він показав фотографію Марлен? Адже тепер він не зможе. Не зможе. Думки плуталися в голові. Нехай. Він знайде собі іншу, може, й не таку вродливу, але все ж ця дівчина гідна співчуття і благородного жесту переможця. Арійця. Ганс Йоахім підвівся, хміль розбирав його, він став пригадувати російські слова. «Я отпускайт, фройлен Соломія, отпускай вахфас». Соломійка не вірила своєму щастю, звелася на ноги. У цей час двері відчинилися, і зайшов Генник з тацею в руках, на якій стояли 2 чашки з кавою. «О, ще вип'єм кофе», – сказав Ганс Йоахім і опустився на стілець. Генник поставив тацю на стіл, випростався і раптом блискавично дістав з кишені молотка і вдарив німця по голові. Той скрикнув, захрипів, дико водячи очима. Генник схопив автомата, який стояв біля стола, і вдарив ним. Ганс Йоахім упав на стіл. «Ви вільні», – сказав Генник Соломії. Дівчину била пропасниця. Він хотів мене відпустити», – сказала Соломійка. «Он як?» Вбігла мати Генника і дико закричала, побачивши квартиранта з пробитою головою. «Що ти наробив, Геннику?» «Те, що мав», – на диво спокійно сказав син
І раптом його вирвало. Блював на підлогу, на свої штани й штани німця, і його аж скручувало всього. Соломійка стояла, наче мертва. Здавалося, не б'ється і її серце. Мати отямилася першою, закричала і тицнула рукою. Це вона вбила німця, так і скажемо. Мамо. Генник закашлявся, весь теж трусився. Не змушуй мене зневажати тебе, мамо. Хай вона йде. А ми? А ми малі були і голі, сказав Генник. Ми щось придумаємо. Головне тепер дочекатися вечора. Тоді десь його подінемо. І до Соломійки. Тебе з ним хтось бачив? Не знаю. Люди якісь йшли вулицею. І ти йди, сказав Генник. Може, колись зустрінемось. Як не на цьому, то на тому світі. Що ти таке кажеш, Геннику? Скрикнула його мати. Хай, хоч поможе кров стерти. Ні, вона йде. Іди, фройлен Целамея. Він зайшовся гірким, істеричним сміхом. Стараючись не бігти, Соломійка, як у тумані, дісталося місце, де вранці вирував ярмарок. Там уже було мало людей. Головне, не видно жодного воза і людини із їхніх загорєн. Спробувала спитати, куди поділися. Ніхто не знав. В якийсь момент Соломійці здалося, на неї дивляться якось не так, насмішкувато чи що. Чого б то? Невже щось збрехала Руфина? Тому й поїхали загорянці. Соломійка відчула, як у неї запашили спершу щоки, а потім усеньке тіло. Що могла таке сказати Руфина, котру вона порятувала? Десь із-за базару подув холодний вітер, холодний, аж льодяний, наче до міста враз за помахом чиєїсь чарівної, але недоброї руки завітала зима. Мені холодно, хотіла пожалітися Соломійка, та не було кому. Де ярмаркували, гонив тико вітрисько шматки не то коричневого, не то рудого паперу, обривки газет. Ревла корівка, що не хотіла йти за новим хазяїном. Бродила сива, розпатлана жінка, щось бурмотіла собі під ніс, руками розмахувала. Вихід лишився їден іти пішки до села. Можеш, до вечора дійде, хоча навряд. Але йти тре, бо ще і її схопляться, а може вже й шукають. Соломійка йшла спершу швидко, а потому вже уважнішими ногами міряла міську коріву. На виході, коло будки з смугастою перегородкою, поліцай спитав: «Куди йдеш?» «Аусвайс». Соломійка показала папірця, якого їм видавали при в'їзді до міста. «Чого сама?» Поліцай явно з інтересом оглядав гарну дівчину. «І куди йдеш?» Соломійка відповіла, що пішла до міста, подивитися хотіла, крамницю яку напитати, та заблукала в незнайомому місці, а прийшла, їхні люди поїхали, то вона й пішака. «Поліщуки вони такеї», – сказав поліцай. «Далеко йти?» Щось підказало Соломійці, не можна казати правду. І вона збрехала. Аж у село під Шацьком доріженька стелиться. «Далеко», – гмукнув поліцай. «Що ж ти така розтяпа? Ну, може, хто підвезе дорогою? Давай тупці, а хоч, лишайся, скоро моя зміна кінчається, переночувати де знайдеться, а завтра бричку напитаємо. У сусіда є, як пані додому дістанешся». Соломійка перелякалася. Поліцай уже й руку до неї простягає. Вона захитала головою. Мусить іти, не вернеться, тато сваритимуться, а то й ломакою спапужать. Вони у неї строгі. Отпустіте, пане поліціянт.
Ну, йди, дерьовня. Довго билися соломійчині ніжки об асфальт на дорозі. Порожній здавалося, що люди геть не тільки дорогу, а й цілий світ покинули. По небі й то хмари пливуть, а десь там, у незвіданій, недоступній для ока височині, Бог і янголи. І Неїн янгол. Чи янголиця, свята Соломея мучениця, котра за віру християнську муки й смерть прийняла. Правда, казали батюшка, що була інша Соломея, тая, що голову Івана Хрестителя захотіла. Чи то не Соломея була? Щось у голові переплуталось. Той хлопець сказав фройлян Соломея з глумливим смішком. Ні, спершу німець. Той казав по-інакшому. Що значить те слово? Що вона сама значить на цим світі? Нічого. Проста собі дівчина, грішниця, котрій одразу двоє хлопців подобаються. А що вона вдіє? Хоча обирати все одно доведеться. Багато передумала за дорогу Соломійка. Та все ж думки до одного верталися. Чого отак неї покинули сельчани? За куснищами стало вечоріти, а потому й геть потемніло. А йти було ще більше половину шляху. Вгорі засвітилася зірка. Зірко Соломеє, свята і преподобна, подумки звернулася Соломійка. Тривога її наростала, повзла, мов змія по дорозі. Соломійка навіть озирнулася кілька разів, аби тую змію побачити. Листя опали на дорозі, і шосейці шелестить. Один листок ще з придорожнього дерева падає. Соломійці хочеться, аби до неї в руку потрапив, опустився. Вона долоню навіть простягає. Може, потеплішає на душі. Листок пролітає мимо. Далеко від неї падає. Не дотягтися. Раз спинилося. Біла колодязя, що неподалік Полапської дороги стояв, для подорожніх якраз і призначений. Відро на ланцюгу вниз спустила й витягла. Жадібно пила воду. Холодна, холодна, аж зуби ломить. Раз подумала, тут течки і переночувати мона, завтра ж далі піде. Проте поборола спокусу. Господи, подумала, хоч би кого стріти. Міг би й Василько навстріч виїхати. Це всі уже там в селі мене чужаницею щитають. За що, Боже? Мусила йти далі. Підвела голову. Зір на небі побільшало. Де тепер та перша зірка Нейна, не вгадати? Та від того багатозір'я наче б стало затишніше на душі. Де ж місяць? Тихо подумала. Але тут між зір чиєсь лице проступило. Боже, мало не скрикнула. І перш ніж сховалося те лице, мов би у міжзір'я віддалилося. Соломійка таки скрикнула. То було обличчя Тараса. Тарасика, братика старшого, од якого другий рік ні звісточки, ні привіточка. Десь там, по другий бік війни, брат, і, може, хоч на хвилю, вирішив показатися. Долинув з глибини лісу плач, а чи спів, далекий, а від того ще тужніший. Зимно за плечами зробилося. Треба йти крізь ніч, раз її доля таке судила. Таке життя. Десь за версту от колодязя почула Соломійка попереду себе дивний цокіт. Цок-цок-цок. Скоро зрозуміла, хтось на коні навстріч їде. Онде й силует крізь темінь проступає, коня і вершника на коні. Може сховатися в лісі. Соломійка робить порух у бік, але спиняється.
будь-що буде, після того, що вдень пережила, це ж їй боятися. Та все ж, коли вершник зовсім близько перед нею постає, виростає високий, здається, аж за ліс вищий. Соломійка сихається, робить зновика рух у бік на узбіччя, му пощастить утекти. Соломко, Соломійчко, куди ти? Вона здригається. Тепла хвиля радости заливає груди. Голос брат, Василько, Василечко, її любий. А Василько з коня зіскакує, її міцно обіймає. Жива, рясні сльози в обох, пригортання, тіла обох здригаються. Василько, зрештою, підсаджує її на коня. Воронок, шепче ніжно Соломійка, нагинається до гриви. Кінь, пізнавши її, радо форкає. То була найщасливіша дорога у Соломійчиному житті. Хотів брат чвалом коня пустити, та Соломійка спинила. Не тре, вона боїться. Насправді, їй хотілося довше бути з братом, отак притиснувшись до нього, відчувати його руку поруч своєї, гладити цю руку покалічену та від того ще ріднішу. От Василька дізнається. Поїхали дівчата з Герасимом та Пилипом того, що Руфина сказала, німець неї отпустив, а Соломійка сама з ним пішла, у городі казала і заночує. Любка те їм переказала, як торбину з одежею принесла. Що? Як вона могла? Підла Руфка, Руфка підла, та я ж... Соломійка б'є Воронка кулачком у бік. От злості, образи великої, прикрості й жалю заливається слізьми. Не плач, Василько обіймає сестру. Я ж не повірив, того й поїхав. А мама з татом? І вони не повірили. А Петро з Павлом вони знають? Якщо повірять, дурні будуть. Найдеш собі гинших. Хіба мало хлопців у нашому селі? Та за тебе цілі бійки устроюють. Бійки? А то ти не знала. Бо не знала. Соломійка веселіє, тре кулачком око, долонею сльози визбирує. Та ж Тиміш Свербів Петра на бійку викликав, а потім і Павлика. Он як? Ну, Тиміш раз мене хотів додому проводжати, та хлопці не дали. Отако воно, Соломочко, а я ж... Брат мовчить довго-довго. Соломійка каже йому про те, що з нею приключилось, бідолашна моя, а вже десь через верству. Я ж люблю Руфинку. Що? Цюю погань? Ну, вона не була поганню. У вічі мені лізе. Хотів би забути, та не можу. Ой, не можу, Соломочко, сестричко. Василь, брат, її любий брат, її Василько, Василочка, виявляється закоханий у вирву Руфину. Світ перевертається. Содом і Гоморра. Як же він міг? Пусти мене. Соломійка шарпається, хоче зістрибнути з коня. Куди? Я далі пішки піду, вже недалеко. Соломійка, може, і вирвалася б, але тут вони почули звук. На дорозі за плечима. Явно їхала машина. Звук наближався, гучнів. Давай, ну, ліпше звернемо у бік, сказав Василь. Береженого й Бог береже. Стоячи в придорожнім сосняку, побачили, як проїхала вантажівка з солдатами чи поліцаями в кузові. Пізніше дізнається Соломійка, що те рішення, братове, врятувало їм життя. Бо Генник і його мати, поміркувавши, вирішили сказати німецькій владі правду. Тобто майже правду. Що бачили, як пан солдат Ганс Йохім, який у них квартирував, привів до себе якусь дівчину.
судячи з виду сільську. Мати Геника розказала, як подавали їм обід. Потім вони удвох лишилися, а тоді якийсь грюкіт почули з кімнати пана Ганса Йоахіма. Зойк і побачили, як та дівчина з хати вибігла. Слово про дівчину підтвердили і сусіди, і колега по службі бачив здалеку, як єфрейтор Катценбергер вів до себе на квартиру якусь дівку. Тож усе виглядало правдоподібно. А сліди Геникового блювання вже були знищені, як і сліди його пальців на молотку. Німці почали шукати убивцю. Убивцю німецького солдата шукали по всіх селах. Приїхали німецький офіцер і 2 поліцаї разом з матір'ю Геника і Геником, який сказав, що теж бачив дівчину, бо заносив їм з постояльцем каву і добре її запам'ятав, і в Загоряни. Усіх, хто був тієї неділі на ярмарку, за наказом старости, викликали до колишньої гмінної управи. Дівчата, серед них і Соломійка, стояли і тремтіли. Найбільше, звісно, Соломійка. Генник проходив уздовж їхнього вишикуваного ряду, вдивлявся в дівоче обличчя, страхом наповнені також. Ледь-ледь всміхається Руфина. Ось і Соломійчине бліде лице. Вона чує, як гучно гупає її серце, готове от-от вискочити з грудей. Паморочиться голова. Пильно дивляться ледь примружені Геникові очі, зустрічаються поглядом з ним. Господи! Тієї дівчини серед цих немає, пане лейтенант, каже хлопець. Мене немає, думає Соломійка. В очах хлопця вона побачила тривогу і захоплення. А якби вказав на неї, чи сказала б вона, що то він убив насправді? Іде перед їхнім дівочим рядом жінка, мати того міського хлопця. Її очі пропікають Соломійку наскрізь. Вона не знає того, що знає ця жінка, що сказав німецький лейтенант, якщо не знайдуть убивцю, розстріляють їх обох. Вказати, є якийсь шанс на порятунок. Соломійці здається, що вона чує зойк цієї жінки, котра любить свого сина, хоче його порятунку. Вона не знає, що Генник готовий убити всіх – матір, лейтенанта, себе. Він близький до істерики, хоч зовні спокійний. Мій син каже правду, гер-лейтенант. То зовсім інша дівка була. Їдемо далі. Соломійка чує голос матері Геника. І думає, що вона, Соломійка, фройлян Саламея, от-от упаде. От-от грюкнеться на підлогу. І тут чує, як її руку стискає чиясь рука. То рука Руфини. Розділ 4. Весілля серед війни. Я не просила тебе мене рятувати, то крик Руфини в хаті, де вони зібралися на вечорниці. Просила, Любка каже. Хіба ти не казала? Зробіть же щось, дівчата. То вбийте мене, як ви такеї добрі, а я така погана. У гніві, істериці розчервоніла й розпатлана Руфина, ще красивіша, ще вродливіша. Велика, жива, пишна ружа. Соломійка не тримає на неї зла і каже про те всім. Тільки на Василька поглядає крадькома. За нього болить серце, бо бачить, брат любить. Ой, як любить, нестямно кохає цю окаянну Руфину. Руфину, що після слів Соломійки про прощення йде до неї і пригортає.
І далі веде себе так, мов би нічого поганого не було. Ту Руфину, котра виходить гуртом з вечорничої хати, опинившись поряд з Соломійкою, мов би ненароком відтягає вбік, тоді каже стиха: «Шкода, що німець тебе не пом'яв. Не була б такою гордячкою». Я гордячка? А вже ж, так і прегордість. Бач, вона благородна цяця. Ненавиджу. І в темряві видно, як блищать неїні очі, кішки, що йде на полювання, а мой вертається з нього. Ця як кішка нахиляється до Соломійчиного вуха і шепче: «А твій братик сохне по мені, ой, як сохне». «Неправда», – видихає Соломійка. «Правда, подруга, правда. І ти те знаєш. Тільки ж він калічка. Душа сохне, а рука всихає». Руфина відбігає, бо, може, боїться, що Соломка кинеться на неї. «Що вона тобі сказала, ця видра?» То вже Петро поряд. А раз Петро, то й Павло мусить бути. Жодним словом не дорікнули за щось хлопці. Павло тихо сказав на другий день, як з міста вернулося: «Ми нічому не повірили. А то ваше діло». Гордо креснула своїми блакитними очицями, а душа заспівала і полетіла на небо, як пташка, котру на волю з клітки випустили. Любов брата до Руфини – єдине, що ятрить Соломчину душу. Ще хіба тривожить те, що сама ніяк вибрати не може між закоханими в неї до кінчиків вух, каже Василько, Петром і Павлом, Петрусем і Павликом. І долею, що як два дерева, котрі зрослися і ніяк розлучитися не можуть, як ота верба роздвоєна, що росте на краю городу коло калабані, в якій перуть і полощуть вони з мамою. Здалеку, мов би, одне дерево, а зблизька добре видно дві вербиці-сестриці. А час, проте, несе на своїх крилах їх утрьох. Як і закохана Василька, і нелюблячу Руфину. Минає зима, весна, літо. Саме літом палають українські і польські села, а на Петра і Павла відбувається отой великий похід української пімсти, коли рушають на польські колонії. Так про пімсту мовить Петрусь, який десь за тижнів два перед тим подався в українську партизанку. Викликав неї надвечір з хати, стоїть весь виструнчений, аж тремтить, мов би молоде деревце на вітрі, хоч вітру й нема, тихий літній вечір просить їх нахилитися одне до одного. У ліс я йду, Соломочко, треба за Україну боротися, а без тебе не обійдуться. Та ні, так вроді виходить. По-дитячому, геть по-дитячому шморгає носом. Щемно, щемно на душі у Соломки. І горда. Не вона перша у партизанку, в повстанці хлопця свого проводжає. Вже й підсміюватися дівчата почали. Тепер навіть кажуть, хто не йде, у того душа ляська або германська. Удвох ідете, питає. Петро зітхає, бере її за руку, легенько стискає пальці. Ти ніц поганого не думай. Павло нам у селі помагатиме. А я й не думала. Тільки він єден теперка мене проводжатиме. Не боїшся? Кого схочеш, того й вибереш. Так же договорилися. Ой, дітвак, дітвак, думає Соломійка. Її захлюпує ніжність і жаль в глибині душі. Вона не хотіла б нікуди Петруся свого відпускати. І страх, бо ж повстанці ходять воювати і з німаками, і з поляками. Літнє надвечір'я
кладе на вулицю, на хати все довші тіні. Десь із окрайніх садків намагається востаннє прозирнути, погладити Соломійку теплою, ніжною лапкою промінчиком призахідне сонце. Їй добре. Нє, добре і тривожно. Моя душа, як он та верба роздвоєна, силкується усміхнутися. Соломко, ти зило свиням запарила? Мама невчасно озивається, а потім із хліва визирає. Ну, ви гляньте, людоньки. Вечір у вікна заглядає. Воно роботи ще скілько, а ця ядівуля парубкам смішки продає. Та голос у мами, хоч ніби й сердитий, та не вороною каркає, а ластівкою до їх обох підлітає. Тоже на двох птахів, один з яких до вир'ю одлітати мусить схожих. І випорхує той щебетливий голос вгору, мов би хоче більшого простору, та їх за собою кличе. Це, може, ти, парубче, вже в приймаки записуватися прийшов? То воно відро до рук собі проситься. Чоби й не, тітко Соломко, Петрусь? Та розмова у них в хаті відбулася десь одразу за храмовим праздником, через 2 чи 3 деньочки по Дмитрові. Примітка. Преподобного Дмитрія Солунського святкується 8 листопада. Ну, сиділи за вечерею, про те, про се говорили. Мама, тато, дід, сивий уже, мов голуб, що до того ж снігом присипаний. Бабуня зморщені, ну й вони з Васильком. Ну й тато почав те, що не раз починав, а Соломійка все віджартовувалася. Та цього разу голос у тата Антона незвичний, урочистий і суворий, хоч трохи й хрипкий, як у батюшки їхнього нового на проповіді. Ну й мовили тато тим голосом. Таки пора тобі, дівонько, всерйоз про заміжжя подумати. 20-й рік пішов. Скоро й дівкою старою, що тико котиська об ноги сватаються будеш. А чого? Хіба нема з кого вибирати? Ну, добре. Тимошу й Пилипові гарбузи піднесла, як сватиться прийшли. Хай хоч і женихи не з останніх, з хазяйственних сімей. Хоч і поговір пойшов про перебірливість. Не кришив очима, як блискавка серед ясного неба. Я тобі не ворог, із хати не випихаю. Антоне, ну, сама Соломка рішить, як тре. Мама Соломія старша спробувала умову цвяшка, хоч і м'яким голосом забити. Правда ж, з доню? За нею не стане. Тато, то дайте говорити, бо за вами не тільки до нужника чи до балі з водою не втекнешся, але й у мові насіння не встромиш. І потім, теж, Соломко, знаєш, обидві знаєте, що мені стоїло у Германії откупитися, щоб тебе не увезли, і старості дав, щоб той, кому тре, у Любовні підмастив, і тому поліціянтові, що з міста приїжджав, 2 царських золотих монети пішло в Лаписька. Тільки ж врем'я таке наступає, що все може бути. Воно облави почастішили, кум Герасим, а він же зі старою стою з Бархотом. Вась-Вась, каже, що й по селах не тільки у місті облави будуть. Хапають, кого увидять. Зла німчура, бо ж, кажуть, Київ совєти вже назад забрали, от через ліси лапи свої сюди простягнуть. Чує моє серце? Вернуться, холєра б їх узяла. Я то до чого? А до того, що заміжніх до Германії на тую каторгу не беруть, а ще якби загрубла, то й вообще можна спокійними бути. Тим більше, що ж Петро Гриців і Павло Лиників тобі давно в женихи записані.
Ну от тут Соломійка сердитих коників, своїх голубих блюдець прогнала, і лукаво так, маленькою змійкою, смішечкою на вустах, які добрих 20, а то й більше загорянських та сусідських сіл парубків мріяла обціловувати. Тому же ви те, таточку, і порадите, кого мені вибрати, раз уже сватати надумали. Тато Антон проте не розсердився, а цілком серйозно сказав, що міг би й порадити. На той батько. Якби ж вона тільки хоч раз дурного батька послухала, така красива та контентна. Примітка. Контентна, вдатна, а ще та, що зважає тільки на свою думку. Ну і зновика тиша в хаті на покут сіла. Кіт їхній босик до Соломійки підійшов та об ногу тернувся, наче б справді до старої дівки припхався. Брись, Соломійка ніби легенько відсунула кота стрункою ніжкою, та вже джмелик гніву тихенько сів на її плече. Тоді дідо сказали: ти, внучко, не гнівайся, то таки батько правду каже. Моя чесниця єднею ногою на тім світі стоїть, тільки друга ще хоче на твоїм весіллі, хотя разочок тупнути та 2 краплини по бороді пролити. Думав, онуків спершу оженемо, тільки ж Тарас невідомо де. А Василькові, гадаю, жінка справжня таки судиться, на каліцтво не зважить, бо єдною рукою ще ого-го, як косити й горати, не всяк так зможе. Ти кото дівку з добрим серцем тре, а тобі, внучко, чоловіка, що сам до рук душею проситься і серцем на свої руки бере. Дідуню, стомившись із тої мови, лоба рукавом взялися витирати. А тато тоді без перерви за дідовою мовою плуга поперли. Якщо вже з 2 вибирати, і ти, доню, усерйоз поради просиш, то сама подумай. Петро хлопець нічого, і лицем вдатний, і серцем добрий. Тільки ж завше був більше до неба, ніж до землі прив'язаний. А до неба нічим і прив'язатися. Далеко воно, як тая Україна була би, за яку він ото в ліс пойшов, у тую свою українську партизанку. А як совєти сюди припруться з Новика, думаєш, таких, як він, по голові ладити будуть. Він каже, тоді американці поможуть. Соломійка таки не витерпіла і своїх 5 грошів у балачку вставила. Де теї американці? За морем океаном? Змахнув тато Антін рукою. Не вельми вони кладку сюди захочуть прокладати, так мені хлопський розум підказує. А як германця поб'ють, то вже й Петрів та Іванів з лісів візьмуться викурювати. А його то, може, вб'ють? Тату, зойкнула Соломійка. А не вб'ють, то в Сибір повезуть, батько. Ти ж бачила, що до війни не вельми цякалися з тими, хто скоса на їхні шапки з коменами дивився. Примітка. Комини мається на увазі Будьонівки. То як будеш Петровою жінкою, думаєш, пожаліють? Диви й нас туди потягнуть. Воно й так ті голодранці ледь в кулаки не записали. А Павло, скажу тобі, хлопець розважливіший. У політику не лізе, чує моє серце, і хазяїном добрим буде. Воно сам, считай, сам собі воза зробив. І драбеняка, і штельвагу вистругав, і тебе любить. Бачиш, оком сонце тобі на долоні подає. Так що будеш, як за кам'яною стіною. Отака моя батьківська порада, докінчили тато.
Геть ви те, таточку, все по поличках розклали, сказала Соломійка із-за столу. Сердито мискою брязнувши, піднялася. Коло дверей озирнулася. За пораду дякую, тільки у вашої дочки ще й свій розум є. А присилуєте, то ліпше вже в старих дівках лишитися. І тут відчула, як об ногу щось тернулося. Босий кокаянний котяра, ніби щоб неї навмисне позлити. Ну, ти холера хвостата! Соломійка вже вправду сердито ногою турнула кота насмішника. А кіт то чим завинив, мама озвалася. Соломійка нібито й нагнівалася, але татові слова непомітно стали проростати у її душі. Так проростає вчасно кинуте у ґрунт зерно тоді, коли вже зерно стало переспівати, та ще зберегло снагу, щоб дати нове життя, а земля, що забрала достатньо вологи, ще не віддала її надрам і не випарувала увесь. З таких зерн виростає найбуйніше колосся і розквітають найпишніші ружі. Справді бо, якось наче непомітно, але зримо вона із політка, підлітка, дівчиська, що із вечорниць та гуртів дівоцьких було проганяли, мала ще, підрости, вигналася у буйну, намальовану самим творцем квітку дівоньку. І побіг уже такий борік, а то в селі майже стара дівка. Оно скільки ровесниць за ці останні 2 роки повиходило заміж, незважаючи на війну та непевний час, і Любка, і Вірка, і Настуня, Тонька Борина, і Юстинка Петрусьова. Ой-яєчки, до 10 весіль відгуляли за німецького часу в Загорєнах. Ще підганяло дівчат до шлюбного вінця те, що заміжніх на німецьку каторгу в той їхній рейвах не брали, хіба попадали в облаву в місті, це більшому селі. Двічі Соломка була дружкою у тої ж Вірки та Перкальової Танаски. Несподівано на другий куток покликали, а сама ходила, як мовиться, з нерозплетеною косою. Із ровесниць, считай, 2 їх лишилося в дівках, вона та Руфина. 2 найвродливіших. До обох сватались, ну, Соломійка мусила дати от коша, гарбуза піднести, бо слово дала 2, оте сама скажу, кому сватів засилати, а не могла сказати, навіть півсловечка вимовити. Часом спадало на думку, що обох Петра і Павла не любить. Скрикувала аж, раз нігтем мало долоню не роздерла. Руфина вела свою незрозумілу каверзну гру. Не тико з Васильком, серце якого вже вмирало, варилося у пекельному казані. Руфина погулювала, мова йшла в селі і з ровесниками, і старшими порубками, перестарками. А раз Любка тобі, Соломко, тико під сукретом повідала, як застала їх з Трохимом Круньовим, що рік як удівцем був. Ти побачила, Соломко, що виробляли? Хі-хі. Дай на вухо, бо так встидно. Соломійка ж далі була незайманою. Бачила, як після вечорниць досвідком паруються, як було гуртові улежанки робили. Вона ж віджартовувалась, часом і по руках задалеко простягнутих била. Петрусь і Павлусь могли і обійняти, пригорнути, поцілувати навіть у щічку, не то в губоньки уста, та далі їх не пускала, навіть за пазуху. А всередині, де далі дужче млоїло,
народжувався, розростався вулкан, який прагнув виходу. Не раз розпашіла уже і прокидалася серед ночі, а рука сама тяглася кудись униз, аж губи закушувала, а часом і по тій руці себе била. І Людку, і Вірку, і Тоньку мов би ненароком питалася, як то з чоловіками. Солодко, це не вельми. І бачили, як при цім особлива поволока їхні очі облягала. Любка цієї осені вже й понесла, а ще раніше Вірка. І до баби Насті Луцихи йти Любка збиралася. А вона, чого ж вона ждала? Сама скаже. Але кому? Петро, як у теї повстанці, в тую партизанку подався, то й бачила тільки 2 рази. Раз на вечорниці забіг, жартома Гвера наставив, мобілізація дівчат, каже, в армію повстанську, школу сестринську открели, десь там у колках, де українська власть. А я й піду. Танька Лукіська, руки в боки і очима. Ой, нелюбовні іскри. Тоді ж тихо спитав Петрусь у неї, Соломійко, а ти б до нас пойшла? Не знаю, чесно сказала. Якось посмутнів він. До Павла підійшов. Хазяюєш усе? Ну-ну, хазяюй та соломочку мені бережи. Цимо весілля задумали? То покликати не забудьте. Дружбан все-таки. Якась нова інтонація, навіть новий придих, коли ті слова вимовляв, з'явилися у Петра. Не раз думала Соломка, а що, як уб'ють справді? Воно, коли другий раз до їхньої хати забігав, рука була перев'язана, а дряпнула, каже, татові слова між тим проростали. Бо хотілося, Соломійка й сама боялася втім собі признатися, пекуче хотілося звичайного дівоцького і жіночого щастя. У неї вирішила не 3, як у мами, 6 дітей буде, усі вродливі й доладні, хазяйновиті й розумні. Павло, відколи друг суперник у ліс подався, вів себе спокійно, не надто залицявся, хоча, коли стикатися доводилося, та на вечорницях, а то й на вулиці, обдавав набагато жагучішим поглядом. Оте Петрове, то покликати на весілля не забудьте, неприємно різануло Соломійчине серце. Якоюсь незнаною раніше погордою от тих слів війнуло. Холодним вітерцем, що остужує не тільки щоки. Вона тоді йшла і відчула, як сльоза щокою потекла, та тернула щоку рукою, спинилася і подумала. Чого ти, дурна, так переживаєш? Мо ти йому й не потрібна. А вже ж не потрібна, раз ліс вибрав. Обвіяв щоку вітерець осінній, певніше пішла Соломійка далі. Не знала тільки, що то гордість дівоцька за нею чим чекує, і намагається сердитим пирханням заглушити скавуління її серця. Дурного серця. Але чи ж дурного? Тепер вирішила, хай доля сама покаже, що вона для неї вибирає. На Катерини рано ранечко встала, пішла в садок і, щоб ніхто не бачив, зрізала вишневу гілочку. Перед тим проказала і слова молитви, до Богородиці звернуті, а потім і свої заповітні. Подаруй, матінко, для серця мов втіху, пригорни ясним сонечком та вітерцем тихим. У тебе прошу, свята Катерино, і в тебе, преподобна Маланко.
Примітка святої Катерини Великомучениці 7 грудня за новим стилем. Так промовляла, бо ж гілку у воду належало поставити. І якщо розквітне, зацвіте до маланки, то судилося цього року весільний вельон вдягнути, і як гілочка вишнева у біле вбратися. Примітка маланки 13 січня. Не перший раз Соломійка зрізувала чи надламувала вишневу гілку. Третій. 2 попередні гілка у воді листочки розпускала, а от цвіту не було. Не судилося, тож на третій було сподівання. На порозі з Васильком зіткнулася, а той халамидник, хоч і не малий вже, а парубок під старок, считай, завів пику на 2 гармошки скособочивши. Ой, гілочки та цвіточки, на весілля веляночки. Ну, Соломійка в боргу не лишилася. Кулачком братикові межі плечі тузнула, хай знає, як смішки на вгороді продавати. Гілочку за спину сховала, а в хаті у заздалегідь приготований, обійдуться без нього маленький з баночок, з темно-синьої глини поставила. Налила води та за фіранку на віконце до сонечка, що з-за хати виглянуло, до Соломійки підморгнуло: «Поможу тобі, дівонько». Ну, а далі і на Катерини, і на Гандрія було, як і завше, їхнє дівоцьке гадання. Примітка Гандрія, Андрія Первозванного, 13 грудня. І тут диво дивне, 4 рази у Соломійки на їдне вийшло. Перший раз, як пампушок напекли, а до пампушок кожна з нежаміжніх дівчат свою маленьку стрічечку прив'язала. А тоді до хати занесли псиська Мотрунчиного, голоднющого, бо ж цілісінький день в заперті просидів, аж вити з голодухи почав. Мотрунчиного, бо ж у Мотрунки, як-не-як, уже 8 дітей у 40 літ, то теж прикмета незлецька. Пес, як голову рядном накинуту открели, очманіло очима повів, а тоді до викладених рядочком пампушок кинувся. І першою вхопив Соломійчину пампушку, аж зубами з радості клацнув, хоч пампушка і не з краю лежала. Дівчата в долоні заплескали. Першою, Соломко, заміж вийдеш. Диви, ще й цієї зими. Ну, в Соломійки серце тьох, мов соловій серед зимового вечора до хати залетів. Як псисько чергу встановив, коли в яким порядку заміж іти, схрумавши пампушки всі до єдної, дівки з вереском та плесканням у долоні на вулицю висипали. Тепер по селу належало пройтися кожній окремо, крадькома під вікна хат, що гасовими лампами цей скріпками блимали, та послухати, що там говориться. Соломка до тиндурів пробралася, і як услухала, то вдруге серце з грудей мало не вистрибнуло, бо тиндуриха до свого Федька сказала: «Ти йди вже, п'янюго, хоч дров до печі принеси, як худобину жінка мусила годувати та напувати». Гандрія, він, бач, анциболот святкував. Соломійка не стала ждати. Коли Федько вийде з хати, геть вистрибом побігла, бо ж те словечко «йди» означало, що вона рік за Гандрієм замуж вийде. І гірше було б, якби почула «сиди», що значило «дома сиди, в дівках ще зоставайся».
а тоді попрямувала сільськими вуличками, єднею та другою, і таки встрітила чоловіка, що дибцяв, похитуючись. «Доброго вечора», – привіталася. «З Гандрієм вас? І тебе теж з тим же. Я троньки погандріївся. А як вас звати, діду?» «Та хіба ти впилася теж, дівонько, що двоюродного брата свого свекра не пізнаєш?» Соломійка, звісно, впізнала дядька, це діда Павла. Павла. Он як. І хоч ім'я він не назвав, та вона й без того знала. То її судженого таки звати Павлом. Ну, а як вернулися, дівонька, з вечірних походеньок, хто радий радісінький, а котра із сумними очима, то стали на стіл пампушки та щойно зварені вареники з бульбою та капустою виставляти. Теперка мусили хлопці зі шкаликом горілки та огірками прийти. Ну, а хто перший до хати ступить, той суджений для дівчини, що їй першою заміжжю нагадано. Така є прикмета. Першим ступив, блискавка сяйнула перед соломійчиними очима, яснішим світло лямпи зробила, гнота ще сильніше запалила. Бо до хати ступив Павло. Павлусь Неїн, у кожушку святошнім і шапці смужковій. Очі, як дві зорі, світяться. Уря-ря! Безпосередньо, радо, по-новодівицьки плеще в долоні Параска Цвіркунова, котру тільки на Катерину лишень, як 14-літню, до їхнього гурту прийняли. Соломка, Соломка, Соломинка. Та ж мене Павлом звати, хіба забула? Вдавано сердиться парубок, а дві зорі з його очей на соломчині щоки вже присіли і висіють звідтіля. Павло підходить і легенько, мов маленьке горнятко, чимось дорогоцінним наповнене, бере соломчину руку до своєї і, оглянувшись, до своїх вуст підносить. Те на другий день Різдва сталося, те, що мусило статися. На вулиці Соломійку перестрів Павло, як одостин у тітки Варки вертався. Промовив просто, але явно хвилюючись, завтра старостів зашлю. Скільки можна ждати? Хіба ти цього не хочеш? Соломійка запитання зігнорувала, тільки видихнула. Засилай, якщо вже так не терпиться. І пішла, плечиком здвигнула, начеб от здивування. Мені то що? Твоє, парубче, діло свататися. А коли тре, то ще гарбуз десь і знайдеться. Не всі за осінь. Та половину, вважай, зими втратили. Зима ж того року була довгою, спершу й морозною, і сніжною, а після Різдва, замість того, щоб готуватися тріщати на водохрещу в середині січня, обернулася в справжню весну з теплою погодою і великою водою. Саме перед Різдвом, десь за 3 дні до нього, Соломійка побачила, як набухає, бубнявіє гілочка, як розпухають бруньки. Вона теж відчувала, як серед зими в її тілі зріє весна. Хапалася мимоволі за груди, що здавалися випуклими більше звичайного, а вночі руки самі тягнулися до живота і нижче. В такі хвилини Соломійка шептала молитви, ті, які знала від мами, від бабусі і від отця Андронія. Намагалася прогнати гріховні думки, але чула й те, що колись прочитала в Біблії, яку дав було батюшка і яку потім принесла матушка Єфросиня, бо казала, що пан отець їй заповів.
що яблуня між лісовими деревами, то любий мій між синами. У його холодку, що так бажала, я сіла, і плід його був солодкий моєму піднебінню. Він увів мене в бенкетний покій, і любов стяг його надо мною. Підсильте мене тістечками виноградними, яблуками мене одушевляйте, бо я з любові знемагаю, ліва рука його під головою в мене, а правою він мене обіймає. Примітка. Пісня пісень 2.6. Якщо в Святім Письмі є й така любов, то хіба гріх те, про що я думала, роїлося в Соломійчиній голові. Я теж знемагаю з любові, то жодна рука не була ще в мене під головою. Хоч і хотіли хлопці, ой, хотіли мене обіймати. Господи, а що ж то бенкетний покій? Чим я маю упитися? Чула вона й про плід, що торкається піднебіння. Соломійка гнала думки, читала молитви, а вони назад верталися, ті окаянні слова, загорнуті в гріховне і солодке покривало. Це і в інших так було? Не знала. Хоч дівчата дещо розказували, а того дня, як вернулася додому, одразу ледь поріг переступила Соломія старша. Глянь, доню, діждалась таки свого. Діждалася? Соломійка на вікно глянула, а там гілочка вишнева цвітом укрита. 5 квіток є вже, а ще з 10 на підході. От-от вибухнуть. Підійшла, пальцями торкнулася. Хороші ви мої, дякую вам, щасливо проказала. Що ти там шепчеш, доню? Щаслива я, мамо, і я рада. Ще через день і сватання до хати припливло, як потічок серед зими. Дядько Тиміш, Гладущиків, Платон і Левко Мікіський прийшли от Павлика. То подаси доцю рушники, чом би вона мала не подати? Разом з нею подавали кониця дівиця і дівочка-білочка, вся звірина цього світу, і мама неїна, ластівка сизокрила, котру найдужче у світі любила, бабуня, що тихо стогнала от своїх болячок, а як вона подойшла, та руку їм розпашилу на лоба поклала, притихли, лагідні та добрі, тишину в хату покликали. Також, чого в тебе рука така я зимна, онучко? У мене зимна рука, бабуню. Соломійка аж зойкнула. Де ж би, бабця, таке вигадали? Чого б то руці нейній зазимніти? Та ж рука від серця йде, бо нє-нє, як Соломійка праву руку покладе, а не ліву, то й зігріє бабуню. Не зимно, бабуню, оцеї руки. Бабуні сумно якось, вроді нє, а ввечері вона тріночки захмеліла от сватання, от бджілок, це джмелів, що в нейній голові меду набралися, от хмільних та любовних думок, сама не стримавшись, після довгого вечірнього ждання, чого? На вулицю побігла. Ну, звісно, Павлусь ждав уже неподалік їхньої хати під вербою на неї, бо кого б іще міг ждати, в обійми схопив. Ти моя. Пахло від нього сіном, махоркою, може, й трішки брашкою самограйною, а більше цим непозимовому теплим вечором, що весну приніс, як не на боцюнячих, то на шпачиних крилах, але ж крилах пахло любов'ю,
А вже ж твоя засватана, щасливо сміється Соломійка. Геть тисне її до себе Павлусь, до грудей міцно, міцно тулить і у вухо шепче. Я до клуні на сіно кожуха заніс. Павлику. Та Павлик уже веде її до тої клуні. Пальці очіпкі й міцні. Духота гортає Соломійку. Вона, здається, от випорсне з кожушка. Та це розпачіле, дівоче тіло водночас тремтить од незнаного досі холоду. Аж цокають зуби, а на лобі піт проступає. У хаті вікна вже не блимають. Лащиться до ніг молодого хазяїна і її чобітків, бо ж знає неї кудлатий пес. Його раде повискування трохи заспокоює Соломійку. Двері клуні прочиняються, і ось уже Павло підсаджує її на драбину. На сіні, у невеличкій ямці, невже заздалегідь підготував, спалахує у неїній голові здогад. Сороміцький і солодкий заразом справді лежить кожух, певно ж старий, бо чути давньою вовною. Шалена ніч почалася з довгого, довгого цілунку. Уперше його губи геть-геть злилися з її вустами, а не тільки торкнулися, як у вечорничному, це вуличному цмоканні. Соломійці здалося, що вона от-от задихнеться, а його рука вже розстебнула кожушка, а потім за ковтину взялася. Я сама, прошептала Соломійка. Додому вона вернулася майже під ранок. Сіни були одімкнені, всі в хаті спали, альбо прикидалися, що сплять. І ступала тихо, тихенько, наче мишка, що до приміченого з вечора шматочка сальця чи сиру скрадалася. Та свій сир, запашний, солодкий, п'янкий, трішки болісний, вона вже отримала. Раз тико відро брязнула, як вартою воду зачерпнула. Страшно хотілося пити. Чула, що чоловіків після любощів до води тягне, а як дівчат, того не знає. Може, я хлопець? Пригасила прикушуванням геть зацілованих і аж розпухлих губ тихенький смішок. Тихенько й розляглась під ковдру, значить, матуся ліжко розстелила, шуснула. То ти, Соломко? Бабуся таки озвалася з другої хати. Я видихнула. Ранок скоро? Спіть. Тіло їй геть змучене та легке, мов пір'їна. Тіло, в яке вперше одразу 4 рази до півночі входив чоловік, майбутній неї законний муж, тіло солодко нило. Перш ніж вона заснула, це тіло, ліжко, всю хату підхопив хтось невидимий, легко розгойдуючи, став піднімати у височину за білі хмари, що пливли на тлі темно-синьої ночі, мов пухкі подушки з весільного приданого. Вранці Соломійка, прокинувшись і солодко потягнувшись, враз перелякано скинулася. Чи ж не лишилася кров на сорочці? Крачкома оглянула себе. Ні, не дарма на кожух під її одежу сіно підстеляли. Тихенький смішок бризнув і згас. Вставати не хотілося, та очевидячки всі вже не тільки очі попротирали, але й повмивалися, бо воно горох для лущення на лавці стоїть. Довгий у тебе запій після сватання був, дівонько, трохи буркотливо сказала мати.
Щоки Соломійчині стали враз бурячковими, мов жарина з печі бризнула. Трохи постояли і з дівчатами поспівали, а дівчати вусами полоскотали. То вже кпиночку задарма, як цілу жменьку жаринок, Василько кинув. Насмішник, оперезала брата рушником. Мамо, ваш любимець б'ється. Вдавано скривився братик, запоперек схопився. У цій хаті, у цій сім'ї Соломійка ні за що ніколи не почує докору. Та вона добре знала, як і про загальне обожнювання неї. Брат колись мов би жартома став на колінах за неї молитися, як побачив, що сестра розпустила розкішне хвилясте волосся та довгим гребенем взялася розчісувати ці пшеничні хащі. Не богохульствуй, тоді мама сказали, та очіненьки сяяли не меншим захопленням од дончиної вроди, якогось дивного, справді, мов соняшного сяйва, що виходило з її лиця усієї постави. Соломійка намагалася пригасити те загальне захоплення жартами, але ж бачила, яке гарне в неї тіло, ніжки, ніженьки, руки, плечі, живіт і двоє, груденят. Тепер воно, це тіло, належало ще й чоловікові, а з учорашнього дня вона була засватана. Весілля за 3 дні вчора зговорилися справити. Правда, цієї неділі мали ще прийти Павликові батьки і зробити передвесільні запитки, спершу в них, потім у нареченого. Та то вже, як мовиться, тая торбина, що сама до базарного воза причепиться. Коли ж Соломійка вдяглася та вмилася, до вікна підійшла. На вишневій гілці квіток побільшало, розпустилися майже всі бруньки. Усміхнулася, простягла руку, щоб квіток торкнутися, і раптом вона здригнулася, а потім мимоволі скрикнула. На квітці, на вершечку гілки, сиділа червона в чорних крапинках комаха. Петрусь! Що там таке, доню? Мама злякано до неї кинулася. Там, Петрусь. То й що? Тепло, то звідкись і виліз. Може, і з гілкою принесла? Нє, на гілці його не було. Соломійка аж закрила перелякане лице руками. То я вчора, як худобі їсти давав, у сіні побачив. Василько підійшов і зачудовано на злякану сестру зирнув. Приніс до хати і на гілку посадив, він і ожив. Думав, ти зрадієш. Ожив? Ожив. Соломійка ще більше злякано заводила своїми диво очима, а тоді кинулася до брата, вдарила кулачками в груди. Як ти смів? Насміятися схотілося? Насміятися? Що з тобою, сестричко? Зі щастя дах поїхав? Сестра вдарила його ще раз, а тоді вибігла з хати. Що це з нею, Василько? Що? Ой, божечку мій, невже? Соломія старша, заточуючись, опустилася на лавку. Хата попливла перед очима. Здалося, що й миски у миснику затріпотіли. А з вами що, мамо? Нічого. Винеси ту комаху з хати. Добре, винесу. Може, вам води дати? Уже приходить. Слабкість справді швидко пройшла, та не пройшла тривога. Тривога за те, ці не повторює її донька, як і вона, Соломка, материну долю. Любила одного, а замуж за іншого пішла. Може сказати про те дочці,
Як то їй буде потому? А може, вона хоче мати, помиляється, і про того більшого людського Петруся Соломка й забула? Соломійка мов би, підтвердила ці думки. Вернулася до хати швидко, і ніби нічого не сталося, взялася долівку підмітати. Смішно самій вже було над своїм зривом і якимось незрозумілим страхом, що невідь звідки з'явився. Глянула на комашку Петруся і згадала іншого Петруся. А де він, той Петрусь? Чом про неї не згадав, звістки не подав? Казали хлопці сільські, що разом з другими повстанцями кудись наче на схід подався. А чого на схід? Як туди вже совєти пруться? Інші чутки ходили. Та й Варка, Петрова сестра, потвердила, що наші Степанові хлопці за Буг подалися. Тамтешні українські хлумщанські села, що ще уціліли, от поляку боронити. Ні, вона правильно зробила, що Павлика вибрала. Сильного, хазяйського, хазяйновитого, солодкого Павлика. Павлуся, якому тепер належала, і який належав їй, Павлусевій нареченій Соломці. Соломинці, кажете, хо-хо-хо. Весілля справили в неділю, якраз перед тима святими і громницями. Примітка. День трьох святих відзначається 12 лютого, а стрітення громниці 15 лютого. На дворі стояла весняна теплинь. Весільчани декотрі навіть пальт не взяли, не кажучи вже про кожухи. Та й от цаликів до зозуликів, як прозивали родини молодого і молодої, недалечко. І церква Дмитрівська, куди на вінчання пушле, барвистим гуртом пушле, попливе, на краю їхнього кутка млинище притулилося. Все близько, а найближче от Соломійчини руки до Павликової. Зовсім близенько, і, сидячи за столом, Соломійка відчувала майже весь час свою руку в його. Раз тихенько, шкорубкими пальцями нейну долоню пошкрябав. Соломійка всміхнулася, бо знала, що той сигнал означає, яке то бажання хотіння. По тій жаркій ночі на сінові більше до себе майбутнього мужа не підпускала. Сміялася, що треба жмет і на першу шлюбну ніч зоставити. Бачила, ще більше хлопака розпалює, раділа і посміхалася. І цупким віником якийсь дивний щем і тривогу з душі вимітало. Все було, як і належить, розчісування ще дівоцької коси подружками, і вчорашнє з дівочим віком прощання перед вступом у жіноче життя, пісні журливі і веселі. А сьогодні весілля, прихід весільної половини од молодого, батьківське благословіння, вінчання. Вона першою на рушник стала, добра прикмета, і поцілунок, як обручками обмінялися, і довга стріча вуст під крики гірко, і під той спів назойливий, а Соломка рада, аж в долоні плеще, нахилилася. Павлусю, поцілуй ще і ще. Як уже верталися з церкви, за стіл сіли, та й сталося. Спершу шум почувся на дворі, потому в сінях. Ойкнуло, а затим і заскимлило Соломійчине серце. А тоді їх двоє й ступили до хати. Петрусь і хлопець. Вона впізнала з сусідського села, часом на вечорниці до них приходив, з Петриком приятелював,
разом, кажуть, і в українську партизанку подалися. Добрий вечір, панове весільники. Петрусь незвично голосно. Озвалися гамузом, хто справді радо й зацікавлено, хто вимучено радо, дивилися насторожено. За плечима у незваних гостей зброя, автомати. Хтось тихенько зойкнув. Вже ходили чутки про 2 недавні напади на весілля, десь там коло Прип'яті, на Ярвищенських хуторах, чи що ближче під Головним. В однім місці не так прийняли. Козаки, названі гостей поліцаїв, а в другім партизан. Правда, червоний за те помстився, що наречена не його вибрала. Невже й тут буде таке? Кров пролється, читалося у людських очах. Тверезіли й ті, що встигли причаститися. Хоч ми гості й незвані, та прийшли, щоб привітати, сказав Петро. Свого товариша і його молоду теж, як-не-як, з маленства зналися. Запрошували і твою семню. Чого ж ні? Озвалася Павлова мати. Кажуть, приболіли. Виздоровіть, сказав Петрусь. А я ненадовго, не бійтеся. Псувати щастя не буду. Тільки поздоровлю. Подарок вручу, ну, за здоров'я і щасливе життя черчину, мов перехилю, як нальють. Ну, мой один танець з молодою станцюю. З дитячих літ дружили, як не як. Петрусь, обвітрене лице, наче б темніше, як було у шапці Мазепинці, і чорнім коротким пальті, підійшов до столу, де сиділи, мов омертвілі наречені, і дістав щось із-за пазухи. То була невеличка дерев'яна коробочка, простягнув Соломійці. На щасті і велику довгу любов. Спасибіх, прошептала Соломійка. Розкрий, коли хочеш, сказав Петро. Сам вирізбив від щирого серця. Вибачайте, що в лісі не вельми з подарками розженешся. Соломійка розкрила коробку, дістала те, що лежало в ній, і не тільки з її грудей, а й з десятка інших зойки вирвались. Це захоплення, це страх. На Соломійчиній долоні лежало вирізблене з дерева червоне серце. Чиє? Її серце? Його? Дякую. Не бійся, сказав Петрусь. То не кров. То калина. Соком калиновим зафарбував. Помниш, як ми втрьох у лісі коло Гнатового хутора калину збирали? Пам'ятаю. Все було наче б дерев'яним у Соломійки. І коли черки Петрові і товаришеві його, що Михасем звався, підносила, і коли за стола виходила, щоб той танець на дворі станцювати. Михась тоді перші слова проказав, як чарку підняв з неїних рук. Хай доля вам тико всміхається. По святах і буднях. Дякую. Не раз на вечорницях Соломійка із Петром, Петрусем танцювала. Він завше вів тихо і обережно. Ніби боявся, що вона воду цих синьооких своїх зірниць розхлюпає. Так і цього разу було. Тільки автомат у нього за плечима. Гвер так і не зняв. Михась з якоюсь дівчиною, здається, Тетянкою Петраковою танцював. Петро сам просив у музик повільного танцю. Він поволі, обережно вів її, мов боявся розбити. За танець обоє жодного слова не промовили. Тремтіла Соломійка, і ледь здригалася її рука на стані молодої. Тільки як стихла музика, він «Дякую»
і до людей. Вибачайте, що, може, весілля зіпсував, додому забіг, а тут кажуть весілля. То й привітати схотілося. Низько-низько вклонився Соломійці, а потім і Павлові другові своєму, тоді до всіх. Бувайте, як совєт прийде, не піддавайтеся. Ще вернуться наші і слава, і воля. І розстав у темряві. Соломійка стояла і боялася одного, щоб не впасти. Отак посеред свого весілля. Бо що тоді буде? Відчула біля руки, що ледь-ледь дрижала чоловікову руку. Пальці міцні і долоню широку. От і все, подумала. А що все? А затим додому забіг, почув, що весілля. А як же подарунок? Серце червоне. Серце калинове є. Їй думки перебила музика. Туристи музики вдарили бадьорі, запрошуючи до нового танцю. Розділ 5. Весна заміжньої жінки. Гуска. Гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилета. Дитяче та давнє, як цей світ, мов пролісок крізь ранній сніг, мов промінь крізь ще зимову хмару, проривається і зривається прохання соломійчиних вуст. Вуст заміжньої жінки, вродливої, як сама весна, двічі викоханої минулої ночі, що стоїть серед березневого ранку, сама схожа на дивного птаха, з простертими в небо руками крильми. А в тім небі, поміж клаптиками білих, як припізнілий сніг або лебедине пір'я, хмаринок, справді летять гуси, а мой лебеді звідкись, з країв далеких, як уже подаленіле її соломічне дитинство. Летять крізь війну, мовби скасовуючи неї існування, недосяжні для куль, та приголублені соломійчиними очима, гуси-лебеді летять. Що там, Соломко? Гукає з сіни свекруха, Павлова мати. Дикі гуси прилетіли, мамо, щасливо каже Соломія. Ова, дивина, намагається надати голосу байдужості Марія. Та соломійчине захоплення викликає неї на подвір'я. Вона й собі задирає голову і проводжає очима пташиний клин. Одна, дві, три. Мимоволі починає рахувати та збивається, бо ж до гусей, що ділять небо на дві частини, далеко. До неба далеко, а до схожої на птаху невістки зовсім близько. Щось дивне, ось уже другий місяць коїться в душі Павлової матері. Вона все більше закохується в свою невістку. Так би не мало бути, однак є. Вона стрітила цю жінку, давно знану, бо ж до зозуликів рукою подати, з давніх давен, живуть на єднім кутку, насторожено ворогувато. Як завше, зустрічають свекрухи невісток, чужаниць, котрі не знати чого вриваються в чужу хату і хазяйство, забирають сина з материного серця та тулять до свого. Однак Маріїне бурчання та насторога погасли, мов би вогник на сирій скіпці. Погасила їх Соломія своєю привітністю, щебетанням серед зими, що падало на долівку срібними, а мой золотими перлами, такими лагідними, добрими були слова, непідробне бажання догодити і щось нове дізнатися. І при тому не відчувалося жодної запобігливості, а наче
наче б давно Соломинка була нейною дочкою. Зробила несподіване відкриття Марія, а ще дивні, сповнені внутрішнього чару, рухи соломійчиних рук, плечей та навіть розкрилля, схожих на два великих метеликів брів. Вона відьма, раптом подумала якось Марія. Раптом затепла і задрижала рука, щока сіпнулася, і з солодким жахом Марія усвідомила, що їй не вороже, а приємно бути під цими, хай і відьомськими чарами. Двоє власних дочок, двох синів виростила, а такого, здається, і до них не почувала. Нє, не почувала. Любила, а бувай сабанила за якусь провину. А такого захоплення, зачарування не відчувала. Примітка сабанила, лаяла, гримала. Хай же там проясниться, вирішила Марія. Щодо Павла, то він хоча й кохав Соломію, любив, як свою душу, ладен був отдати за цю жінку найдорожче, все ж, дедалі більше, почував себе власником найвродливішої в цілих Загорянах або й усій окрузі жінки. Баби, а цей дарований Богом і долею дорогоцінний скарб потрібно пильно охороняти, як усяку належну йому річ. Павло трохи засоромився, коли про те подумав. Соломія не річ, але й річ теж, бо те, що належить комусь, мусить бути річчю. Він теж її річ. А тут іще ревнощі точили, як шашель, душу. Нащо Петро явився і подарував те серце? Міг би й щось інше принести. Певно ж, прихопив собі дещицю, як ходили на польські колонії. Оно Лукаш на цілу торбу добра приніс, і посуд, і рушники, і пацьори. Примітка пацьори намисто. Десь так тижні за два хотів той дарунок виконати. Тре крадькома було те робити. Посварила б Соломійка, та й перестала б. А він ще й спитав дурень. Не шкода буде, як дінеться кудись? Павлику, то ж дарунок весільний. Соломка аж зойкнула. Це йому здалося. А вже ж од Любчика, твого друга. Друга. Хіба не? Павло поклав те серце, калиною, як кров'ю обмазане на стіл. Кудись сховала його Соломка. Кров калина вже тоді потьмяніла, знайти б і викинути. Але ж вибрала не Петра, але ж вибрала його, Павла, але ж вибрала. Це він вибрав. І таке дівчиною йому досталося. Йому, не Петру пришелепкуватому, що до лісу з дурної голови подався. України йому захотілося, бач. Оно совєти вже під ковалем стоять. Покажуть тобі в країну. Не те, що дурні німаки. А якщо до того живий зостанешся. А тут іще й на лихо старший брат Тимко занадився, в самого двоє дітей, а добротою, видно, не байдужий. Міцно в оці засіла, як кіт на сало поглядає, сміхочки з торби висипає, а ще всякі лагодзінки. На тобі, Соломочко, і пряника, і засраника, і ниток для вишивання моя гапочка посилає. А через 2 дні виявляється, правда, що хвіст котячий з мішка, ну ви те бачили, таке, теї нитки, Тимко у рідної жінки поцупив. 3 ха-ха з притупком. Гапка прибігла було сваритися, Соломка уже й нитки простягає, а на ту бабу теж в роки напали. Не за що не візьму. Ще тобі, Соломочко,
і зелененьких, і красненьких, як ружа принесу. Чого-то я дурна, каже Гапка, і вже хлипає, і до плечика Соломійчиного сльозами дурощів блюзку мітить. Такі в них у хаті діла, брат, як не сокиру, то жменю цвяшків позичає. Мати перед невісткою рясний мак сіють. Хоча, звісно, найбільший виграш у нього, Павла, його хлопака, щоночі Соломійчиній розкішниці поклони б'є, аж хекає. Найбільше ж мріє Павлова, аби Соломка сина йому понесла. Проте він і ночами на вухо шепче, а про другу свою мрію навіть перед паном Богом віконницю зачиняє, аби Божу десницю не опекла, вухо не опоганила. Тільки десь же має летіти лісом чи за якогось поліцейського постарунку куля, відлита для найбільшого його дружбана, а тепер і ворога. Так, ворога, бо його Павлова перемога, його здобуток, як хата з піску. Якщо ні, то чого так неє тривожно серце? Не часто, але раптово, крадькома, мов злодій з-за вугла чорна думка визирає. Хай чорна, але то був би рішенець і тривогам кінець. Намагається проганяти ті думки роботою. Тут вони з жінкою два чоботи пара. Два дідька, що за ніч штири поля кукілем всівають, устигають засіяти. Все горить у соломчених руках. Варево, прання, перебирання насіння, прасування і вишивання. Ну і він не промах. Колода загеха полінами розсипається, рубанок на верстаку в руках золоту пісню співає, а кошики всимні самим Павлусем сплетені, як і постоли на літо. Мов би змагання в них з жінкою у нарваності до роботи. Очі мами Марії світяться двома сонцями, а свекор Гандрій з-під жінчиної п'яти і собі вдоволено покахикує. А тим часом Соломія на дворі проводжає гусей довгим поглядом і раптом скрикує. Одна гуска виривається з гурту і починає каменем падати донизу, стрімко зближуючись із землею, десь там, уже за селом. Мамо, мамо, що то? Кричить Соломія. Де? Що з тобою, доцю? Там же гуска чогось падає, бачите? Може, сісти кудись захотіла? Ні, вона падає, я ж бачу. Соломія зривається з місця і кидається бігти. Туди за село біжить, аж дух перехоплює. Думка єдина — порятувати тую гуску. Куди вона погналася? Питає Павло, з'явившись на дворі. Гуску рятувати. Яку що гуску? Ту, що летіла. Вона що, в небо й собі знялася? Кепкує Павло. Хто? Та ж Соломка. Гуска чогось донизу шогнула, як камінь. У матері Марії теж тривожний голос. А в Павла раптом все холодіє. Щось раптово, мов жменю з вогню забраного приску, хто сипнув, у голові жаром наливається. Росте, росте, у щось велике виростає. Думка про гуску, котра падає, поєднується з іншою думкою. Думкою видивом про кулю, що летить лісом, летить, оминаючи дерева, навстріч добре знаному чоловікові, що йде лісом, навстріч Петрові, а перед ним падає гуска. Коли Соломія добігла до краю села, то побачила чоловіка, який йшов їй назустріч і ніс на руках великого білого птаха. Ще здалеку вона знала,
хто-то йде. Ноги її задерев'яніли, і був тільки єдин спосіб дати їм повернути назад. Та ноги не слухалися, бо прикипіли до землі. Так вона стояла серед поля, її продував ще зимний весняний вітер, чорніла довкола земля за стрівками снігу, а Соломії здавалося, що поле почало стискатися, меншати, аж доки все не стало маленьким острівком під її ногами. Таким маленьким, що й двом ногам місця на ньому не вистачало. А я думаю, хто ж то так біжить навстріч, щоб здобич мою одняти? То були перші його слова, коли підійшов близько. Соломія скинулася, проганяючи заціпеніння, і глянула Петрові в лице. Здобич? Ти що, підстрелив неї? Підстрелив? Та Бог з тобою. Я побачив, як вона падає, та й з лісу до неї поспішив. Ми якраз із Денисом Веприком он там, краєм лісу, до шосейки йшли. З Денисом? Хіба він теж у партизанці? А ти не знала? Ні. Поруч неї стояв, наче незнакомий чоловік. Тико з птахом на руках. Гуска злякано водила очима. Соломія простягла руку і погладила крило, а тоді сказала: «Віддай мені». «Бери, якщо донесеш», – сказав Петро, – «вона важенька. У неї, певно, щось із крилом, бо як я наблизився, то злетіти пробувала, але не змогла. Я сватім хотів однести, бо ж могла пропасти». Гуска справді була важкою. Соломія відчула, як тремтить пташине тіло. «Провести чи сама донесеш?» «Донесу». Птаха на її руках, певно, не першу руку, бо важить таки це мало. «То я піду, бо ж Денис жде», – сказав Петро. «Іди». Та йти йому не хотілося. Глянув на небо, а ті полетіли, вже й сліду нема. Певно, не помітили. Може. У них, кажуть, тихо, як вожак сідає, то всі за ним і собі мусять. Кудись, певно, далеко летіли. А вже ж, на північ, там, де війна. Вони стояли. Соломійка вдихала запах махорки і ще чогось, що йшов від цього чоловіка. «Ти куриш?» – спитала. Та довелося. Петро наче б винувато. Як у Криївці сидимо, тоскно стає. Як у засаді теж. Хлопці нарадили. Я вже й утягуватися став. Хоч воно, і не тре. Ну, я пішов. Соломія глянула йому в лице, обвітрене, трохи заросле і схудле. Вона чогось неначе шукала. І враз обпекло. Шукає його очі, добре знані Петрові очі, і не карі, а наче б кольору стиглого горіха. Одвернулася, поспішно, мов би боялася, що вкраде ті горіхові очі. Чи він її сині вип'є, коли очима встрітяться? А в грудях почало щось підніматися і душити її зсередини, ніби відчувши, що з нею коїться щось недобре, затривожилася, загелготала гуска. Господи, що ж це? У кутики її очей у тебе ж цілі озера, казав Петро, викочуються горошини сльозинок. Як сімейне життя? Петро питає і приступає з ноги на ногу. Добре, добре, Петрусю, ну я піду. Соломія рвучко одвертається і йде. Моє як там? Петро у спину. Та ніби все в порядку. На ходу ті слова проказані. Далі Соломія йде сама, тулячи до себе,
до своєї схрапудженості і тривожності птаха із заболілим, а мой підбитим перед тим кимось крилом. Коли Соломія наближається до першої хати, її кидає в жар думка. Думка, що ця їхня зустріч неспроста. Що? Що Гуска побачила з височини спершу неї, а потому його, Петра, того й почала сідати. Цього не може бути, думає Соломія. А вже ж не може. Все пан випадок чи ні? Ні? Гуси, як і журавлі, як і боцюни, приносять весну. Гуси, певне, найраніше. Цього року весна прийшла ще в січні, одразу по Різдві, то й на великі здвиги й зміни, кажуть старі люди. Ті здвиги вже коло коваля стоять, над селом час від часу в небі гуркотять самольоти, раз було видно, як билися двоє, один по одному вогнем кресали, а потім їден десь там за полапами в бік Любовня з великим хвостом огню й диму пішов донизу. Чи червоний, чи німець. Люди гадали і тривожно позирали на схід. Так і правду казав тато Антін. Перед Євдохою есеси й шуцмани на село не летіли, зо 20 дівчат нахапали, казали на роботу в Німеччину, а селом поголос до борделів їхніх. Заміжніх не зачепили. А Маруся, двоюродна сестра і Улянка Вітрукова десь там на заході, у тім швабськім краю, а може й осесівських казармах. Ще раніше, тиждень по її весіллю, селом промчала інша чутка. Іде червона партизанка. Соєдінення імені Леніна. Соломія струшує головою. Надто неприємні їй ці спогади. Той погляд чоловіка в кожусі, що заходить на подвір'я, бачить її Соломійку, пасе очима. Красива я молодуха. Знимає з плеча автомата, дивиться пильно, очі, як два буравчики, а з них розтоплене масло витікає. Пойдеш со мною, враг вашиста біть. Я заміжня, каже Соломійка, в якої терпнуть кінчики пальців на руках. Ну і що? Муж, небось, бандьора? Що ви те, пане? Панов нет. Так кто твой муж? Хозяин, христианин. Хозяин? Кулак? Изба у вас не дурственная. Прості ми, люди, товаришу партизан. Боїшся? Він хапає Соломію за руку, притягує до себе. Не бойся, я сладкий, ми сибірські парні горячие. Притягає до себе подих курва й самогону. І той виліт Павла з хати з сокирою в руках, її отчайдушний крик. Насмішкуватий позирк очей буравчиків. О, хозяин явился. Хочет, наверное, тебя вдовушкой сделать. Соломія вчепилася в автомата, якого прийшли взявся знімати з плеча. Відчувала, що ось-ось станеться страшне, найстрашніше. Де й знайшлися ті слова? У мене брат в Красній армії. Сибіряк явно збентежився. Глянув, ніби по-іншому. Вот как? І где ж воюють? Не знаю, перед війною на китайській границі служив. Пограничник? Чекіш, що ли? Чим докажеш? Брат письмо присилав. Ще перед війною. Вони в моїх батьків принести можу. Ладно. Він так і не зняв автомата. Павло ж, на щастя, збагнув, що сокирою нічим не зарадиш, і пожбурив її аж у дровняк. Да, горячий у тебе мужик.
Смотри, как ревнует. Нашей вроде породы. І вже якось тепліше до Павла. Пойдешь в красные партизани? Та я би той. І слово напівруське знаходиться. З задовольствием. Так у мене сухожиллі порване. Ходити довго і швидко не можу. Врьош, небось, а? Павло збрехав. Насправді, ушкоджене сухожилля, від чого довго не міг на ногах стояти, було в Тимофія. Точно, до війська ж не взяли. Ну, лады, черт с вами. Шлепнуть всегда успеется, если таким горячим будешь. Да и молотка больно у тебя пригожа. Жаль, лицо слезами портит. Смотри, стянут, а то и сама убежит. Ха-ха-ха. Він хрипловато сміється, а тоді каже з прищуром, от чого очі мов би геть кудись зникають. Самогонка, надеюсь, есть? И сало. Да и сапоги мне сменить не мешало бы, а то совсем разлезлись, каши просят. Я зараз. Павло метнувся до сусідів, гапонців, цілу литру позичив, і сала шмат чималий відвалили, самим менше зосталося, та яєць десяток. Ну й чоботи, що Павло до весілля справив, мусили отдати. Считай, ще дешево відбулися. В інших і свиней забирали, і коней, і кожухи, і підводи, а хто не давав, що? Освободителям жалко бандьоровські сволочі. Прокопа Гетунця і Мефодія Братуньового таки відправили на той світ. Дівчат кількох силою з хат забрали. Все ж один чоловік, Данило Вертун, явився до їхнього командира і пожалівся, що дочку збезчестили. А ми ж вас так ждали, сказав. Ждали, говориш? І командир той поскликував своїх та зволів показати котрий. Коли приведена долином дочка Василина ткнула пальцем, командир наказав вийти зі строю. Насиловал Суровцев? Да врет она, товарищ командир, по согласию все было. Было? Да разве не видите? И это ж форменная Ліпше цього не казав би, бо Василина була молоденька і вкрай сором'язлива. Почувши такі слова, залилася рясними сльозами, забилася в плачі. «Пойдеш під партизанський трибунал», – виніс присуд командир. І таки, казали, розстріляли насильника. А як пішла далі тая партизанка, став ходити по хатах Пилип Гропаха, КПЗУшник колишній. Примітка, член КПЗУ Комуністичної партії Західної України, яка діяла на західноукраїнських землях до 1938 року. Записував, що в кого забрали, казав, що мусять повернути, як повернеться справедлива радянська влада, хай не сумнівається. Соломію Павло зустрів на воротях. Тільки не в червоних, а в кирзових чоботях, чоботиськах замазаних. А я вже хотів за тобою йти, мовив, а то подумав, мой собі з гусями полетіла. Якщо хотів іти, чого ж не пішов? Подумала Соломія, опустила гуску на землю, та злякано озиралася, куди втрапила, певно, міркувала. Стиха загелготала. Молодець, жінко, сказав Павло. Файне печення буде на Пасху. Що? Скинулася Соломія, розминаючи затеплі од нелегкої ноші руки. Зготуємо, кажу, на Пасху. Не дам. Не будемо готувати цієї гуски. Може, оклемається та ще полетить? Щось незнане досі защіпало в Соломійчиних грудях. Таке, що світ перед очима терп. Стала, затулила тілом гуску, на Павла зирить. Той од жіночого погляду аж у бік ступив. Що з тобою? Гуски тобі не дам зарізати.
Ну, не даси, то й не даси. До наших пусти, може, й свійською стане. Ой, жінко. На щастя, до них свекруха підійшла, спитала. Там, у полі, мабуть, зимно, зимніше, ніж тута. Бо ж ти, соломко, посиніла, геть дрижиш. Іди в хаті посидь. Іди, доцю. А з гускою ніц не станеться. Це летіти, це зоставатися, самі обирати. Добре, мамо. Уже в хаті Соломія заплакала, рясно і ревно, як маленька, забижена дитина. Образливо було на себе, що з доброго дива за село помчалося, на чоловіка, що за неї не вийшов, а тую гуску самій через цілий куток довелося тарагунити, на гуску, що з неба не знати, чи впала, не могло де-інде їй крило заболіти, а найбільше на Петра, що мов би підстерігав її Соломію і тую гуску зіврочив на падіння. Нащо йшов саме там? Тривогу було пригасло, до серця вернув. Ой, не пригаслу, подумки призналася Соломія, аж оглянулася. Бо хто дорікав Петру, що ніде не з'являється? Хто? Яка Соломія? Яка соломка, з якого села? Соломії потім самій смішно згадувати, як схрапуджено мчалася, мало не крізь всеньке село, туди, де на землю з неба впала птаха. Вона справді біла і велика, лежала на холодній землі і намагалася звестися на ноги. Потім Соломія відійде і погладить, і візьме на руки. Гуска, що билася була і голосно кричала, стихла у неї на руках. А навстріч їй, що тулила тую птицю до грудей, ішов вже Павло. Ну, чого вона так хотіла, аби Павло пойшов за нею? Хай не за нею, а навстріч. Ніби от того щось могло змінитися, а може й не могло. Соломія аж скинулася, коли про те подумала. Їй потрібен був Павло, саме такий, що йде навстріч, на вулиці, на дорозі, сільський, а може й простягає до неї руки. Те їй було потрібне, особливо після зустрічі з Петром. Химерна думка, що їх обох звела гуска, котра впала з неба, тепер розсмішила Соломію. Та розсмішила силу воно, начебто сміялась не вона, а хтось збоку. Хто над нею сміявся? А весна між тим набирала обертів. Березневе похолодання з пізнім весняним снігом, котре прийшло після теплих січня й лютого, було не надто тривалим, розтало, вивітрилося, зникло, мов запізнілий гість, що ступив до господи на хвилю дорогою кудись. Та не розстала тривога. Загорянці, пораючись на городах і в полі, поглядали на схід, туди, де отот мало загриміти. Пішли чутки, що, відступаючи в ту свою Швабію, Германію, німаки забирають з собою тутешніх людей з тих місць, де мають проходити бої. Радилися, що робити, і хтось спустив думку, треба втікати до лісу. Як наблизиться фронт, там переждати напасницю війну. Соломія мала свої тривоги. Наче вчула їх свекруха Марія, і якось, як уже бульбу садили вдвох, бо чоловіки з сусіднє поле горали, почали розмову про себе, про своє життя одразу, як замуж вийшла, а потім продовжила, як уже коло ковбані прали та виполіскували білизну. Мама Марія почала мов би здалеку, а потім все більше і більше розкривала душу. Нащо вона те робить, подумала Соломія, та поміркувала і зрозуміла.
Свекруха хоче їй добра. Вона відчуває, мой не все, що коїться в нейній Соломійчиній душі, а щось відчуває. На полі переносили кошик з порізаними надвоє бульбами від майбутнього копця до копця, коло ковбані завзято махали праниками. А поміж тим, мов ранковий туман крізь пальці, текла та розмова. Свекруха Марія розказувала з тихеньким смішком, як то колись прийшла тоже молоденькою невісткою до чужого двору. Як страшно було, бо ж прийшла не так, як ото ти, доню, на свій куток до знайомих людей своїх, можна сказати, де росла і гралася разом, а навіть не на чужий куток, а в чуже село. І сама самісінька була тут кінейна душа, як ото вишенька, цисливочка, що, бува, з насінини, оброненої серед городу виростає. Отдали неї, чого там, майже Соломіць, тільки й того, що родичі далекі. І чоловік, що до весілля соколом до ніг падав та морішком стелився, зробився зовсім гіншим. На свекрушину сторону став і гримнути міг, а то й ударити. Та я думаю, ні, по-моєму буде. Марія очима блиснула і праником по сорочці на камінь положеній губ з усенької сили. І розказала, як то крок за кроком, день за днем, а може й година за годиною, перебирала владу над чоловіком. Де впертістю, де хитрістю жіночою, де струною туго натягнутою, що бренить і от порветься, а де й лапкою і хвостиком, мов та кицька, що, як тре, сховає пазурки, кихтики нагострені і подушечками тих лапок свого котика за вухом почеше. То й ти так, бери, доню, бачиш же, що я до тебе серцем і душею хилюся. А Павлик, він таки хоч часом і бурмило, а світ перед тобою, як тре покладе, любить з маленства. А я, ледве не скрикнула Соломія і відчула, Господи, та ж вона долю материнську повторює. Може, того, що так само назвали, мали бо Марією, а батько учварив перейменування. Мо інша нейна, соломчина, притичина, схована донедавна в серці, так, що й сама розшукати не могла. Чого той Петро в ліс подався, а Павло застався і поруч був, і на вечорницях, і тоді, як у неї всередині все по-дівоцькому пекло, чого на весілля зі своїм серцем калиною, як кров'ю покрашеним, прийшов. Нащо та й гуси летіли, а одна впала, мов неїна душа. Нащо? Ой, нащо? Ой, нащо, матінко, матінко глибока, як на 100 ставків і озер, а на 5-ту річку. Давня пісня лізла до голови. Щось казала мама Марія. Повезло її свекрухою, і з чоловіком повезло. Скоріше б діточок Бог послав. І тут обпекла думка, мов блискавка, що на голе дерево паде. Вона, Соломка, не хоче дітей. Не хочемо, Бог і не послав досі вісточки. Сім'ю чоловіку з нейним жіноцьким стрітитись. Думка так вражає Соломію, що праник падає з її рук і летить у ковбаню. І Соломія з ополу кидається за ним. Соломко, куди? Розпачливий крик свекрухи. Невістка стоїть по груди у воді, бо ж кабанька не вельми глибока. Вода скаламучена, як той праник шукати. Праник упав, як маленька хлипає Соломка. Та біг з тобою.
Павлик ген чого витеше? Вилазь, бо ж вода, що з льодом, тільки недавно попрощалась. Мокра Соломія приймає свекрушину руку. Еге, не так-то легко вибратися. Павле, Павлику, гукає чоловікова мати. Та до хати далеко, певно, не чути, і свекруха кладе край води дошку, на неї меншого каменя, простягає свого праника. Бери, поможу вилізти. Усі мене люблять. Зновика недоречно лізе до Соломійчиної голови, а ще холодна весняна вода студить тіло. Петра зустріла в травні, як прицвітали сади. Чого їй тягло у весняні садки, наповнені білою піною цвіту, шумовинням, яке, здавалося, саме отот заспіває пісню. А може, і співає неї чутно лише серцем. Соломія згадувала, як мама розказувала, що за порадою Насті Луцихи приходила грубою в такі квітучі садки і стояла посеред світу, посеред бджолиного гудіння, аби донька набиралася краси. Може, того і вабить теперка Соломію садок свій, а той чужий, коли він цвіте. От я й прийшла, думає Соломія, а хтось уже підкрадається непомітно і нечутно ззаду і зненацька, а затуляє пальцями шкарубкими, зразу чутно очі. Соломія скрикує, вибухає серце в грудях. Дерева, вона те чує, починає довкола неї танець. Потім вона подумає, певно, він отстежував теї неїні походи до садка. Це вона сама того шукала. От тої другої думки все похолодіє всередині. Не лякайся. Впізнаєш? Шепіт. Петре, не жартуй, дивляться. Хто? Пчоли чи хрущі? Люди. Направду боїшся? Петро повернув її, рвучко, одним порухом до себе. Соломія глянула в лице, стрітилася з його очима і справді злякалася. Не того, що хтось побачить. Вона ж бо пригадала у своєму батьківському садку, а чогось іншого. Самої себе, а може й цвіту, весни, блакиті небо над головою, гудіння бджіл, далеких звуків от села, де хтось когось кликав. Могло бути ще десяток причин для її страху, справжніх і вигаданих, наче б прикликаних невідомо ким. Вони стояли і проганяли слова, що просилися до їхніх голів на язик і вуста. Серце шаленіло, а губи вимовили. Ти до моїх прийшов? Чого до твоїх? Бо їхній садок. І твій вже не мій. У мене гинший садок і гинше життя. Життя в кожної людини єдне, сказав Петро. Чуєш? Єдне. У тебе твоє, у мене моє. І, схопивши за плечі. Нащо? Ти своє Павлові позичила. Позичила? І тут вона не стрималася, вибухнула плачем, спершу ледь чутним, як шелест весняного дощу, котрий ще тільки підходить, теплий і несмілий. Потім плач став наростати. Не треба, сказав Петро, не треба. Соломія хлипала, як дитя. Іди, звідкіля прийшов, бийся за свою Україну, а за мною не ходи. І враз підвела голову, тернула, як у дитинстві колись, очі кулачком, подивилася уже безслізно. А мене Соломією звати, щоб ти знав, от, і я Павлова жінка. Стрімко рушила до хати. Коло вугла оглянулася. У нас дитина скоро буде, щоб ти знав. Уже на порозі, упавши,
на матерні груди, бо ж Соломія старша, коли зачула голоси, з хати вийшла. Соломія подумала, нащо йому про дитину сказала неправду, гріх на себе взяла. Гріх, ой-ой-ойчки. Розділ 6. Тривожне літо. Рись. Ті весни одного разу на дорозі стрівся Василько з сяючим лицем. Ти, мов, нова копійка, братику. Соломія. Совєтська чи німецька? Наська рукавом протерла. Ова. І що на мене купиш? Багацько. Він таки не витерпів, став розказувати, чогось озирнувшись і до сестри нахилившись, що Руфина ось уже вдруге вчора провести дозволила, та ще й на прощання притулилася, щокою об щоку тернулася. Радіти б, а в Соломії у грудях щось теньк, і зразу та струна мов би обірвалася. Надто добре знала вона Руфину, ціну її краси, викличної і, як і всеньке, нейне нутро. Та розчаровувати братика не стала. Порадила тико. Міцніше тримай свою кралю. Триматиму, як можу, пообіцяв брат. Коби ж можна було братовій сестрі женитися, раптом подумала Соломія, Тарасовими і Васильковими словами. Розсталися, а вона понесла свою тривогу, мов цибулю в подолі. Незручно нести, а мусиш. І запах цибулиний легенько за очі щіпає, щіп, і вже сльозина. Одна, а за нею і друга. Василько радів. Соломія тривожилася, десь там у лісах бродив Петро, а Соломія кожної ночі вимагала, аби її кохав законний, повінчений з нею чоловік. Кохалася і кляла себе останніми словами. Хотіла дитину і смертельно боялася, аби те сталося. Бо тоді, а що тоді? Симня вже стане на ноги тверді, батьківські і материнські. Примітка. Симня – сім'я. Якось прокинувшись серед ночі, подумала, вона найбільша у світі зрадниця. А кого зраджує? Ніч сказала Соломію. Не Петра, а Соломію. Та ніч, крізь яку чувся гул самольотів, що летять на захід. Загорянці вже й міркували, чого то німець так під ковлем уперся. Вони, звісно, не знали, стільки-то під тим містом полягло з обох боків солдатів. Вояків совєтських і німецьких, що був створений спеціальний 4-й Білоруський фронт для взяття Ковеля і після кількох невдалих штурмів розформований, а з понад 2 десятків генеральських погонів позривали по одній, а то й 2 великі зірочки. Нічого цього мешканці Загорян, що звикли до ревища літаків над головою і далеких-далеких заграв на сході вночі, не знали. Не знали про самолічне полкування маршалом Жуковим, командуючого армією, котрий занапастив черговий наступ на Ковлі зі словами, серед яких засранець, мать твою, були найлагіднішими. Не знали, що після звільнення у Ковелі вціліє 2 двоповерхових будинки, і комісія ЦК, котра приїде, аби виконати таємне поки що рішення про перенесення обласного центру з Луцька на межі області до географічного її центру Ковля, побачить суцільні руїни і доповість, що переносити обком, облвиконком і всі інші установи нікуди. Загорянці цього не знали, та знали лише рано чи пізно
а нова біда з пожарищами і смертями прийде. А тут і чутки пішли. Людей з прифронтової зони, де мають бути бої, смерти, весілля не просто веселяють з хат і сіл, а вивозять цілими селами до Німеччини. Тож ходили від хати до хати, перемовлялися, треба втікати до лісу, абись там переждати лихо. Вірка Ликунова до Соломії забігла. Дід Тиміш каже, що в середу потроху до лісу йти почнемо. Підете? Підемо. Соломія чомусь зітхнула. На сімейнім зборі рішали, що взяти з собою. Коней, корів, свиню хоча б одну. На возі можна вивезти, бо ж так марудно сюю твар гнати. Ну, хатні начиння та причандалля, одежу там, посуду, яку необхідно. І тут Павло: я не поїду. Павлику, зойкнула його мати. Не поїду і все тут лишуся, уперся Павло. Чули, що розказують, як ще перед фронтом покинутими селами мародьори всякі лазять і все геть виносять, а то й вікна б'ють та хати підпалюють. Треба хоч комусь хазяйство глядіти. Свекруха мало не з плачем. Скажи хоч ти, Соломко, то ж прийдуть. Та Марацич, як там їх, і першого вб'ють, як боронити стане. Хазяйством зновика можна обжитися, а життє назад не вернеш. Павло, що судилося, того возом не об'їдеш, конем не обскачеш, а нечисті порядкувати на мему обійсці не дам. Тут і татова, і ваша, мамо, та ще й дідова кривавиця, а тепер і Соломчина. То за що дармоїдам уступати мозарми нажити? У погребі ховатимусь, або й у хліву криївку викопаю. На рожон не лізтиму, німчаків теж стерегтимуся. Ну, і дубальтивка при мені буде. Набоями запасся. Примітка. Дубальтивка — рушниця з 2 дулами. Ой, людоньки, свекруха, мо послухаєш мами, Павлику? То Соломія тихо-тихо проказала. Голос, мов не свій, ледь шелестить. Язик омертвів. Чого б то? Не бажає вона смерти Павлові. Чоловіку свему. Тико. А що тико? Розуміє раптом любощів, до яких себе щоночі принуджує, не Павла, а себе хоче позбутися. Хоч на тиждень-два. Щось у лісі передумати. Не просіте, Павло з лавки звівся. Я тутки чоловік, мені й рішати. Нічого зо мною не станеться. І гуски твої, Соломко, на обід собі не заріжу, не бійся. Я не боюся, за тебе лячно. Ой, це. От того слова Соломію вкотре за ці місяці приском обсипає. Здогадується про щось Павло. Павло здогадується. Виходить на двір і спиняється. Не раз в ті дні думав, ліпше б Соломка холодною була, до себе не підпускала, бо ніби завойовує її тілом гарячу, та він же бачить в душі холодну, мов би зі сторони кимось заморожену. Ліс у далечині за селом зітхає Петром, дружбаном його з дитинства, і близька яблунька шумить Петром. І гуска чужа з неба впала, ненависне ім'я сейчить. Варто б її зарубати, а мої підроздри даремні. Чого ж вона так вимучує? Хай солодко, розкішно, аж тіло терпне. Ночами ця жінка, яку він знає з малесенької, з першого зачудування тією яскравою, сяючою квіткою, з блакитними, як небо, очима. Павло шукає відповіді день, два. Всі ці дні
шукає і не знаходить. Вислизають слова, що, здається, от-от спіймає. Вже пішла до лісу його Семня, а він лишився сам. Готує їсти двом свиням, що зосталися. Годує курей, качок, гусей, пса Гицеля. Порається на дворі, витеше глоблю. Село як вимерло. Староста робив вигляд, що не знає, куди люди подівалися. Перед Іваном Купальським у селі з'являється ціла темно-зелена орава. Орда. Йдуть від хати до хати, виганяють тих, що лишилися. Вже потім Павло довідається правди, казали про ту евакуацію. Дали годину на збори. 150 людей погнали по тому кудись за Буг. Хати, правда, не палили. Тикко за селом потвора залізна стала. Самоходка із довгою, як витягнута гусина шия, гарматою. Павло успів сховатися в ямі, що таки в хліві, там, де кінь стояв, викопав. Чув звуки, гортанну мову, собачий гавкіт, постріли. Невже Гицеля вбили? Чужу злість відчував, перелиту в сердиті незрозумілі слова. Потім стихло. Під вечір одважився вибратися наверх. Кількох курей не дорахувався. Двері в хату наразпашку, та хата ціла. Приплентався, накульгуючи пес. Живий, тільки куля ногу зачепила. Радий, руки лиже. Залив рану самогонкою, перев'язав, потім з горла відпив. Сів на порозі й подумав, що як виживе, любитиме Соломійку ще більше, що ці дні без неї порожні, як пуста шкаралупа, що він сам у всьому винен, у своїй любові і нейній нелюбові. А може, і є любов, бо чого б то тіло таке гаряче, таке солодке дихання, таке бажання любитися щоночі. Песю, ми з тобою хоч і самі, а щасливі, сказав до Гицеля. Ти живий застався, а до мене сяє ніч горниця. Ну, за твоє заживання. Випив ще. Гарячий потік розлився тілом, затуманилося в голові. Павло звівся на ноги, змахнув руками, тупнув ногами. Не танець, а хитавиця. Як то там соломці? Сплять на возі, це в курені. Нащо він Семню оставив? На сході загуркотіло і зболиснуло. Двоє тіней силуетів наблизилося нечутно. Голос тихо почув збоку. Спокійно, дядя, не шевелись. Ручки за голову. Павло послухався, і тут збоку заволовав пес, що кудись було відійшов. Один з силуетів наставив у той бік обріза, стрельнув. Не стріляйте, попросив Павло. У нього й так вже сьогодні німці стріляли, я дам, що хочете. А нам і небагато треба, почув у відповідь. Другий говорив по-українськи. Ми не грабителі, ми золотошукачі. Золотишко или хотя бы пару царских монеток имеются, небось, сказав перший. Днем приметили, изба не бедная. Отже, він був не сам, навіть тоді, коли вважав, що довкола хати нікого немає. Грошей не водиться, хіба трохи совєтських, десь 40 рублів зосталися, та ще кілька німецьких окупаційних марок. І все. Що було в запасі, на весілля стратив, на одновки Соломії та й собі дещо прикупив. Усе. Не повірять, копнуть за цапову душу. Дубельтівку з дуру у клуні лишив. Та йому в очі вдарило світло.
Ліхтарик, певно, німецький. Як не дивно, за світлом прийшов рішенець. Не знайдуть скарбу, то ці живим лишать, покалічать, як питатимуть, то напевно. Є в мене трохи монет, сказав Павло. Так неси, зрадів перший, це батіший. Заважив Павло до того, як осліпили пучком світла. У клуні вони в мене. Тоді пошли. І пішли. Ноги дрижали, але голова працювала чітко. Відчинив клуню, а де стоїть прикрита сіном рушниця, добре знав. Тільки ще вдасться вихопити. Теперка рішення прийшло миттєво. Очинивши двері, згадав, що над ними поперечний бальок є. Підстрибнув, як бувало у поробоцтві, схопився двома руками і зразу ж двигнув ногами того, що за ним з ліхтариком стояв. Од несподіванки ліхтарика той напасник упустив і сам беркицнувся на землю. Ти чо, мужик? Другий. Павло кинувся до рушниці, схопив і півоборота, не цілячись, загилив за спину. Влучив, бо почув скрик і хрип. Десь мимо нього пролетіла куля, а що рушниця стояла на зводі, той собі стрельнув. Забирайтесь, бо повбиваю. Ще раз ударив Цибатого, що надумав було звестися, прямо рушницею по голові. Той заточився, упав на двері. Другого Павло копнув ногою. Він змусив їх повсти навкарачки подвір'ям, забрав обріза, німецького револьвера, ножа, багнета і, звісно, ліхтарика. Намацав у кишені гроші, щось залізне і кругле, може, ті ж монети, та подумав, що бруднитися не буде. Не грабіжник він, хоч, певно, і награбоване то. Вже за ворітьми сказав: спробуйте вернутися, направду вб'ю. І як отповзли трохи. А про монети я збрехав. Повзіть в кінці вулиці й підведетеся. Для певності ще раз вдарив обох ногою. Мужик, калеками зділаєш, прохрипів, судячи з голосу вищий. Навів ліхтарик, сплюнув, з голови нижчого цибеніла кров. Нічого, нечись живуча. Повернувся і пішов до свого двору, на яким скавлів, певно, поранений удруге пес. У селі стояла тиша і темінь. Тільки десь далеко гавкали пси. Став накрапати дощ, легкий і шелестливий, мертве село. А що то далі буде, подумав Павло. Йому стало ще самотніше і незатишніше. Вперше пошкодував, що лишився. Але й затявся, мов би з кимось сперечаючись, до лісу не піде. Хати і хазяйства на розграбунок ні за що не віддасть. Тільки б німця не почули його пальби. У схроні рішив, якось передрімає. А завтра то буде завтра. Люди звикають жити скрізь. І тут, у лісі, тимчасовому пристановищі, як циганський табір шуткували, стали звикати. Таборів було кілька. На певній відстані, один від іншого, так безпечніше рішили, коли що, не всіх половлять одразу. А німці й ловили, вже потім дізнаються, що тих, хто вирішив пересидити пару днів серед боліт за селом Лозах, половлять, хоч і не всіх, а двох Настю Вречкову і хлопця малого застрелять. Тих же, що зловили, повезуть, як і тих, котрі в селі зосталися, кудись на захід, за Буг. А табір їхній посеред лісу, за верстов 4-5 от села, на рідколіссі, бо на галяві ставити небезпечно, зверху з самольотів можуть побачити та скинути бомби, казали знаючі люди. Це єдної вистачить, щоб каліцтва не робити. Знаючи люди, то їхня партизанська охорона,
котру прислав провідник Чехура, аби уберегти не тільки од німців, а от банд і бандок, що по лісах тепер шастають та маскуються. Одні путь повстанців партизан, а другі не маскуються, грабують, хто під руку попаде. Тож, кажуть, відають, що поживою по лісах тутешніх запахло. А охорона? Охорона що ж? Хлопці з їхнього та сусідських сіл. Зате начальник охорони – друг Ярема. Так його кличуть ще троє хлопців з тої охорони. Ярему. Друг Ярема Петро. Нейна, Соломчина, болячка і радість, хмара і сонце. Першим ділом, як стрітились, мало не боками тернулися поміж двох сосен, що простягали голчаті віти лапи через стежку, спитав: то де ж твій живіт? Який ще живіт? Той, якому дитину от чоловіка свого носила. І де та дитина? Тобі то що? Та нічого, питаю. Цигани дитину вкрали. Він очиськами вогника викресав, веселого, а очі за метр якийсь. Ну, гмукнув, цмокнув. А сорока часом тобі на язика не сідала? Сорока? Яка ще сорока? Кажуть, вони брехунам на язика люблять сідати та хвостом піднебіння гладити. Сам ти брехун, товкун. І рішуче, що пройти, рвонулася. Та Петро за руку схопив, до себе потяг. Дивися, міцніше губи стуляй, а той залетить яка. Тут касрок багацько. Пусти. Шарпнулося, він пустив. Завше слухався, як щось сказала. А міг би й не послухатись, хоч раз по-своєму вчинити. Міг би. Соломія за метрів десяток другий за табором спинилася. Подумала, ні. Єдин раз таки зробив по його, як схотів, коли в ліс у партизанку пойшов. Табір, проте, жив своїм життям. Варили їсти, втирали носи дітям і гуцикали найменших, пасли серед лісу худобу, хто забрав з собою, прали одяж у річці неподалік, тривожно дивилися на небо і вслухалися в далекий, але часами вже чутний гуркіт. Перемовлялися, як от Вірка до Соломії. Куди летиш, подруго, як сорока наполохана? Яка ще сорока? Враз слова Петрові, мов без Рима перед очима майнули. Тоже про сороку, котра на язик сяде. До плеча подруги притулилася. Віруню, ну, Вірка, бачу, щось тобі довгарає. Примітка: довгарає, заважає, мучить, бентежить. А що має довгарати, Соломія? Про село стала мовити, як то тамочки, про те, що далі з ними буде. Спали хто на возах, хто в куренях, багато родина вергунів у шатрі, що розіп'яли між деревами. Серед ночі встала раз Соломія, бо годину ці дві сон прикликати не могла. Вийшла з куреня, де свекром і свекрухою разом на підстилці згляча спала. Побрела навмання, хоч сама не відала куди. Ішла і йшла, шепіт враз почула, шарудіння, потім ледь голосніші слова, смішок, мов би лоскотали когось, дівку якусь. Голоси впізнала. Руфинин і Васильків. Повернулася, щоб іти назад, затамувала, проте подих. Ноги до землі прикипіли, голос дівочий виразніше. Тепло твоїй руці. У мене розкішниця гаряча. І знов смішок. Соломійні щоки запалали. Ясніше місяця,
що визирав за хмари. Ні, вона не сполохає Василькового сороміцького щастя. Тихо, тихо, скрадаючись, мов кішка, стала відступати набік і брела між деревами. Боляче хльоскали гілки по плечах, руках, щоках. Соломко, як подих, як видих, враз крізь ліс і ніч пристрасний шепіт. Здригнулася. Петру? Тут і там скрізь цей осоружний чоловік. Цілими днями з ним тільки й стикається. Пішла швидше, далі, і зовсім побігла. Хай біжить за нею крізь цей ліс і світ, все їдно не наздожене. На бігу перечепилася об пеньок, а падаючи, боляче тарахнулася об сусіднє дерево. Полежала на холодній росяній землі. Нє, наче й не роса. Може, то її сльози. Поволі звелась на ноги, хоч спала у ковтині і старій спідниці, все єдно серед ночі було прохолодно. Довкола було тихо, як у маківці. Далеко-далеко запушкав і стих безсонько пугач. А Мойсовиця? І тут Соломія збагнула гранично чітко. Ніхто неї не кликав і за нею не біг. Голос почувся, бо хотілося почути. Треба було вертатися, що вона й зробила. Тільки прикрість усілася в грудях. Що ж то за охоронці такі, що бігу неїного не замітили, з табору випустили. Соломія йшла, тепер назад. Над нею світив великий, круглий, мов млинець, спечений Богом місяць. Майже як тоді, коли вночі з міста до села верталася. Тільки то була дорога, а тепер. Хто зна скільки пройшовши, збагнула, вона заблудилася. Серед ночі, коли боязко й крикнути, позвати на поміч. У місяця не спитаєш, де та дорога до табору. Під ковтину став заповзати волохатий страх. Звір, якого й рукою не погладиш. Потім страх, здавалось, став її обіймати. Його лапи були довгими і чіпкими, як у казці. Не руки, а ручища, не лапи, а лапища, не очі, а очища. Треба було сказати, як у тій же казці, я нічого не боюся, а сили не стачило. Соломія не раз бувала в лісі. Багацько зрослася з лісом, і по ягоди ходила, і по гриби, і дрова з батьками та братами заготовляти, і корови в лісі пасла, і навіть у купальську ніч цвіт папороті шукала разом з подругами. Але щоб так, вночі й сама, то вперше. Сама то вперше. Сама самісінька. Тільки небо над головою. І дякувати долі місяць млинцем, кружалом золотавим тихенько котиться. На нім, як і хто зна кілько літ перед тим, Каїн тримає на вилах Авеля. Авель проситься, брата, казали бабуся, не скидати далеко на землю, бо ж може забитися. Соломія простувала крізь ліс, хрустіла голосно, як постріл, кожнісінька гілка під ногами в неї. Та в якийсь момент почула щось дивне крізь тихий шелест ще не зовсім старого листя. Наче б чиєсь зітхання. Не людське, не звірине, чи не зітхання, а пирхання. Вона спинилася, прислухалася. Тиша.
тихисько й темно. Хотіла йти далі, та підвела голову і ледь не скрикнула. На неї дивилися двійко очей, явно нелюдських, жовтих, мов опалі зірки кружальця. Сова притаїлася на розлогому дубові. Соломія відступила тихенько крок, другий, і звідти в місячному сяйві місяць якраз відпустив маленьку хмаринку, що перечепилася об його край, побачила морду звіра, котрий дивився на неї. На морді проступало ряботиння. Звір трохи нахилив голову, певно, принюхуючись чи придивляючись, і Соломія побачила довгі, відстовбурчені китиці на його вухах. Рись. На неї дивилася, готуючись до стрибка з дерева, велика хижа рись. Поліська, а може й болотяна, яка, кажуть, незрідка нападає на людей, особливо на самотніх нічних блукальців. Ні, болотяна тільки в переказах лишилася, та звір від того не менш страшний. Борись. Соломія тихенько скрикнула, не самохить проти волі зі страху. А тоді до крові закусила губу. Нащо ж вона побігла в той ліс? Ова побачила, як парубок з дівкою милується. Подумки покликала Петре, та в лісі панувала тиша. Нічна, погрозлива і глуха тиша. Без шелестя. І жовто, і не змигнуло серед тої тиші, дивився на неї страшний хижий звір, очима жовтішими за місячне сяйво. Пронизував усе її єство. Що ж робити? Гарячково подумала Соломія. Рухатися небезпечно. Може, крикнути і спробувати налякати. І тут раптом блискавкою майнула згадка. Дід чи хтось, а може, і отець Андруній казав, що рись ніколи не нападає на свою жертву спереду. Така вже в неї поведенця. Тико ззаду і впивається зубами в шию. А якщо так, подумала Соломія, а якщо так, то, може, треба відступати, дивлячись цій звірині в очі. Вона спробувала зустрітися своїми очима з очима рисі, зловити і причепити її погляд до свого. І таки змогла. Може, їй це повважалося. Рись, здавалося, поглянула пронизливіше, але іначе хотіла щось спитати. Соломія зловила погляд рисі міцніше і раптом побачила у ньому й себе, і місяць, що прошкував десь у небі й плив, такий манюсінький в очах рисі, і край лісу, що мов би заглядав у ці очі. Вона побачила все це. Чи здалось у її розгаряченій, наповненій жахом, але чимось незбагненним голові? Та ступила крок другий наперед. Як блискавка спалахнуло те, чим жила останні кілька місяців, чуття любові, яку втратила, прагнення чоловіка, гріх каяття, бажання смерти і іншого життя. Та вона крикнула: «На, з'їж мене, звірюко!» Рись завручала, вискалила зуби, а потім мов би, прийняла виклик і стрибнула з дерева. Соломія в останній момент інстинктивно пригнулася і закричала. Голосно, розпачливо, мов би то вона поранена звірина. Кішка чи та ж рись. Тому рись пролетіла над нею і приземлилася позаду.
Соломія відчула це падіння. Блискавкою майнула в голові, Гризь кинеться їй на плечі, уп'ється зубами в шию. Вона вирнулася дзигою і побачила знову морду звіра, що теж повернувся до неї. Вони дивилися тепер одне одному в вічі. Рись і жінка, яка стояла на колінах. Рись глухо заворчала і посунула до Соломії. Ось вона зовсім поруч. Жінка чує запах звіриної шерсті, подих хижої пащі. Рись кидається і мов би, обнімає Соломію. Її морда поруч з наповненими жахом соломійчиними очима. Здавлений крик виривається з горла жінки, та Рись знову бурчить, та вже не так погрозливо, наче щось хоче сказати. Наступної миті десь зовсім неподалік гримнули один за одним постріли. Рись здригнулася. Вона, до того ж приземляючись, підвернула лапу, і лапа заболіла. Нагулькуючи, звірина кинулася вбік і, глухо рикнувши наостанок, зникла у гущавні. Потім Петро розкаже, як знайшов її, Соломку, непритомну, як ніс до табору, як він перед тим ішов за нею і втратив слід, як попрямкував усе ж гаданим слідом, боючись налякати криком, а як почув її розпачливий крик, то вистрелив. Безсовісний, сказала щаслива Соломія, ти слідкував за мною. Я стеріг твій сон і охороняв табір, сказав Петро. Погладив руку. То було вже другого дня. І сталося те, що мало статися. Та спершу свекруха Марія. Куди ти ходила вночі, Соломко? Не спалося мені, мамо. На душі тривожно і мулько, як там Павлик. Дай збіг живий. Панчин Метро навідувався до села, то казав пустка. Бродять німаки та теї, що в башликах ненаських. Казаки російські чи що, і теї. Власовці? Во-во. На шосейці, казав, якийсь залізяки ставлять. Коло могилок пушика вкопали. Людей, котрі по лозах ховалися, ловлять. Ліпше тутечки пересидіти, як біг дасть. А Павлик наш не дурний. Чує моє серце, біда боком перетреться. Отака розмова. Наче пронесло, думає Соломія. А що пронесло? Тож ніякого за нею не числиться, а думка не вікно. Всякий не загляне, навіть свекруха. Навіть. Під нейним вікном стояв один заглядальник, єдиний, той самий. А через день вона стояла край галявини, що неподалік від табору, побачила, як галявою од річки прошкує дівчина. Придивилася Руфка. Звідки б то? Мов по вечорниці ходила. Он там, де бір починається. Ягідники знатні, люди заготовляють, війна війною, а зимою згодиться. І простудниця, і всяка на живіт гонячка. Руфина йде поволі та пишно, стегнами звично хилитає, ручкою помахує, мов би серед базару, де щойно 7 гусаків продала та 10 перснів купила. А із заходу, з забору, ревище в небі наростає, і оздечки вже над галявою залізний шуліка. Руфина задирає голову, ручкою мах-мах, здрастя вам, наше з маком, мо ягід купите, кавуть, для очей добрі, а звідти полоснули вогрем, та так рясно, що Руфка безголова кошика з рук упустила, але не кинулася бігти, а попрямувала далі, рівно, статечно, павою. А той анциболот залізний летить,
даленіє у синьому полотні, стає як мушка. Зате виринає другий, і теж вогняний сніп додолу сипле. «Лягай, падай!» – кричить Соломка. А Грувка це то не чує, чи з переляку розум на порохню перетрусився, тільки йде далі, мов оглухла і осліпла. Тут із лісу, неподалік Соломки, чоловік вискакує. Господи, Василько, біжить до Грувки, а кулі сиплються з неба, як горох з дірявого решета вже з третього самольота. А Василько таки збиває дурну Руфину з ніг, накриває своїм тілом. Потому й Соломія туди кидається. А з лісу бору ще 4 дівчат виходять, що од Грувки це то відстали, це йти разом не схотіли. Руфина: «Соломко, твій брат геть мені спідницю замазав». Люта Соломія, в якої руки трусяться, раптом з усього розмаху б'є Руфину в лице. «Ти чого?» То не Руфина, а Василько скрикує. В кожному братовому оці справді по соколику сидить. Радий, що кохана, жива, здорова. На весіллі вашим ще погуляти хочу. Соломія з плачем припадає до братового плеча. Надвечір, як несла од річечки випрану свекрову сорочку та свої манатки, коло самого табору Петро. Із осоружним автоматом на плечі, кашкет набік збитий, парубок Єрема. «Ще й неї Рисі не стрітила?» «Я сама, як Рись», – сердито відказує Соломія. «Ну бо зо мною ввечері на розметину не побоїшся сходити?» «На розметину? Нащо? Відьму забачите?» Соломія знала за переказами, там, на перехресті, коло гірки, що, як і урочище, звалася Розметина, колись поховали вбиту осиковим кілком відьму. Казали, що відьма, похована на перехресті лісових доріг, з такої могили не встане і шкоди не робитиме. Думаєш, побоюся? Певне. Може, і сама відьма. То підеш? Нє. Справді не хотіла. Боялася. Бо казали, хто там постоїть на тим місці. Дітей не матиме, і голова у завороти піде. Та більше Соломія вже боялася наодинці з Петром лишитися. Кляла себе останніми словами і ловила на думці, що раз по разу табором їхнім пройтися хочеться. Бо знов і знов побачити бажання наростає, як потреба їсти чи пити, а не просто бачити. На розметину таки сходила. Сама. Правда, серед білого дня. Не було ні страху, ні навіть бажання озирнутися. Тільки здавалося, що неї геть усю пронизує, продимає вітер на тім перехресті. От підійме і понесе. Кудись по дорозі, котрийсь із 4 покотить чи підійме увесь над лісом. Якби зараз не летіли ті стерв'ятники, вона б, як і вчора Руфина, не стала б ховатися, а не йшла б нікуди. Стояла б на місці, пам'ятником на могилі відьми, відкрита для вогняних джмелів. Та враз відчула, треба втікати звідси. Тривога з'явилася в ній, як нечутний, але пронизливий звук. Тривога. Стала рости, як снігова баба. Ні, як розпачливий крик, що, бува, наближається здалени. А. Соломія послухалася і не пішла. Побігла. Вже в лісі почула дивний стугін, мов біг за нею табун коней. Таки озирнулася й оздріла,
Не коні, а ціле стадо диких свиней, дзіків вибігло на перехрестя, стало рити землю, а далі, попіднімавши рила, заревло трубно, розпачливо. Не тямлячись від вчорашнього видовища, Соломія кинулася у глиб лісу. Сталося вночі. Соломія прокинулася і відчула, що вже не засне. Хропів свекор, тихо постогнувала свекруха, нестерпне бажання охопило Соломію. З Новикова піти в ніч у ліс, аби зустріти тою рись. Тихо-тихо звелася на коліна, а тоді не вийшла, виповзла з кореня. І була гарячкова хода втеча, і зупинення край табору. Цього разу таки гукнув вартовий, і молитва перед високою сосною. Друг Єрема, здається, казав, що такі високі сосни чогось корабельними звуться. І звертання до Божої Матері, котру, як казала мама Соловія, вони обманили, бо ж обіцяла, клятву давала назвати доньку Марією. Про що вона просила? Про те, щоб простила Мати Божа її вину і гріх, майбутній гріх. Соломія здригнулася, подумки вимовивши ці слова, потім затрусилася вся, як у пропасниці. Що ж то вона таке каже, а думає, то ще більший гріх, очікування гріха, чекання перелюбу, гріха, який не прощається, а може й прощається. Хіба вона знає? Звичайна сільська жінка, поліщучка, темна, як ця ніч, хоч і святим письмом знакома. Я люблю його, матінко Божа, чи то думала, чи шептала, випускала з душі своєства самими краєчками вуст, геть пошерхли губ те, що жило у ній ці дні, а перед тим цілі місяці, от того самого весільного дня, коли приніс Петро дарунок, вифарбоване калиною серце. І завсіди любила, тільки не признавалася, бо горда була. Прости мені, а якщо можеш, порятуй оцеї напасти. Ніч мовчала, мовчала Божа Мати. А може, Соломія не вміла неї почути. Вона обійшла сосну, тулилася до прохолодної кори, вдихала запах хвої і запах смоли, що, здавалося, стікав їй на руки. А до чого жінка дійшла, хвоїну обіймає, почула насмішкуватий голос зовсім поруч. Впізнала. Петро, тільки ж не її, не той, про кого думала, а Огейків, сусід через пару хат, теж на кілько там літ старший, на себе, каже, зі смішком, вічний парубок. Вертався, може, з села чи ще звідкись. Цимо тобі кепсько? Уже заклопотався вічний парубок. Голова закрутилася, відказала Соломія, не повертаючись. Іди собі, тут наше женське діло. А, ну то понятно, сказав і потупцяв таки далі. Соломія одірвалася від сосни. Не мала йти куди. Знала, не засне вже. Ой, людоньки, стисла руками голову. Піду, прошептала вона. Погукнув десь здалеку нічний, як і вона, безсонько. Не йди, почулося Соломії. Сталося те наступної ночі. А вдень вона почула, що зовсім неподалік є інший табір любомльців, людей, котрим вдалося втекти з міста, до якого зі сходу вже ближче приступала війна, з Любомля. І Соломії, як те почула, раптом захотілося там побувати.
Може, стріне там Геника, хлопця, котрий порятував неї та його матір. Господи, як же то звали її? Галя, Циганя, Ганна, Галина. Дарма взнає. А хлопець? Це живий хлопець. Поскільки сама боялася заблудитися, попросила провести. Ні, звісно, Петра, друга Єрему, кого ж іще могла попросити? Ну, він, хоч би і для годиця, сказав, іди, мовляв, сама, немаленька. Дорогою спитала, чого йому прізвисько, ну як там кличку чи що, таку дали дивну Ярема. У роду ж у них Ярем не водилося. Не прізвисько, а псевдо, сказав Петро Ярема. Ти Шевченка читала? Чого ж, сказала Соломія, мені отець Андроній Кобзаря давав читати. А гайдамаки читала? Гайдамаки? Значить, ні, чого зітхнув Петро. Ну тебе, грамотій. Пройшли трохи мовчки, і дивне блаженство стало огортати Соломію. Наче в коконі якому йшла, загорнута у щось легке, невидиме, але наче б солодке. Невже от того, що вона просто поряд з Петром іде? З тим Петром, якого насправді любила весь цей час, боячись признатися самій собі, боячись образити Павла і ображена на Петра, що надто мало уваги їй приділяє, що в ліс подався. Рука мимоволі до його руки потяглася і ще, не торкнувшись, наче опеклася Соломія. Назад руку відсмикнула. Та Петро мов би почув, а може й побачив той неїн порух, взяв руку до своїх рук. Соломія вся спаленіла, зиркнула вбік. Вони стрітилися очима, зіткнулися блакитне і горіхове озера. Соломко, я більше так не можу, сказав Петро, скорше не сказав, а просто гнав. Як? Вони спинилися. Петро дужче стис її пальці, ледь не зойкнула. Ми ж обоє все розуміємо, сказав. А Павло? А ми? Чого ти за нього пішла? А ти чого в ліс? Мусив піти. Мусив. І Соломія враз ревно заплакала, геть по-дитячому захлипала. Петро гладив їй волосся, плечі, і все більше притягав до себе, все більше притягав, і вона тяглася до нього, до коханого, перед яким завинила. Так, завинила. Вона, заміжня жінка, та хіба вона душею, серцем не належала йому? Всім, що було в ній, Петре, Петрику, наче десь іздалеку голос. Кликала його мати. Давно, колись у дитинстві, забирала з вулиці, од їхньої діточної кампанії, їхнього розбишацького заморзаного гурту. Петрику. Цей крик чомусь лунав у соломійних вухах, доки чоловік, хлопець, ой хлопець, не підняв дві конейних сідниць, не ввійшов у її тіло, у її плоть, доки не забрав геть усю посеред лісу, поніс у невідомий, незвіданий світ. І десь далеко на сході гуркотіло й гуркотіло, глухо, але тривожно і погрозливо. Звіщувало про майбутнє ще більші тривоги. Війна теж була жіночого роду. «Тоже!» – закричала Соломія у напівзабутті. А війна прошуміла над лісом, десь там над селом чи в селі. Гуркіт в день святої Ольги, княгині й жінки, долинав уже із заходу з-за бугу, і треба було
вертатися в село. Примітка Ольги 24 липня. Валка возів і людей потяглася спершу лісовою, а потім польовою дорогою. Довкола дороги то тут, то там зяяли вирви від бомб і снарядів, а на підході до села, коло Самарчиного болота, побачили підбитого танка з запущеним хоботом. Залізний звір був із рядком червоних зірочок на башті. Не доїхав, бач, і до Бугу, і до Загорян, сказав свекор Андрій. Хоч стояла тепла, соняшна погода, Соломія мерзлякувато куталася в накинуту на плечі сіру вовняну хустку. Їй била пропасниця, хоч душа співала. Цієї останньої літньої ночі, проведеної в лісі, відчула по-особливому гостро, ніколи не була, не почувалася ще такою щасливою. Щасливою, мов птаха в небі чи квітка в полі, котру цілує сонце. Та то було щастя, що гірчило. Вона відчувала ту гіркоту на губах, а ще більше всередині. Солодко нило тіло, бо ж кохалися і цієї останньої ночі. Ішлося легко, майже невагомо. І воднораз було зимно і гірко, гірко і зимно, зимово гірко. Ще там у таборі, після того першого разу, Соломія сказала собі, а потім і Петрові, що в усьому признається чоловікові, Павлові, котрий ждав неї десь там у селі. Мусить сказати, хоч би там що. Мо не треба. Петро тоді з Новика несміливо торкнувся її плеча. Мо потому? Потому? Ти так рішив? Потому? Ну, я не знаю, Павлик він такий, але часом, як зірветься, затянтий він. Я теж затянтна, сказала Соломія. Нє, мушу сказати, не буду обманювати. Хватить, що й так обманила. Ой, божечку, обманила. А далі як буде? Як? Не знаю. Побачимо. Може, до нас підеш? А вимовив те несміливо, аж тремтячим голосом. До вас? У ліс? В партизанку? Ну, в нас не з медом, сама знаєш, як то. Але в нашій сотні є пару дівчат. Скільких? Не сказала, вигукнула Соломія. Він аж оцехнувся, рука з неїного плеча сповзла, а тоді струсунув тою рукою. Чого скільких? Ми ж люди. Ти що, гадаєш, до нас якісь гулящі йдуть? Дівчата свідомі, українки. А я гуляща, сказала вона. Хіба не правду кажу? Чоловіка зрадила. Це живий там у селі не знаю. Не тре так. А як тре? Як? Не відаю. Ми ж з Павліком з маленства душа в душу, не розлий вода. А теперка, то нащо на його жінку лакомився? Бо люблю, чуєш, люблю. І за плечі з Новика схопив, тільки вже нелегко, ніжно, а з усієї сили. Струсонув, аж, здалося, кістки дзенькнули. А потому, як у гарячці, що світ без неї давно не милий, що його тягло весь час до неї, а відколи в таборі, то казати не тре, як тягло, що лихоманка била, що цілу ніч коло їхнього куреня просидів, сон її вартуючи. Ой, Петрусю, Петрику, Бедрику, так нічого й не вирішили. Петро сказав, що через кілька днів, 2, навідаються, бо ж теперка в селі, певно, війська червоного повно, а прийде, то готовий з собою забрати. І попросив, не кажи поки що. А коли, Соломіє? Мені лячно, а мені.
Як я тепер з ним у одне ліжко ляжу? Павло стояв коло воріт. Біля його ніг Гицель, у якого потроху заживали ранені бік і лапа. Крутить з радощів хвостом, гавкає радо, мов питає, де так довго волочилися. Хоч лице у Павла посіріле, стомлене, геть чисто виголений, стрункий, міцний, вродливий чоловік. Муж, чужий відтепер, чужаниця, в якого зрадниця молодиця. Обняв, пригорнув, поцілував, ледь не задихнулася. Вдихнула запах махорки. Те, що палив, та попробував трохи. Семенко Яровців теж тутечки лишився, то й гостив якось вечором. Погомоніли трохи. Він і бакунця лишив. Не кури більше. Добре, не буду. Може, направду потім сказати, подумала Соломія. Не тепер, а колись. Чим ближче до вечора, тим більше розуміла, що сказати мусить, що приховати не в силі, що те бажання, як болячка, як нарив, який мусить прорвати, що з двома чоловіками жити не зможе. Як і неїна мама, старша Соломія, тільки та все життя проносила. Нє, то вже теперка ні, свою таїну в собі, пересилила себе, сховала, як мовлять, серце на денце, а вона виплеснула свої почуття, вчинила тяжкий гріх, бо ж у церкві повінчані. Така вона Соломія, соломка, соломинка. І вона сказала, коли свекруха Марія пішла до сестри своєї, Федорки, яка на другому кутку жила, і в іншому таборі мала ховатися, а свехор на дальній город, в другому лісі подивитися, цей часом дикі свині не навідувалися та бульбу не порили. От ми й самі, сказав Павло. Самі. Стояли поруч, а посеред них третій. Невидимий, а третій стояв. Ходімо до хати. Павло простяг руку. Соломія глянула в його очі. Чисті, прозорі, світло-сірі, ледь-ледь зеленкуваті. Наче вперше подивилася, і себе в них не угледіла, як раніше. Я, хрипкий голос застряг у горлі, зробив дерев'яним язика. І все ж вона вдихнула і видихнула повітря, мов би риба викинута на берег. Ні, ще жива риба, принесена додому, якої от-от має торкнутися ніж. Це риба про те знає. Вона знала. То ходімо. Чого ти? І Соломія сказала. Я зрадила тебе, Павлику. Що? Його лице пополотніло, перекосилося, мов би позеленіло на очах. Ти вигадуєш? Ні. З ким? Соломія не відповіла. Нащо він питає? Хіба вона могла ще з кимось його зрадити? Петром? Так сказав, що подумалось, не вірить. Він там був? Був. Табір охороняв. І ти, сука, Хвойда, скільки раз, кажи? 4. 4? Вирвався стогін. Кинувся, зірвав хустку, вдарив у лице. Соломія заточилася, але не впала. Павло вчепився у її довге волосся, яке півроку тому ще заплітало в косу. Потяг до клуні, другою рукою дав штурхана, вдарив боляче й чоботом у литку, аж ноги підігнулися. Далі поволочив
як напівживу. У клуні він звелів роздягатися, геть догола. А що Соломія завагалася, рвонув ковтину, аж гудзики посипалися. Тоді вона вже сама зняла сорочку і спідницю. Павло штурханом опустив Соломію на коліна і за волосся підтяг до стовпця біля сіна. Мотузкою зв'язав руки за стовпцем. Що буде далі? Соломка дізналася на якусь хвилю. Чоловік взяв складений вдвоє вішки і став полосувати жінчину спину, плечі. «Павлику!» – скрикнула Соломія. «Мовчи, Хвойдо, бо не знаю, що зроблю». Соломія закусила губу і далі мовчала. А важкі вішки, страшна покара, раз по разу опускалися на її бідолашну спину. Пекло нестерпно і все дужче. Здавалося, почала тріскати шкіра. В тій самій колонії, де півроку тому серед зими, Павло зробив її жінкою. Жінкою! Хоч би й не зомліти, подумала Соломія, а вже наступної миті – ні, ліпше зомліти. Може, тоді припиниться ця мука, це є катування. Її чоловік кат. Як же це? Ліпше просто прогнав. Мов би, почувши Соломійну думку, Павло перестав бити, люто жбурнув вішки в бік, копнув жінку ногою і пішов до виходу. Пообіцяв: «Я скоро вернуся. Чуєш, Хвойдо, вернуся!» З тим і вийшов. Соломія стояла на колінах, напівземліла, притумлившись лобом до стовпця. Спина боліла і пекла нестерпно, але то було не найгірше. Вона розуміла, що життя пішло під укіс, винна в тому сама, та найголовніше, що буде далі, яку муку ще приготував чоловік кат. Не заб'є ж він її до смерти. Хоча чого і ні. Скаже, що десь у лісі пропала, альбо до лісу за Любчиком, коханком повіялося. Теперка воєнної крутовиці людське життя ніц не варте. І лежатиме її бідне тіло, про яке Павло казав, що воно найліпше, найкрасивіше у світі, яке любив у цій клуні і у хаті до самозабуття, десь у болоті чи в лісовій ямі. «Нє-нє», – подумала Соломія, – але як порятуватися? Спробувала зубами дотягтися, розв'язати вузла, та це не вдалося. Міцно скручені руки, Соломія заплакала. Дивна річ, десь поділося почуття вини. Пришкандибав пес і став лизати голі і теж побиті ноги. «Песю», – сказала жалібно Соломія, – «прости мене, Песю», і ще жалібніше. «Порятуй мене, гицлику». Пес відійшов і став перед нею. Дивився, наче питав, чого вона тут і що з нею, господиною цього двору і його вірного собачого служаки. Соломії стало соромно своєї голизни, прикро за свою безпорадність, поволі звелася на ноги, хитався світ. Хоч би скоріше прийшов кінець усьому. Будь-що вже буде, що б не приготував для неї чоловік. І раптом вона згадала давню розповідь своєї бабусі. Про те, як колись у давню давнину ще за неї, бабусиної юності, це й раніше,
За соломчаної прабабусі чоловіки карали невірних жінок. Били, казала бабця, а тоді жінка мусила сама вимазати себе гноєм, а то й людським лайном, а поверх пір'ям, і так водив голу невірницю жінку по цілому селі, а вона коло кожної хати мусила казати, яка вона хвойда, і прости, Господи. А після того ганебного шпацеру відводив жінку до нейних батьків та збиту з ніг кидав посеред двору або прив'язану дитину. Це прощав. Траплялося й таке, казали бабця. Тільки після того жінка була в сім'ї запоштурхана, за служку, ноги мила чоловікові та його родині, чоботи щовечора цілувала. Невже Павло їй таке уготував? Та ж зараз не той час. Нє, не буде такого, ледь скрикнула Соломія. Ліпше смерть, якщо нема порятунку. Порятунок був. Першою вернулася з походеньок свекруха, бо сестра ще не дісталася з лісу. Побачила відчинені двері клуні, заглянула туди і скрикнула. О, божечку милий, хто ж тебе так, доню? Невже Павлусь? Він, мамо, сказала Соломія. Скоро повернеться, казав. За що ж так? За те, що ви те знаєте, сказала Соломія. Одв'яжіте, мамо, прошу вас. Я собі тихенько до своїх пойду, раз уже так случилось. Одв'яжу, звісно, відказала свекруха, і коли одв'язала, нащо ж ти розказала йому? Хіба тре чоловікам усе казати? Якби я все сказала, світе милий, без шкіри досі б ходила. Вдягайся, сказала мама Марія на те, перш ніж накинула невістка одіж, так і мовила, та з такою інтонацією, що Соломія аж зашарілася. Яка ж гарна, доню, і той дурень такою красу не втримав. Ходімо. Вона завела Соломію до хати, принесла з комори якусь баночку і пляшечку та звеліла оголити спину. Тоді взялася легенько втирати мазів рани, ойкаючи та примовляючи. А потім вернувся Павло. Як вибігав з клуні, то схопив сховану над дверима рушницю дубельтивку. Навіть на бігу загнав набій до ствола, мчав, як оглашений. Якби зустрівся в той момент Петро, не задумуючись, убив би. Та колишнього друга ніде не виднілося, не прозиралося. Тільки двоє чи троє людей зі своїх обійсть подивилися здивовано. Так Павло промчався аж до річки Мережки. Стояв на березі і кричав у далекий ліс, посилав прокльони тому, хто забрав, а таки забрав його жінку. Викликав негідника на прю. Ліс, проте, мовчав. Синіло над головою високе літнє небо. Довкола Загорян стояла мирна тиша, і з боку Бугу жодного звуку. Павло з усього розгону, як був в одежі, шубовснувся в річку. Вода, хоч і тепла, остудила його, виходив на берег вже майже спокійний. А дорогою до села взагалі злість стала вивітрюватися. Пропало й бажання зганьблену соломку відвести до неїних батьків. Ні за що він її не відпустить, не віддасть тому засранцю з лісу. Соломка його законна жона, у церкві вінчана. Своє вона получила, достала, бо ж варт була. Вже коло хати рішив Павло те, що сталося, умре між ними. А от Петра, як спробує до хати наблизитися, це жінку його Павлову кудись виманити, уб'є безпримінно.
не зважить, що за Україну воює, бо чужої жінки красти навіть таким защитничкам не позволено. Так міркував Павло. А Соломії у клуні не виявилось. На дворі тико Гицель запитально на господаря дивився песячим оком. Здалося, щось спитати хоче. Чого тобі? Гаркнув на пса. Невже до батьків своїх пішла? Кимось визволена? Подумав. Горда, бач, гордячка, хоч і зрадниця. Де й набралася гордячності теї. Як так, то хай так. Нє, силою верне, зараз й рушить. Зайшов до хати. Води з того всього напитися, а там його зрадниця і матуся. Мама дивиться на сина так, мов би найліпші пацьори у неньки вкрав вчителя у Бога. Та ще ж і питає, що ж ти наробив, сину? А що наробив? Визвірився Павло. Ви те неї питали? Що вона в лісі зробила? Ви теж тамочки були, то чом не встерегли? Я не сторож твоїй жінці, відказала мама Марія. А той чоловік, од якого жінка до іншого йде, сам винен. Знаться, не долюбив, як належить, не вберіг. Таково виходить. Оно як. Я тут хазяйство стеріг, а вона свою. Тут Павлові геть сороміцькі грубі слова з губи на волю випустилися, аж миски й терелі у миснику, здавалося, загримотіли від сорому. Павле, не розпускай губу, сказала мати. Радій, що живі обоє. Хазяйство нажити мона з новика, а долю згубиш, та ніякими скарбами не заміниш. Проси прощення в Соломочки нашої за те, що наробив, що побив так свою жінку. Що? Мені ще й прощення просити? Павло не йняв віри почутому. Може, ще й на коліна стати? Перед цією негідницею накажете? І станеш, та ноги поцілуєш, сказала Соломіїна свекруха, а голос, мов криця, бринів. Може, тоді й простить. Не буде того. Світ перевертається. Вибіг Павло і дверима з усієї сили грюкнув. На коліна ж опустилася Соломія. Опустилася, та справді, ревно плачучи, цілувала ноги чоловіковій матері. Простіть мене, ридала, матусю ріднесенька. Нічого, мене, казала Марія і гладила невістку по голові. Давно вона любила цю дівчину, а тепер жінку як рідну. Прагла і робила все, аби та стала її невісткою. Щось було в Соломії таке, що мов би самій Марії хотілося мати. Що вона всотувала у себе з її лиця, очей, постави. Краса, врода Соломіїні приваблювали. Так, та не тільки. Світло якесь виходить от цієї дівки, не раз сказала собі Павлова мати. Як не над головою, то всередині його має. Мо й справду отцем, батюшкою покійним позначена, як то люди кажуть, а через нього самим Господом. І та, в яку вона була залюблена, як у рідну, таки дісталася її синові, а отже і їй. І страх її втратити пронизував. Вже не болить? Спитала Марія. Нє, сказала Соломія, як рукою зняло. Дякую, мамо. І руку свекрусі поцілувала. То добра мазь, із 5 трав та 2 корінців зроблена, сказала свекруха. За днів 2 геть зовсім пройде. Дякую, мамо. Ну, ходімо щось по хазяйству робити. І вже коло порога
Ти ж не здумай нас кидати. Він пересердиться та й простить. В Андрія вдався, а той уміє прощати. Ой, горенько наше бідове. Марія могла б це мало що розказати невістці. Не тико про те, як приручала чоловіка, перед котрим спершу аж тремтіла. Ой, не тико. Соломія ж думала, що разом з болем кудись відходить образа, мов легкий літній дощ, у кого ж їй самій просити прощення не за зраду, а за любов свою неприкаяну. Рішила, що сходить на могилу до отця Андронія, поговорить, як не раз бувало. Божечку, поговорить, поговорить. Тієї ночі Павло пішов спати до клуні на сіно. Соломія не сказала жодного слова. Не було їх у неї, десь повідлітали, як восени птахи у вирій. Довго не спалося, проганяла думки, а вони лізли, наче воші до немитої голови. Нє, то скорше були світлі думки, світлі, бо про Петра, світлі і тривожні. Бо Павло ввечері тихо й буркнув: нема твого Любчика, підстрелив я його. Можеш піти поховати, закопати пся Юру. Коло Грицькового ружка лежить, як досі, не прибрали друзяки. У Соломії все похололо всередині. Нутро обірвалося, хотіла крикнути «Брешеш!», та слів забракло. Сухота в роті, аж дихання забила. Руки тремтіли, як за хату відходила бочком. Подумала, Петру мусить дати звістку. Куди гонився цей вар'ят, невідомо, та не віриться, що встрелив Петра. Не міг неїн коханий, справжній, як щире золото, коханий, отак нагло згинути. Та як заснула, мов у темний льох провалилася. І коли доїти корови раненько схопилася, голова була легкою, мов подушка зі свіжим пір'ям. Зненацька думка промайнула, як подоїть обоє корів, самі піти до Павла. Вижене, це прийняв би, молоко било цівкою об дно відра, а в голову те слово сказане чоловіком. «Я не лярва», – вимовила Соломія вголос. Цілий день, цілісінький, мовчали, як німчури. Навіть за столом обоє хіба до батька матері озивалися. А ввечері Соломія сама пішла до клуні. Вішки взяла і до Павла. «Можеш ще раз побити, як хочеш?» «Я сплю», – почула. «Іди собі, жінко». Залізний він чи що? Хтось спитав у Соломії. Гордий, хтось і відказав. Безсонної ночі рішила, щоб там як не було, піде в ліс. До Петра. Там назовсім і останеться. Хай люди кажуть, що хочуть. Біль не згасити і минулого не вернути. Тільки Петро сам до села навідався, бо де його шукати? Хіба рідні знають? А як Павло його перестріне? Порятунок, чи ж рятунок, біда, прийшов сам по собі. Через день на подвір'ї побачили новопризначеного голову сільради. Захарка Дельового, що казали, у червоні партизани минулої зими подався, як ото проходили через їхнє село. А з ним солдат червоний, тихо теперка з погонами, як у поліській чи царській армії. Спитали, а чи вдома громадянин Рощук Павло Андрійович? Павло був удома. Захарко тицнув у руки папірець. Сказав, що то повістка.
за 2 години явитися в польовий воєнкомат. При собі мати документи, які є, ложку, миску, ну там кусень сала на першу пору. У випадку неявки до сім'ї будуть примінені закони воєнного часу, сказав Захарко. А що то? Самі знаєте. Полуторка ждатиме коло сільради. Ой, синку, скрикнула мама Марія. Вони знали, що вже 3-й день, як забирають до армії на фронт. Піду, сказав Павло. Тоді розпишіться. Захарко папірець сірий та страшний простягає. Солдат зовсім молодий хлопчисько мовчав. Тихо, як до воріт дійшли, повернув голову. Ви того ще не переживайте. Спершу в запасний полк піде, а там, дивись, і на охрану тилового об'єкта. Буває, і везе, казав м'яко, по-українськи. Наськи, проте трохи не так, як у них. Десь, певно, з Восточної. Збиралися мовчки. Батько до родичів сходив, новину недобру переказати. Соломія до своїх майнула. А вернулася, стояв Павло серед хати, побачив Соломку. Очима зустрілись, заціпеніли обоє. І раптом він таки опустився на коліна. Прости, як можеш. Не хотів я, по-дурному вийшло. Соломія відчула, що підгинаються ноги. Собі на коліна стала. Сльози самі потекли. Павло долонею теї сльози й витер. І мене прости, схлипнула Соломія. Треба було й тобі в ліс іти з нами. Що там уже зараз казати? Брязнули сінешні двері, стали підводитися обоє. Марійка, його сестра, прийшла, зразу плач. Проводжали гуртом, ще й брат Павла прийшов із жінкою, і Василько з мамою, Соломією та батьком Антоном. Як по селу йшли, люди з хат виходили, кланялися, старші хрестили. Перед тим, як у кузов залізти, де вже сиділи з 1,5 десятка загорянців та хлопців і чоловіків з других сусідніх сіл, Павло раптом стрепенувся, обняв Соломію. Вона вся тремтіла і припала до грудей, і несподівано для самої себе взялася обціловувати чоловіка. Я тебе ждатиму, прошепотіла. Ти той. Павло нахилився до самісінького вуха. Я розумію, назад вже не склеїш. Якщо його любиш, тільки я попрошу тебе, жди таки. Вернуся, та все й рішимо. Немає з ним нічого, доки я там буду. Хоча б поки війна не кінчиться. Згинути хоч, а доки живий буду. І гірко якось, може, та надія від смерти вбереже. Відхилився, глянув Соломії в очі, у неї мороз от того погляду, мороз і жаль, аж груди розриваються. Доки живий буду, гаряче зашептав. Чуєш, доки живий на війні буду, щоб ти більше з ним не зналася. Вернуся, все й рішимо. Рішимо, обіцяєш? Обіцяю, видихнула Соломія. Поцілував тоді квапливо батька й матір, родичів і в кузов. Перемахнув через борт. Десь неподалік гримнули постріли. Вулицею до сільради ще далеко бігли якісь люди. «Рушайте!» – крикнув Захарко. «Рушайте!» – кажу, ну, і зовсім по-дитячому, пискляво, таку вашу. Розділ 7. 3 листи в одні руки. Що таке час? Час, який хочеться підігнати,
змусити бігти, підстьобнути, перетворити у парубка, що поспішає до коханої, а він повзе, як старезна баба, котра задихано ледь переставляє ноги сільською вулицею, спираючись на костура, та раз по раз ще й спиняється, аби перепочити. Все те сповна відчула Соломія після того, як провела Павла. До війська, на війну. Часом їй здавалося, що вона й далі біжить за машиною, на який віддаляється її чоловік, біжить і не може наздогнати. А коли машина даленіє, зникає з очей, вона озирається і бачить оту старезну бабу посеред вулиці. Баба теж спиняється і грозить їй костуром. І відтоді життя її перетворюється на суцільне чекання, болісне, тривожне, розтягнуте і спресоване водночас. Намагалася вбити його роботою, щоденною, щогодинною, навісною. Найважче було ночами, коли прокидалась і думала про Петра, хоч би його не вбили. І про Павла, вже на фронті, чи в тому запасному полку, про який казав молоденький солдатик, що приходив з таким самим молоденьким старостою, чи то пак головою сільради Захарком. Захарко. Спочатку були постріли, десь із села, а потім полем бігтиме, не йтиме. А бігтиме Настя Кариська, і як добіжить одразу. Чули? Те, як ото стріляли. То ж то Захарка вбили. Якого Захарка, свекруха? Дільового. А то ж. Удень, прямо серед білого дня. Кума Матрунка казала, сама бачила, до сельсовєта підходила, коли ж зовсім близько, гах. Вона ледь не впала, а вселася, їй бо сама призналася, добре, каже, що хоч без майток. Примітка. Труси. Ну, а далі таки пішла, а там в сільсовєті за столом лицем на столі Захарко лежить, а по столі пляма червона розпливається, а скло в кабінеті тамочки геть вибите. Хто ж то стріляв? Хто? Тіт покійний Митро, а мой живий. Навіть Петро твій до Соломії із садка, що напроти совєтського постерунку, стріляли. Примітка: постерунок – місце, де перебувають варта і заарештовані. Петро давно не мій і не був моїм, сказала Соломія. Ну, я так, для примєра, лукаво сказала Настя. У Соломії серце тьох, та з кожною хвилею вже не тьох, а бух на всеньке село, хоч би хто не почув, і хоч би то не Петро був. Ой, боженьку милий, що на білім світі діється? Захарко був нейним ровесником, ну, на рік старший, тихий. На вечорницях, досвідках сидів, як миша під помелом. То як прийде, а більше й не приходив, зітхав, правда, на неї соломку, косував не раз, а як вона гляне, то вогонь з печі на щоки йому перебирався. І хто б міг подумати, що той Тихоня у червону партизанку піде, а як совєти прийдуть, зголоситься головою стати. Докерувався. 2 якихось місяці, на тиждень більше. На 3-й день по селу солдати шпацирували подвоє і веліли всім на похорони йти. Мусили піти і Соломія з мамою Марією і свекром Андрієм. Вони не були родичами Дилям, Захарковим батькам. Отож перед тим не навідувалися до їхньої оселі та й жили Дилі на другому кутку.
До того ж свекор одверто сказав, що боїться йти. Боїться, бо, Соломія розуміла, бо Захарко став мов би, прокаженним, хто надто співчував родині, міг і сам отримати кулю. Таке було село тої осени. А на дворі у Дилів уже повно людей, коло воріт стояли солдати, на подвір'ї оркестр із блискучими трубами, привезений з райцентру. Люди перезиралися і стиха перемовлялися. З хати долинала голосна розмова, схожа на сварку. А виявилося, таки сварка. Мати Захаркова Онисія хотіла сина поховати, як годиться, з священником. А молодий начальник, що з міста приїхав, не годиться з попом, у партизанах наш товариш Захар Кущик, а ваш син у комсомол вступив, оркестр гратиме. І вправду заграв, як труну стали з хати виносити. Захарко лежав із закритими очима, але наче б усміхнений. Жалібна музика трохи заглушала плач, а як ішли вулицею, до Соломії наблизилася Агафія, Петрова мати. Коли востаннє Петра бачила, зашептала. У таборі літом, сказала Соломія. І ми теж, Агафія, ми теж. Мо побачиш, то передай. Як Захарко ще живий був, то приходив. Каже, як Петро з лісу не вийде, то нас до Сибіру вивезуть. Чого я мала Петра бачити, хотіла сказати Соломія, і не сказала. Чим далі йшли селом, тим більше вона, мов би, віддалялась від людського гурту. Журна музика лунала вже наче звіддалік, а сама Соломія летіла над натовпом. Була схожа на... Хіба є пташка? Подумала Соломія. Куди йдуть ті люди? Їй нестерпно захотілося додому. Там є мама, там брати Тарасик і Василько, там вона сама, молоденька дівчинка Соломійка. Там Петрусь і Павлик, там маленькі, обоє добре і привітні. Але звідки цей плач? Соломія отямлюється. Процесія спиняється коло церкви. Батьки, комсомольці та начальство з району досягли угоди. До церкви Захаркове тіло не заноситимуть, та на дворі батюшка таки відправить. Отче наш, що єси на небесах, тихо, тихо, шепче Соломія, благання до Бога Всевишнього, Отця Небесного, супроводжуватиметься всі дні, всі місяці, щоб жили обоє, і Петро, і Павло, і десь там далеко Тарас, і всі чоловіки, котрих забрали на війну. Та все ж мимоволі, десь уже в кінці зими, після стрітення, громниць, прийде те страшне побажання смерти зовсім незнакомому чоловікові. Тому, котрий шле письма до Руфини. Руфина. В їхньому селі кілька днів, як прийшли червоні, стояли гармати, та й що самольоти збивають. Зенітна батарея. Стріляли, як німецькі темно-зелені птиці з чорними хрестами на крилах летіли на схід. Єдного таки збили. Упав за страшним ревищем за річкою Мережкою. Солдатів коло тих зеніток було десь до 10, а з ними офіцер, лейтенантик зовсім молодюсінький, десь такий, як Захарко, тільки в плечах, може, ширший. Той лейтенантик і запримітив Руфку, що якраз мимо проходила, до тітки своєї ходила. Видно, й упала йому в око. Бо гукнув одразу: дівчино. Ну, Руфка, звісно, не промах. Та ще косоочиця оглянулася, зиркнула, що непростий солдатик гукав, то й спинилася. Куди поспішаєте, дівчино?
Так і спитав. На ви. Не по-їхньому, а по-своєму. А голос притім дрижав солодко. То вже Руфина потому розказувала. Це води б не винесла? Далі спитав Руфина. Я далеко відси живу. Оно колодязь, бачите, стоїть коло тітки Бартошихи. Попросіть відра, то й нап'єтеся. Та я би ліпше з ваших рук, сказав той лейтенантик. Ми у воду цукор не насипаємо, відказала Руфина. То з ваших рук, хоч із гірчицею, хоч з отрутою. Руфина вловила то не просто пустопорожня балаканина, аби словом за дівку причепитися. І під вечір сама принесла квасу, на березовому соку вприміж з чорницями настояному. Дивилася, як п'є хлопець з двома маленькими зірочками на погонах, як ходить його кадик, як потому губи долоною витирає. А лоба де чогось піт виступив. Чого б то? Квас же холодний, у погрібі стояв рукавом гімнастерки. Піду я, корову доїти тре, сказала. З паші якраз пригнали. Лейтенант не припрошував застатися. Ці прийти ще пізнішого вечора. Тільки зітхнув і сказав, що квас вельми смачний, смачнющий, так і сказав дивне те слово смачнющий. А далі мене звати Олегом, а вас? Руфиною? Руфиною? Видно, таки здивувався. Руфина. Вона плечиком здвинула так, наче проганяла з того плечика метелика чи пташку. Одна й уміла якось так по-особливому плечима здвигати. Руфкою. Що, не подобається? Чому ж? Незвичне трохи ім'я, старовинне. Старовинне? А я жидівка, навмисно визивно сказала. То що? Я ж не антисеміт. Того слова Руфина не знала, та запам'ятала. Олег. Тоже чудернацькі. В їхнім селі таких імен не водилося. Бувайте, сказала, спасибі за квас, чесно смачний, чимось таким приправлений. Чорницями, з посмішкою пояснила Руфина. З тим і пішла, трохи розчарована. Та що там трохи, неабияк, чогось більшого чекала. Більше прийшло днів через 3. Коли на подвір'я лейтенант Олег забіг, весь схарапуджений якийсь, виявилося по імені і знайшов, де вона живе. А їх знімають з села на захід за Буг, до Польщі велено перебиратися. От він і забіг, абись попрощатися. Хай вас біг береже, сказала Руфина. Дякую. І стояв перед нею. Не йшов, а тоді видихнув. Можна я вам писатиму? Писати? Письма? Так, чому б ні? Я тільки мамі пишу. Вона на Уралі, в евакуації. Вона в мене вчителька, а так більш нікому. То дозволите? Пишіть, якщо хочете, дозволила Руфина. А як ваше прізвище? Прізвище? Фамілія? Так. Терещуки ми. От і добре, чомусь зрадів. От і добре. Я писатиму. Багато писатиму. Загоряни ваше село зветься. Загорєни. Ну, в нас так кажуть. Добре. І район, який я знаю, чомусь заметушився. Мені вже бігти треба. Рушаємо? Ну, до побачення, Руфинко. Бувайте. Руку тільки на прощанні простіг. Пальців Руфининих ледь-ледь торкнувся. І все. І справді побіг. Мов утікав від чогось. Од неї. От того, що жило вже в серці. Руфина навздогін перехрестила. Перший лист прийшов через тиждень. А далі листи-трикутники посипалися, мов горох із відра. Писав, якщо не щодень, то через день, напевне. Якщо ж лист не приходив, то в наступному, присланому через пару деньків, він повідомляв,
що не було, як писати чи укинути або віддати поштареві, бо були на марші. Але він подумки складав їй листа своїй таємничій, прекрасній незнайомці Руфині, Руфоці, Руфиноці. Так і писав, що день і ніч повторює її ім'я, що очі її зеленаві – то ціла поема, прекрасніша за Шахнаме, всі творіння Фірдоусі, Рудакі, Руставелі і Хайям, що квітами, які виросли з її очей, усіяні польські луги і подвір'я, і айстри, котрі там ростуть, він теж називає руфинами. Потім він писав, вже повідомив про те, що на дорогах війни зустрів прекрасне кохання, свою маму Аделіну, а через кілька місяців, що мама написала, в їхньому роду теж були євреї, прабабуся в неї була єврейкою, тож вона навіть рада цій обставині і прийме його Руфиночку як рідну. Він божевільний, подумала Руфина. Та це божевілля, це оспівування неї самої, щораз вигадливіше, пишніше і чудернацькіше, ніж розповіді про польські міста і села, де вони зупинялися, про маленьке містечко на Сумщині, де вони з мамою жили до війни, про незнану річку Бистроводку, про невідомих їй поетів і бозна яких і чиїх писак, що когось там ген оспівували. Весь цей феєрверк почуттів і слів подобався їй самій дедалі більше, хоч і викликав певну осторогу. Та вона не приховувала цього чудернацького листування. Сама першого листа написала десь через місяць. І взагалі на десяток, а то й 1,5 десятка його листів припадав один руфинин. Навпаки, ділилася з подругами, сусідами, родичами тим, що писав той Олег з дивним прізвищем Боришко. Переказувала, а той читала вголос, весело сміялася при тому, не боялася, що від совєтського офіцера любовні письма получає. Чуєш, Любцю, що пише? Обцілував кожну буковку в мему письмі по 2 рази. Ха-ха-ха. Ну ти чула про таке? Про те листування. Тою любов, звісно, почули і Соломія. Та Руфина й казала, поблискуючи безсоромними болотяними очиськами, і гірше того Василько. Даремно Руфина заспокоювала його, що то так, шуткома, що кінчиться війна і забуде її поліську дівку той пан товариш офіцер. Василько ходив, як темна хмара. Став смалити цигарки, а раз, то вже в кінці зими було, сказав Соломії, що або вб'є цю заразницю триклятущу, що над ним збиткується, або самого себе, або і себе, і неї. Хай нікому не дістанеться. Отоді й подумала Соломія страшну, лячну, аж недобре стало, в грудях землоїло думку оту, думаницю, чорною блискавкою зблиснуту серед снігу перед весінню. Хай би вже загинув той чоловік, той хлопець окаянний, що так безбожно накинув оком і серцем на Руфину, Руфинську, Руфку дідькову. Господи, спаси і помилуй, подумала Соломія наступної миті. Перехрестилася, тяжко зітхнула. Назустріч ішла поштарка Марія. Неї ровесниця. Кілька їх, 4 і 5 змінилося, бо ж ніхто не хотів носити до хат чорних звісток, яких з кожним місяцем і тижнем все більшало і більшало. І слухати плачі матерів, сестер, жінок, дівчат, плачі і зойки, що розкривали, розривали осінню, зимову, а потім і весняну тишу. Що рвали,
здавалося, не тільки душу, землю, але й небо. Мовили, зрештою, Марусю, і їй судилося принести в свою хату 3 похоронки. Бо ж усі 3 брати погинули, та роботи те й гіркої не кинула, до кінця війни пронесла свій хрест і важку, повну горя горяниці сумку. Нема тобі цього разу нічого, сказала Маруся. На щастя, і похоронок сьогодні нікому не несу. Кажуть, війна скоро кінчиться. Соломія виказала почути. Дай то біг, бо вже не сила, сказала Маруся, в якої на той час ще був живим єден брат-фронтовик. Весна б скорше, сказала Соломія. Кажуть, такої пори Бог землю цілує, тому й смертей поменшає. Павло письма присилав рідко, в ліпшім разі 2 на місяць. Писав невміло, часом букви ковтаючи. І все вибачаєвся, що писати нема про що. Війна війною, тільки й того, що смерть ще не вцілувала. У першим, котрого Соломія чекала по-особливому, як то до неї звернеться, починав, як і потім. Доброго дня, це вечора, моїй дорогеї, рідний мамо і тату, і кохана жінко Соломко. Так і писав кохана. І то був знак. То була терпка і щемка радість. Простив. Але то був і біль. То була рана. Бо ніц вдіяти з собою не могла. Не могла заново полюбити свого чоловіка. Та й більш того, розуміла, коли одверто, як на серці лежить, сказати, то й не любила ніколи. Все виросло. І женячка та поспішна, і любовощі гріховні, з обіди дівоцької, з обману самої себе, своєї дурної гордости і навіяних рідними думок, з чогось такого, що, мов чорна хмара, прошуміло, продзвеніло у вухах, тільки на серці той дзвін і остався. Письма отписувала Соломія як найграмотніша в сім'ї. Описувала про все, що в родині та в селі діялося, передавала численні вітання. Писала: «Доброго дня, наш дорогий Павлику, з привітом і найліпшими побажаннями вся наша сім'я». У кінці виводила: «Цілуємо». Мов би од усіх, раз написала «Цілую» і відчула, як задрижала рука. Натомість росло бажання, нестерпне, гаряче, мов хвиля жари посеред Петрівки, бути поруч з Петром, бачити його, знати, що живий, напевне, знати, хоч і вірила, що її мольба відвертає від коханого кулі, помагає ворожі пастки оминати. Вперше після літа стрітила вже, як бульбу викопали, ще більш схудлий і пропахлий димом, але чисто вибритий, виринув з глибини саду з осіннього надвечірка. Схопив в обійми, підняв над землею. Пусти, люди побачать, свекор на дворі. Хай. Та тебе хотів так пригорнути, що думав, умру. Чого ж не йшов так довго? Бо далеко ми ходили, аж у Білорусь. Тоді, як і ще під час 5 коротких стріч, більше, ніж обійми, Соломія не дозволяла. Прямо сказала про чоловікове прохання. А як мене уб'ють, доки тая війна скінчиться, Соломія вчула в його хрипкому голосі гіркоту. Як уб'ють, не болітиме? Не уб'ють, затято сказала Соломія і торкнулася його руки, потім шкурбкі пальці долоню собі до грудей притисла. Не вб'ють. Я за тебе денно і нічно молюся. Мусить же бути на цім світі правда.
Дякую. Тільки Бог чує, а часом гаспед людські молитви перехоплює та в порох обертає. Мою не перехопить. Я слова не тільки з душі беру, а й коло серця зігріваю. Такого вогню сатана, кажуть, боїться. От така розмова. Соломія аж завстидалася своїх слів, хоч і були правдивими. Нічого так не бажала, як швидшого кінця війни, в якій мали вижити і Петро, і Павло. А вона, після її закінчення, поєднатися з тим, кого любила, як цей світ, більше за саме життя. Була тепер мов би двічі, чи й тричі законною жінкою Павлові, не тільки повінченою в церкві та в колишній управі записаною, бо ж як Павла вже до війська забрали, то передали сільради, що всім, хто пошлюбився за німецької власті, треба наново переписатися, а чиї чоловіки в армії, хай заяви пришлють. Ну, Соломія написала про те веління Павлові, не могла не написати. Тайком надіялася, може, не пришле, але й прислав. Значить, теж має потаємну надію. Петро з лісу не вийшов. Навесні Соломія зрозуміла, що правильно зробив. Хоч перед тим і вивезли сім'ю в Сибір, бо ж тих, хто вийшов, у тюрму посадили, або ж змусили за колишніми побратимами ганятися. Це в якісь страшні спецкоманди, про які казали в селі, що під видом українських партизан людей вбивають, послали. Ні, вона добре знала, Петро на таке не пойшов би. Ті осінь, зима, частина весни були для Соломії довгими-придовгими. Гуска. Восени Соломія вирішила відпустити дику гуску на волю. Нестерпно раптом захотілося, щоб гуска, котра навесні впала з неба, туди ж і піднялася, полетіла вільна, як справжня дика птаха. Вона спостерігала, як відлітають спершу ластівки, потім боцюни, махала чорно-білим птахам рукою і бажала обминути ті краї, де ще вирує війна. «Передавайте привіт Павлові, якщо там летітимете», – прошепотіла, бо Павло був десь на заході, а боцюни летіли на південь. Куди ж прагла її зболена душа? Потім потривожив журавлиний клин тужливим покликом, аж серце затерпло. Провела й його Соломія довгим поглядом. Гуска ж ходила по двору, разом зі свійськими колежанками йшла до ковбані. «Що ж ти так?» – подумки питала Соломія. «Хіба не хочеш полетіти?» Гуска щипала моріжок. Та одного осіннього дня почула з хати голосний гортанний крик. Стрепенулася, вибігла, а там її гуска стоїть і б'є крильми об землю. Соломія звела голову, і у вишині, аж під високим клубком білосірої хмари, побачила маленькі фігурки. Гуси. Невже гуси? Тож, певно, їх почула неїна гуска. Гуси десь там у вишині летіли і летіли, і даленіли, стаючи ледь помітними цятками. Гуска ж на землі ще раз загелготала і стихла. Чи почули її колишні побратими? «Ой, не почули», – подумала Соломія. Сльози покотилися з її очей, великі, мов горошини, що посипалися з неба на щоки, на її долю. Стояла і плакала, і щемкий жаль огортав неї саму, подвір'я, село, і, здавалося, всенький світ вже обгорнутий у пізній багрянець. «Гуско, що ж ти
Гуско, подумала Соломія. Гуска вже мирно паслася. Соломія витерла ребром долоні сльози. Як же їй хотілося, аби швидше скінчилася осружна войниця. Як же їй хотілося бути поруч з Петром, будь-де, якщо не можна в хаті, на сімейнім ложі, то в лісі, в схроні. Так, вона помилилася. Вона випустила на волю свою гординю, дала їй напитися і свої, і чужої крові. Але то її, неї не вина, за неї їй же і розплачуватися. Частим стало прокидання вночі, навіть коли добряче нахейкувалася за день на заготівлі дров разом зі свекром, Павловим братом Тимошем та його жінкою і Васильком, який живою рукою ловко обтесував гіляччя, вичищав стовбури з лютою затятістю. Та затятість страшила Соломію, бо розуміла, що хоче брат утекти від думок про Руфину і нейного негаданого кавалера. А тої ночі йшла крізь засніжений двір, вулицею вийшла в поле і прямувала до лісу. Страх сковував руки й ноги, та наче щось веліло йти і йти далі. Хотіла, аби пролунав отой звук, що його почула вночі. Хижий і розпачливий, тужливий і закличний, так, закличний, звернутий до неї. Коли вже не стало сили опиратися, встала, вдяглася, тихо, хоч і бажала, аби прокинулися свекор чи свекруха, а то й обоє, спинили, насварили. Та в хаті панувала тиша, яку хіба що перебивало посопування і похрупування. Тиша на дворі. Тернувся об ногу Гицель, побіг за нею, потім відстав, ще з якимось сиськом знюхався. Звук пролунав за селом серед поля, такий тужний і розпачливий, що Соломія заціпеніла. Застигла кров у жилах, стала, зрозуміла, що далі не піде, бо страх скував її всю. Але й назад вертати не було сил. Коли ступила крок другий, то відчула, що провалюється у темну яму, чорнішу за цю безшелесну і беззоряну хмарну ніч. Рись кричала. Рись мене кликала, встигла подумати. Прокинулася, коли вже геть задубіла. Мороз скував усе тіло, та знайшла в собі сили звестися. Била пропасниця, лице, руки й ноги не слухалися, і все ж пішла до села. Коло хати бовваніла чиясь постать. Свекруха Марія. Соломія впала на її груди. Вже в хаті свекруха сказала: я думала, ти до нього пішла. До нього? А вже ж до Петра. Та бачу, наче б не. Де ж ти була, що так геть замерзла? Вони сиділи в темряві. В хаті було так зимно, хоч і не так, як на дворі. Соломія притулилася до Павлової матері. Я вельми хочу, щоб Павло лишився живий, сказала, прошептала. Давай помолимося тоді, сказала свекруха. Обоє опустилися на коліна. Про себе кажи, а то батька збудемо, почула Соломія. Той крик пролунав серед весни, серед білого цвіту сидів. Кричала їхня сусідка Явдоха, що бігла вулицею. Війна! Війна кінчилася! Господи, війна кінчилася! Вони обоє майже одночасно кинулися до хвіртки – Соломія і Марія. А там, посеред вулиці, Явдоха з піднятими над головою руками. Людоньки, Богородице Пресвята, війна кінчилася. Знетямлена від щастя,
Явдоха, як їх угледіла, кинулася, обнімає, обціловує. Тітонько, тож теперка мій Гартем вернеться? Чуєте, тіточко, чуєте, кумо Соломко, і твій Павло? Чуємо. Соломка направду щаслива. І мій Павлик вернеться. А ти звідки знаєш? Марія трохи недовірлива, що війна кінчилася. Та ж зранку до кооперації пішла, думала, гасу привезли, бо ж сидимо, як сліпі, тихо, хіба як у печі вечором запалиш, а там сільсовєтський голова Іван Гараськів подійшов і бабів усіх, що тамечки зібралися, вітає. Каже, з району передали, німці здалися, зовсім, каже, здалися. Чуже якесь слово притім сказав, і не вимамиш на наський розум. Капеляція чи що? Повна, та, каже, капеляція їм, німцям. В обід, каже, мітинг коло сільради зберемо. Всім передайте, Господи, невже ж я Артемка побачу і брата свого Йосипа? Явдоха була літ на 7 чи 8 старшою за Соломку. Не вельми на лиці вдатною, то й засиділася в дівках. А 2 роки тому таки знайшовся хлопець з сусіднього села. У приймаки до Загорен прийшов. 2 місяці тому, це трохи більше, десь після громовиць синочка вродила Явдоха. І, бач, таки вберіг Бог батька для неїного первістка. От і все, подумала Соломія, як Явдоха пішла. Вернеться Павло, то все якось і рішиться. Тепер, після війни, там, у війську, довго ж не триматимуть. Вона справді раділа, з радісним серцем, і на мітинг ішла разом з свекром і свекрухою. І виступ Івана, голови і фронтовика Платона Бузького, котрий раненим, з покаліченою ногою недавно вернувся, слухала з радісним тремтінням. І чоловіка з району, що на брідці приїхав, всі вони вітали. Казали, що перемога над ворогом досягнута під мудрим керівництвом вождя товариша Сталіна, що буде тепер нове, щасливе і мирне життя, за яке поклали голови в боях 42 загорянців. То я солдаток наших вітаю, тих, що діждалися, бо остальним, бабоньки, сочувствую і кланяюся, сказав Іван. Просимо сказати й солдаток, промовив чоловік з району. А чого? Скажуть. Іван, голова, обвів поглядом гурт і спинився на Соломії. От наша жінка фронтовика Соломія. Ну, Соломка наша. Ну, зозуликами їх кличуть по вуличному, по наськи. Як то теперка твоя фамілія, Соломко? Рощуки ми, сказала Соломія. То слово має жінка фронтовика Рощук Соломія Антонівна, проголосив вельми аж врочисто Іван голова. Іди, Соломко, тутечки ставай, хай усі бачать. Уже як вийшла, геть зашаріла Соломія до представника з району. Отаке його у нас красиві солдатки, то можна сказати, таке й от смерти своїх чоловіків уберегти мусили. Бо як же той до такої люденьки, чуєте, не вернутися? Гурт, що стояв на вулиці перед сільрадою, схвально засміявся. Особливо жінки, хоч декого щось і кольнуло в серці. Соломія стояла молода, справді, несказанно вродлива, розпашила в одягнутому з такої нагоди білому платтячку в синій горошок, з-під якого виднілися туго налиті геть загорілі вже литки, і була схожа і на пташку, що тут має злетіти увесь, і на дивну, розквітлу, наче саме до сьогоднішнього дня квітку. Може, білий горошок, який, правда, розквітає пізніше, а може, ружу циберку, котра має по краях пелюсток такі самі синювато. Краплини підцвітки. Вона була символом щастя, дивно світлого, і навіть ті, хто не дочекався чоловіків, і прийшли пов'язані чорними хустками, не мали
дивлячись на неї злої скарлущі в душі. З-під квітчастої хустки шальохи у Соломії виднілося густе пшеничне волосся, яке вона цього разу не захотіла зав'язувати у вузол, мов би просилося на волю, прагlo обцілувати весь світ, а не тільки ці прекрасні жіночі плечі. «Людоньки», – сказала Соломія, серце якої шалено гупало. «Ну що сказати, людоньки? Війна кінчилася, хай би вона здохла, окаянниця. Тож вернуться загорянські чоловіки, хай не всі, а вернуться». Задихала важко, а тоді провела очима по жіночих постатях і обличчях. «Простіть нас, хто не дуждався. Ти, Вірко, прости, і ти, Ганю, і ти, Марусю, бо ж 3 брати полягло в чужую землю, і ти, Катю, бо ж 2 діток теж лишилося. Але як треба буде, поможемо. Господи, простіть, мої рідненькі, якби ж мона було вам кусочок нашого сонця одкраяти». Вона раптом заплакала, а що далі, то ревніше. З натовпу вирвалася Катька Тихонова. Підбігла до Соломії, припала до грудей, а тоді весь жіночий гурт заплакав, заридав, обіймалися і плакали, витирали одна одній сльози і зновика плакали. Розгублений стояв представник з району, а тоді до голови. «Да, Іване Семеновичу, славна жінка у вашого фронтовика». «Вона така», – з гордістю сказав голова. «Тільки ж день перемоги, а не плачу», – сказав представник. «Ну, то його, підем, вип'єм за побєду», – запитально подивився голова. «Вип'єм, а народ можете потім зібрати». Як заспокоївся трохи Іван Семенович і сказав, що під вечір отут, у садку Гершковім, поставлять столи. Треба день такий одмітить, то хай кожна сім'я щось принесе, якоїсь закуски, ну там і до закуски, бо ж День Побєди, не гріх і одмітить, і пом'янути, раз мир настав, і нова жизня. Краєм ока побачила Соломія, як стали розходитися. Що до Руфини, Василько підійшов. Щось їй каже, а вона сміється. Сміється та дявуля аж чого? З Василька чи просто радіє? Може ж, не повернеться той лейтенантик, поїде до своєї мамусі, як живий зостався. Соломія верталася з того святого обіду, а швидше вечері, трохи захмелена, бо ж випила грамоню самогонки, та й не раз, а кілько. Свєтош, хай і совєтське, а таке неждане, і того вина, що голова виставив, з великої довгої бляшки розливали. Попробувала, солодке, чого там. Наговорилися, назгадувалися, зновика і сплакнули. Свахи, мама Соломія і мама Марія до тітки Федорки ще рішили зайти. Вона з Віркою Любкою попрощалася, і тоді вже до хати свеї, чи ж свеї, це надовго, направилася. І, як за клямку вже було, взялася, тихий свист почула, не пташиний, а явно людський. Спинила порух руки, прислухалася. Свист повторився, десь наче з-за хати, з садка. Насторожилася, а тоді назад ступила. І вже не пішла, побігла, бо серце з грудей от-от вискочить, бо хтось його звідти добуває. На краю саду, під яблуною, старою, розлогою, розкарячкуватою, наполовину всохлою, стояв Петро. Соломія підійшла, бо ж біг стишила, скинула, спинилася. А тоді він, як тінь безшелесна, до неї ступив. Ступив,
а тоді кинувся за плечі, схопив. Соломочко, видихнув. Пусти, то ж наш сад, що ти надумав? Дочекались ми, Соломочко, гарячий шепіт. Чуєш, дочекалися. Як узнав, що війна скінчилася, то до Загрен на коні поскакав, а далі ціленький день, як дурний, довкола села кружляв. Вечора не міг дождатися. Соломія, завжди. Як усі полягають, я до тебе вийду. Та ж старий досі хропе. А свекруха твоя ще не скоро вернеться. Ну, пожди. Ти ж сама казала, доки війна. Казала. Соломія задихалася. Від чекання цих, Господи, 10 це скільки там місяців довгих, нескінченних, тривоги, переживання, страх, муки і солодка надія на те, що здійсниться. Здійсниться те, про що думала, гадала, любов, пристрасть, жагу, яку заганяла кудись на самісіньке дно душі, все вихлюпнулося, прорвалося назовні, захопило її з ніг до голови, здавалося, затоплює сад і весь вечір, аж до самісіньких зір, що дивилися з потемнілого та весняного неба. А довкола двох, що тулилися, не могли натулитися одне до одного, п'янко пахли цвіт і молоде листя, шепотіла переповнена травневим соком трава, і весь цей весняний вечір перемоги, їхньої перемоги, їхнього чекання, що стало цим вечором. Петро обцілував губи, щоки, шию, волосся, а тоді підхопив на руки. Куди ти несеш? Переляк і щастя були в Соломійчиному голосі. На край світу, тихо сказав Петро. Вже на його руках Соломія подумала, що знаються, дружать з раннього дитинства, а жодного разу не носив її на руках. Так, не носив. Минуло, мов у напівсні, 5 щасливих днів. Того пізнього вечора, після любощів на краю їхнього і сусіднього садів, на простеленій Петровій шинелі, на землі, що пливла і не могла спинитися, вони вирішили, що після того, як Павло вернеться, мусимо дуждатися, наполягала Соломія. Вона піде до Петра в ліс. Будь-що буде, а не хоче так ховатися, краденим коханням жити, а там розділить з ним долю, що йому, те і їй. Петро пробував було заперечити, та Соломія поклала йому на губи пальця. Все вирішено. Мусять через місяць-два, ну хай 3, по домах солдатів розпустити, як оно і сільрадівський голова казав, і Терешко, командир їхній, Стрибків. Терешка не мішала б шльопнути, казав Петро, наче з проквола, але з такою інтонацією в голосі, якої вона від нього досі не чула. Зрадник і підляк. Казав же я, чехурить, чим він дише. Пожди, Петрусю, не будь таким злим. Пожду, розкажеш. І ще була через день нічна зустріч. Тепер вже не на краю села, куди тихенько вибралася Соломія, але вже тільки з короткими, хапливими обіймами. Боялася, наче хтось за ними слідкує. А може, й слідкував. Не так за нею, як за Петром. На початку весни вивезли його батьків до Сибіру. Знала, що й за хатою, яка поки що стояла пусткою, стежили. Знала, що зимою на водохрещу Петро ледь не попався, бо ж не втерпів, рішив навідати додому і нарвався на засідку. Добре, що в останню мить, як уже садом ішов, помітив виставлене за хлівом опудало. Подумав, чого б то? І спинився, назад повернув. А опудо виставила Софійка, Петрова сестра. Як прийшли незвані гості, в сінях та в клуні поставили засідки.
Знали, виходить, що прийде Петро. То Софійка до вітру попросилася. Один з нею пішов, до бокової стіни хліва притулився, сказав пошепки, що як втекти спробує чи сигнал подати, то тата й маму постріляють. Софійка все ж подала той сигнал. Як з нужника вийшла, то й угледіла притулене до стінки дровняка опудало, яким восени вороняк за зимини одганяли. Майнула думка блискавка, і на кінчиках пальців у постоли, як виходила, взулася, ступила вбік, тихенько підняла опудало і обіч доріжки, що вела до хліва, у сніг встромила. Те місце ділило садок на дві частини. Доріжкою вивозили на поле гній, тож Петро і помітив здалеку незрозумілу фігуру. Спершу подумав, що хтось стоїть, насторожився. Та у блиску тьмяного місячного світла все ж угледів, що то опудало. Мало не засміявся, та наступної миті подумав, чого б то йому там стояти. І тихенько повернув назад. Теперка, проте згадав зновика. Шкода мені їх, мовив, і жаль стис із Соломіїні груди. Тебе б зловили, все єдно було б не минути Сибіру. Так то воно так. Тепер єдна надія, що англійці з американцями проти совєтів повернуть. Мусять повернути. Ще одна війна. Мож, не остання, а може остання. А це тре, Петрусю. Розуміла, через місяць другий прирече себе на інше життя. Доля, однак, розпорядилася інакше. Марусю поштарку побачила надвечір. У вікно вгледіла, як та завертає на їхній двір, вибігла, руку простягла. Ну, давай. І враз осіклась. Чорний вид у Марусі Марушки. Очі боїться чогось підвести, а підвела, жахнулася Соломія. Засльозені очі. Маруся, що таке? Скрикнула. Маруся полізла до полотняної торби, як сліпа, напомацьки там щось намацувала. Ти того, Соломко. Господи, я ж думала, воно кінчилося, як і війна. Що ти кажеш таке? Хіба письмо не от Павла? Нє. І дістала таке ж те казенне письмо з воєнним штемпелем. Добре знали вже в селі того вісника біди. Соломія відступилася назад, потім ще трохи. Може, то не мені, не нам? Тобі. Взяла Соломія конверта до рук. Тремтіли пальці, і вся вона тремтіла. Що таке? Війна ж закінчилася. 5 днів, як кінчилася. Їй же казали. І всі про те говорять. У конверті лежали аж 3 бумажки. У першій прочитала Соломія. Дорогие Мария Петровна и Андрей Степанович, дорогая Соломея Антоновна, с глубоким прискорбием сообщаем, что ваш сын и муж погиб смертью храбрых в боях за свободу и независимость нашей великой Родины, проявив высокое мужество и отвагу. Искренне сочувствуем вашему горю. Память о защитнике великой советской Родины Рощуке Павле Андреевиче навеки сохранится в наших сердцах. Мужайтесь, наши родные, командир войсковой части, заместитель по политической части, підписи, печатка. Підписи і печатка. В очах Соломії все чорніло, майнуло то неправда, якась страшна помилка. І потім, добре, що батьки Павлові ще в полі. Може, присядеш? Спитала поштарка. Нє, я. І взяла друге письмо читати. Дорога Соломія Антонівна, рідна наша солдатка,
Пише до вас командир взводу, в якому служив ваш чоловік. Молодший лейтенант Безушко Тимофій Романович. Прийміть мої щирі співчуття і уклін від усіх наших солдатів і офіцерів. Ваш чоловік, гвардії рядовий Рощук Павло Андрійович, служив у ввіреному мені взводі з січня нинішнього року. Був хоробрим і вмілим бійцем. До нас прийшов після виписки з госпіталю, куди він потрапив після поранення. Поранення? Подумала Соломія. Писав же, що тільки царапнуло трошки. Ми були ровесниками. Того й здружилися якось, хоч і мали різні звання. Мені здається, я добре знаю вас, бо Павло Андрійович часто розповідав. Казав, що у нього найкрасивіша і найдобріша жінка в селі. Якось казав, що перед тим, як його мобілізували, дуже вас образив і, як повернеться, то спокутує свою вину. На жаль, доля розпорядилася інакше. 5 травня наша військова частина була перекинута з-під Дрездена до Праги. У день перемоги ми зустріли в містечку поблизу цього красивого міста, як і всі раділи, святкували, але, на жаль, на світанку 10 травня нас підняли по тривозі, бо виявилося, що в горах неподалік у лісовій сторожці засіли недобиті есесівці. Прибувши на місце, ми оточили той будинок і почали готуватися до штурму. Ваш чоловік першим помітив ворожого снайпера, який сховався на дереві біля самого будинку. Коли снайпер вистрілив, Павло Андрійович відштовхнув свого товариша, але як куля, яка призначалася тому, влучила у вашого чоловіка. Таким чином, загинувши, рядовий Рощук врятував життя іншому. Командування частини зробило подання про нагородження посмертно рядового Рощука медаллю за відвагу. Після нагородження ми перешлемо медаль вам. Розумію, що вам від того не легше, як і батькам Павла Андрійовича, але хай хоч слабкою утіхою буде те, що ваш чоловік. А їхній син загинув, як справжній солдат. Будьте мужні, дорога наша солдатко, а ми назавжди збережемо про нього пам'ять. Командир взводу гвардії молодший лейтенант Безушко. По скриптум. Ввечері 9 травня ваш чоловік писав вам листа, але, на жаль, не встиг закінчити. Надсилаймо його. Отже, 3-й лист з чорного конверта починався звично. Доброго дня чи вечора. Дорогі тату й мамо, і любима жінко Соломко. Пишу цього разу з подвійною радістю, бо сьогодні скінчилася війна. То є надія на скоре повернення додому, на тую стрічу, про яку стико думалось, гадалось і носилося на грудях, як тая ранена пташка, що мусить вижити. На цьому лист обривався. Як тая ранена пташка, прошептала Соломія. То я піду, почула голос Марусі. Тримайся. Бо ще треба письма й газети рознести. Я тримаюся. Маруся пригорнула неї, рвучко відірвалася і швидко посагонила. Примітка: посагонити і те швидко, розмашисто, майже бігти. Її теж душили сльози. Ця дівчина занесла і в рідну хату 3 похоронки. Соломія стала шукати опори. Сіла на колоду, що лежала коло хліва. Щось стрибало в неї перед очима. Букви? Ні, ніби й не букви, а маленькі комахи. Аж замахала руками, проганяючи їх. Ні,
То не букви і не комахи, а що? І враз вона вразно почула голос. Павлів голос, Павлів шепіт, що став рости у крих. Немай з ним нічого, доки я на войні буду, не знайся з ним. Соломія затулила вуха долонями, подумала, але ж війна на тоді скінчилася. Виходить, не скінчилася. Виходить, що ні, що вона. Соломія звелася на ноги і закричала на весь двір, на вулицю, на все село. Я його вбила. Я ж його вбила, людоньки. Я ж тебе вбила, Павлусю, ой, божечку мій. Страшною, розпатленою, що била кулаками й билася головою об стіну хати. Застала Соломію сусідка Явдоха. Потім і інші прибігли. Соломія була сама не своя, геть почорніла й закривавлена, і все твердила, що то вона вбила Павла, що то вона винна у смерті чоловіка. Її заспокоювали, давали пити води. Одні дивилися з осудом, бо щось підозрювали, інші із співчуттям. Тиковірка вдова підійшла і затулила свою долонею неїного рота. Мовчи, ти ні в чим не винна. Не винна ти, Соломко. Ходімо до хати. Чуєш? Ходім. І до всіх. Їй треба заспокоїтися. Я зараз зроблю, що треба. Ходімо, Соломко. Вона раптом вдарила кілька разів Соломію по щоках і повела до хати. У хаті Вірка поклала зарьомсану подругу на ліжко. Дивилася пильно, ледь-ледь всміхаючись, мов на маленьку дитину. Що ж ти вигадуєш, подругу? Соломія хлипала, здригалася, мов у хаті було хто зна як зимно. Гладила Вірчину руку. Я дала слово. Він просив, щоб я з Петром не... Господи, а я... Ти спала з Петром, як Павло воював? Ні. Тільки як сказали, що війна кончилася. 9 мая ввечері. Щось як нахлинуло, прорвалося. А ще була випивша трохи. То й що? Петра ж любиш? А Павло ж 10-го загинув. Яка ж ти, бабо Соломко, дурна! Віра вкрила Соломію старою латаною ковдрою. Погладила по лобі, тоді й відійшла, взяла шматину, вмочила у воду і стала з лоба щік витирати кров. Сказала з ледь помітною посмішкою. Сподіваюсь, вони нічого не зрозуміли, а я нічого не скажу. От і все. Носи свій гріх у собі, подругу, то твоє, а людям зась. Як? Видихнула Соломія. Як носити? А от так, сказала Віра. По-бабськи, по-наськи і бозна як. Носи, допоки зможеш. Добра ти, Вірко, сказала Соломія. Не добра, а як і ти вдова. І 2 дітей в мене. Пісня, считай, отспівана. Бо вибили наших чоловіків і ще вибиватимуть. Шкода, що ти не понесла. Хоч от Павла, хоч от Петра. Еч знайшла собі апостолів загорянських. З тим і вийшла. На дворі Вірка сказала, що Соломії треба заспокоїтися і поспати. А що вона тут кричала, то й не таке буває. Я сама думала, що на той світ отправлюся, як похоронка прийшла, сказала Віра. Люди поволички розійшлися. Потім ще був прихід мами Марії і свекра Андрія. Їхній плач, горе цілу ніч
трусило їхню хату. Соломія під ранок забулася в короткому сні, а прокинувшись, подумала, що таки носитиме свій гріх з собою. Тільки до Петра вже ніколи не піде, заміж не вийде, і ще думала про те, сказати про гріх свекрусі чи ні. Мучило, хоч мала підозру, що Марія про щось здогадується, не тільки про літній гріх. Якось то мається прорватися, думала, вона не зможе далі тут жити. Мама Марія мусить помогти. Так і вийшло. Свекруха Марія сказала через 2 дні: ти не винна в його смерті, Соломко. Мовчи. Я знаю, коли ти з тим анциболотом ще в тебе було. Мамо, скрикнула Соломія. Мовчи, сказала свекруха. І по довгій мовчанці: ліпше буде, як до батьків своїх вернешся. Щось придумаєш, чого так. Бо, сама знаєш, тяжко нам буде разом з тобою жити. Про Петра Соломія взнала восени. Зайшла до їхньої хати. Люба Борцьова спершу казала, що то в Любовні на базарі була, а тоді вже: ой, Соломко, яке там страхіття! 2 бульбашів повстанців тамечки на площі коло базару вбитих виставили. Побиті страшно. І хто йде, мусить на них дивитися. Здригнулася Соломія. Чого їй Люба розказує? Просто так. Люба шморгнула носом, сльозу витерла, глянула натужно якось. Єдного не знаю. А другий — наш, Загорянський, Петро Климцівський. Климцівський? Гафії Климової. Не знаю, це й казати, чи не казати. Сильно голова Соломіна крутнулася, ледь утрималася, щоб з лавки не впасти. Та ж їх уже нема в селі, на Сибірі. Тітка є і дядько. Мой не тре казати. Хай там у тій Сибірі не тривожиться, хіба власті скажуть. Як пішла Люба, сіла Соломія зновика на лавку. От і все, подумала. Прости, Петрусю, що з тобою не могла піти. Ти теж казав, що я у Павловій смерті невинна. Мой так воно. А мой не так. Хіба мені теє знати? Майнула думка, мов поїхати до міста, побачити, постояти, хоч би й так попрощатися. Та рішила ні, не поїде, не боїться, а не хоче пам'ятати вбитим, мертвим, скаліченим. Обох буде пам'ятати, обох чоловіків, котрі неї любили такими, як бачили останнє, молодими, дужими, вродливими. Павло сідав у машину, обцілований нею. Петро, що шептав тоді в маю, але вже після страшної похоронки: то не підеш, як надумали. Не пойду. Не зможу я тепер з тобою бути. Нігде вже не зможу. Пішов би він ліпше з нами, сказав Петро. Може, більше б повезло. Хто його знає, Петрусю? Вибачай, що так виходить. Ну що ж, прощай. Пригортає, квапливо цілує і розтає в темряві. Наче й не було. Не було. Від'їжджає машина з Павлом і такими, як він, хлопцями і чоловіками. Даленіє, даленіє. Соломія сидить в хаті на лавці. Сидить, а на село накочується осінній вечір. Заходить Василько. Питає, чого ж лямпи не запалить. То запали, Соломія байдуже. Брат запалює лампу, підкручує гніт. Язик полум'я вихоплює з темрями Соломійчине лице,
засіяне горем, омертвіле. Що сталося? Соломко, ти сама не своя. Петро загинув, видихає Соломія. Петро? Діла. Брат сідає поруч. Скриплять двері. Заходить мама Соломія. І уже їм двом Василь розказує свою новину, хіба трохи втішнішу, але таки болючу. В село приїхав той Руфинин офіцерик, тепер уже з 3 зірочками на погонах, і забирає Руфину з собою, така от у нього новина. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.